Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Франко. Перехресні стежки. Повість. Розділ 1. Пан меценас? Гратулюю. Може, тішитись наше місто, що дістало такого блискучого оборонця? Такої оборони наш трибунал давно не чув. Це було на вулиці, перед будинком карного суду, в однім із більших провінціональних міст. Власне, вибила перша. Карна розправа скінчилася, із суду виходили купами свідки. Селяни, жиди, якісь ремісники, поліційні стражники. Адвокат Євгеній Рафалович вийшов також, вирвавшися з-поміж своїх клієнтів, цілої купи селян, що були оскаржені за аграрний бунт. І тепер, дякуючи його блискучій і вмілій обороні, не тільки увільнені трибуналом, але надто мали надію в дорозі цивільного процесу виграти те фатальне пасовисько, із-за котрого знялась була буча. Вони слізьми в очах дякували Рафаловичу, та сей збув їх коротко, навчив, що мають робити далі, і вийшов із темнуватого судового коридора, де, щоправда, було холодніше, ніж у залі розправ, але проте стояла курява від давно неметеної долівки, було брудно і тісно. Він пішов на вулицю, глибоко відітхнув розігрітим, але хоч трохи свіжішим повітрям, і, не зупиняючися, йшов наперед, байдуже куди, щоб тільки вийти спосеред тої купи людей, у котрій він знав і чув все, всі звертали на нього очі, всі шептали про нього. Це ж нині був його перший адвокатський виступ у цьому місці, куди він оце тільки що перенісся. Від нинішньої оборони мало залежати його дальше поводження на новім ґрунті, і він чув все, що нинішній виступ удався йому дуже добре. Він був дуже задоволений, але, держачися старого правила зберігати рівновагу духу з латинської, мав вид не то байдужно спокійний, не то зайнятий чимсь, ішов не озираючись, не спішачись і не звертаючи уваги ні на що постороннє. Оклик, що залунав із другого краю вулиці, вивів його з тої рівноваги. І він озирнувся і побачив, як півперек вулиці, кланяючись капелюхом і весело балакаючи, наближався до нього з середнього росту підстаркуватий панок з коротко стриженим ріденьким волоссям, рудими сивими вусами, одягнений у чорний витертий сурдут. Рафалович мав бистре око і добру пам'ять, але не міг пригадати собі, щоб де-небудь і коли-небудь знав цього панка. Панок, видно, й сам догадався цього. «Що, не пізнають мене, пан меценас?» – говорив він радісно і дуже голосно, немов бажав, щоб і прохожі чули його слова. Не диво. Давні часи, як ми бачились. Ще як бачились. Ану, прошу придивитись мені добре. Прошу пригадати собі. Га-га-га». І він стояв на тротуарі всміхнений, спотілий, з капелюхом, зсуненим на потилицю, простягши до меценаса обі руки, немов готов був на перший даний знак кинутись йому в обіймі. Меценас мовчав добру хвилю, заложивши цвікар на ніс, придивлявся панкові, всміхався, покашлював, а далі сказав: «Даруйте, пане, не можу пригадати». «Валеріан Стальський!» – з тріумфом скрикнув панок і знов зробив рух руками, мов би хотів кинутись в обійми Рафаловича. Але сей усе ще стояв недвижно, з поважним лицем, на котрому видно було напруження і надаремне шукання в закамарках споменів. Стальський, повторяв він механічно. «Даруйте, пане, будьте ласкаві, допоможіть моїй пам'яті. Їй Богу, стидно мені, але ніяк не можу». Та нараз він ударив себе долонею в чоло. «Ах, ото з мене забудько. Пан Стальський, мій домашній інструктор у другій гімназійній класі». Так, притакував Стальський і руками, і головою, і всім тілом. «Видно, пан меценас не забули. А як же, домашній інструктор? Неправильні латинські дієслова, пам'ятаєте? Га-га-га, партиципіальні конструкції, орудний незалежний. Ну, як же вам поводиться, пане Стальський?» Меценас узяв подавані йому віддавна обі руки Стальського і, стиснувши їх у своїх пухких долонях, випустив. Стальський, урадований, балакучий, ішов обік нього. Дякую. От жию, аби жити».
Маєте тут яку посаду? А вже ж, я в суді. Пан Меценас ще тут не знайомі. Я тут офіціал при помічнім уряді. Маю під собою регістратуру. О, я служу вже 15 літ. Але ж ви, здається, були в війську? Так, власне, тоді, як пана Меценаса вчив, мене з 6-ї класи відібрали до війська. Дурний чоловік був. Було шануватись, зістати офіцером. Ну, я там зразу трохи шарпався. Знаєте, у війську мусить бути субординація. Так я й став на фальфеблю. А вислужив вже 10 літ, я пішов і дістав місце канцеліста при суді. За 5 літ чоловік авансував, ось вам і вся моя кар'єра. Вони йшли довгою просторою вулицею, що вела на дворець залізниці. Липневе сонце стояло майже над головами і пекло немилосердно, а довкола вулиці були самі мої стіни. Ніде ані садка, ані дерева. Духота. Меценас ізняв капелюх і, мов вахлярем, холодним спітніле лице, обтерши перед тим краплистий піт із чола хустиною. Але що, пражать? – промовив він. Пан Меценас, певно, на дворець ідуть? – запитав Стальський. Ні. А чого пан Меценас ідуть цією вулицею? Маєте тут діло до кого? Борони Боже, я, властиво, хотів іти на обід. На обід? То пан Меценас у когось обідають? Ні, хочу пошукати якоїсь реставрації. Вчора і позавчора, поки була розправа, я не мав часу шукати і обідав у готелі. Так, то пан Меценас до готелю заїхали? Так, під Чорного Орла. Знаєте, я тут чужий. Маю кількох знайомих урядників і професорів гімназіальних, але всі вони на урльопах, на вакаціях, пороз'їздились. То я заїхав до готелю і там сиджу, поки знайду собі помешкання. Але їда там не смакує мені. Ну, певно. Прошу, я пану Меценасові покажу дуже добру реставрацію. Прошу от сюди. І Стальський зігнув у бокову вуличку і йшов обік Рафаловича, не перестаючи говорити. Ах так, то пан Меценас у готелі. Ще не маєте помешкання? Ну, в таким разі, надіюсь, не відкинете моєї послуги. Позволите, щоб я допоміг вам винайти помешкання. Я ж тут усюди знайомий. Але і овшім, пане Стальський, дуже вам буду вдячний. Тим більше, що у мене й писанини ще купа. Нема коли бігати по місті, шукаючи хати. О, я вам все зроблю живо, будете вдоволені. А де ж ваша фамілія? Також у готелі? Фамілія? У мене жодної фамілії нема. Я сам самісінький. Як то, пан Меценас не жонаті? Ні, пане. Ах так, на кавалерійський стоп. Ну, так, то що інше? Так же мені й говоріть. Але ось ми вже й прийшли. Чи волите обідати в спільній столовій, чи, може, окремо? Та мені байдуже, мовив адвокат. От хіба якби ви були такі добрі обідати зо мною, то можна б замовити окремий покоїк. Я такий рад, що здибав пана Меценаса. Ну, як так, то добре, обідаємо разом. Замовляйте покоїк, мовив Меценас, і оба війшли до реставрації. Розділ 2. Поки Стальський бігав та балакав з кельнером, потім із старшим кельнером, далі з самим шефом реставрації, а Рафалович стояв на вузенькій веранді перед реставрацією і відділеній від вулиці залізними штахетами і обставленій великими олеандрами в дерев'яних шапликах. На веранді стояло кілька дерев'яних столиків, круглих і обтягнених цератою, так що здалека могли виглядати як мармурові. Веранда виходила на південь і пеклася на сонці, то при столиках не було нікого, та й із нутра реставрації не чути було такого шуму, який свідчив би про велику купу гостей. І місто жило ще переважно патріархальним життям. Найбільша часть людей із тих, що могли дозволити собі на порядний обід, столувались дома, в сім'ях. До того ж це було літо, пора вакацій. Заможніші, що бували тут звичайними гістьми, повибирались на село, на купелі або й так у гори, і в реставрації було досить пусто. Та Рафаловичу байдуже було до сього.
Походжаючи по веранді, поки там до нього готовили окремий покій, і поки Стальський третій раз розповідав, як то незвичайного гостя має реставрація і як близько він з ним знайомий, меценат силкувався відсвіжити в своїй пам'яті образ цього свого колишнього вчителя. Правда, його незвичайна пам'ять допомогла йому по кількох хвилинах напруженого шукання віднайти його назву, розпізнати фізіономію Стальського, хоча від часу, як вони видались, минуло звиж 25 літ. Але Рафалович чув, що за тим першим образом у його тямці тягнеться ще щось, якесь не ясне, але болюче, неприємне чуття, і тільки ненастанне балакання Стальського не дає тим споминам виплисти наверх і дійти до повної свідомості. Та тепер, коли Стальський віддалився на хвилю, Рафалович напружив ще раз свою пам'ять, і давні спомини звільно почали вириватися в душі. Ах так, Стальський був поганим інструктором. Рафалович, малий слабовитий хлопчина, дуже боявся його, вусатого і зовсім дорослого парубка. І мав причину боятися. Знаючи, що хлопчина-сирота і має тільки опікуна, сільського священика, Стальський держав хлопчика остро, не стільки вчив, скільки бив, штуркав і всякими способами карав його. Облесний супротив його опікуна, він був брутальний супроти нього. Ніколи не заговорив щиро, а все або з гнівом, або з кпинами. Рафалович, що й тепер аж стрепенувся, мов від наглого подуву холодного вітру, коли пригадав собі той настрій вічного страху, суму і отупіння, в яким знаходилась його дитяча душа цілого 1,5 року, поки Стальський був його інструктором. Йому живо стала в пам'яті та дика, безтамня радість, з якою він повітав відомість про те, що його інструктора відібрали до війська і що він уже не буде під ним. І ще одного пригадалося Рафаловичу, одна дрібниця, що не мала зв'язку з його шкільною наукою, але характеризувала Стальського, найсильніше вбилася в його дитячу пам'ять, і довгі літа мулила його, мучила й боліла, мов тернина, вбита в живе м'ясо. Факт був такий. Стальський жив на одній квартирі з малим Рафаловичем. Опікун привозив малому харчі з села і одного разу перед святами привіз добрий шмат ковбаси, також для Стальського. Сей поділив собі ту ковбасу на рівні порції так, щоб вистачило йому на 2 тижні, а боячися, щоб хто не вкрав йому всього добра, на квартирі жило ще кілька школярів, сховав її десь у скриток, звісний тільки йому самому. Мудро виміркував він той скриток. Жоден школяр не міг знайти його. Кілька днів все було добре. Та одного разу Стальський влетів до комнати весь червоний, лютий і накинувся на першого ліпшого школяра, що попав йому під руку. «Де моя ковбаса?» «А хіба я сторож від твоєї ковбаси?» І відповів сей напів з острахом, а напів з осміхом. «Ти мусиш знати, аво, смієшся?» – кричав Стальський, попадаючи щораз у більшу лютість. На щастя, школяр, до якого він причепився, був із одного класу з ним, і хоч молодший, та проте сильний і відважний. На меншого був би Стальський зараз кинув з кулаками, на нього не смів. «Сміюся, бо мені смішно», – відповів сей. «Чого смішно?» «Того, що ховаєшся з тою смердючою ковбасою, мов би ми всі тут тільки чигали на неї, а проте таки наскочив на якогось злодія». «Певно, кіт занюхав», – докинув мов знехотя інший школяр, що сидів при столі і робив задачу. Стальський став раптом, мов облитий водою. Справді, і він і не подумав про це. Не що, тільки кіт, бо коли би людина, то була би взяла всю ковбасу, а то щось розірвало бібулу, якою вона була обвинена, і витягло тільки один кусник. Він постановив собі допильнувати, зловити злодія. Півдня ходив він у глибокі задуми, вимірковуючи, як би це зробити. Врешті видумав хитре сельце, наставив його в своїй криївці і пізно вночі ляг спати. Десь коло півночі всіх у хаті збудив страшенний м'явкіт на стриху. Стальський зіскочив зі своєї постелі, немов і досі не спав, і тільки ждав цього.
Ага, маю злодія, шептав він, затираючи руки. Засвітив свічку і встромив її у ліхтарню, а потім, взявши мішок, подався на стриг. За хвилю вернув з окровавленими руками. Кіт, видно розуміючи, що йому грозить, хоч у сельці боронився завзято. Але Стальський мав його в мішку, потрясав ним, бив до одвірків, копав ногами, а потім, зав'язавши добре, замкнув до своєї скриньки і ляг спати. Те, що було потім, 4 чи 5 день, Рафалович згадує, як якийсь страшний, обридливий сон. Стальський мучив кота найрізнішими способами, бив його в мішку на осліп і вішав за шию, прищемивши хвіст, розколеним з одного кінця поліном. Виривав пазури, випікав очі, колов шилом, напихав у ніс товченого перцю й скла. М'явкіт, жалібний писк нещасного кота чути було здалека, хоча Стальський робив свої казівські операції в садівницькій будці, що стояла серед широкого саду, далеко від людських хат. Рафалович ще раз стригнувся, пригадавши собі, як він усі ті ночі, чуючи далеко той м'явкіт, не міг заснути, і як одного вечора зо сльозами цілував руки Стальського, просячи, щоби дарував життя котові. Але його просьба була даремна. По 5 днях кіт таки здох. Здається, його доконав сильний мороз. Але малому Геневі ще довгий час щоночі причувалося жалібне м'явкання і котячий писк, мов плач малої дитини. Він кидався крізь сон, кричав і плакав, а рано вставав змучений, з болем голови і закислими очима. Все це згадав тепер Рафалович, ходячи по веранді. Колишній страх перед цим чоловіком змінився на обридження і глибоку антипатію. Чого це він признається до мене, думав Рафалович? Чого тішиться і заскакує, мов би ми були Бог знає якими приятелями? На всі питання він не знаходив відповіді. Він був забобонний і не вірив у стрічі, але його думка зі старої традиційної привички зложила ще одне питання. Що воно значить, що на вступі в нове життя мені перебігає дорогу оця скотина в людській подобі? Розділ 3. «Перепрошаю пана меценаса, що трошки забарився», – скрикнув Стальський, вибігаючи на веранду. «Але прошу, пан меценас, певно, вже десь голодні, адже ж то швидко 2 година буде. Ну, дякую, від снідання дотепер буде надще». «О, ні, я під час паузи ходив на перекуску», – спокійно промовив Рафалович, ідучи обік Стальського тісними брудними сходами на перший поверх. Тут було касино, тепер зовсім порожнє, зложене з 3 покоїв і зали для танців. У більярднім стояв уже заставлений на 2 особи столик, а при нім кельнер з реєстром страв і серветою під пахою. «Прошу, чим можу служити пану меценасові?» – промовив він, кланяючися Рафаловичу. Сей замовив обід на 2 особи. Перед обідом випили по чарці старки на відновлення старої знайомості, як мовив Стальський. Рафалович справді був голоден, а відновлені перед хвилею спомини не дуже заохочували його до розмови з паном офіціалом. Зате Стальський, і п'ючи, і їдячи, балакав, мов рад був, що знайшов когось охочого слухати його. Ого, я то знав, що з пана Євгенія Рафаловича будуть люди. Ще як це був малий Генцю, то вже було видно, що то голова неабияка. Я то ніби строгий був, свою повагу показував, але я так любив малого Генця, як свою дитину. Прошу не гніватись. Я вже тоді був парубок під вусом. Що правда, то правда. Та й потім я не переставав інтересуватись. О, яка то була радість, коли я прочитав у Народівці, що мій елев, пан Євгеній Рафалович, одержав на Львівському університеті степень доктора прав. Прошу вірити. Ну що, адже пан ані брат мені, ані сват, а вже таке дурне серце в чоловіка. Тішиться чужим щастям, сумує чужим смутком так, як своїм власним. Євгенію, не знати чому,
В цій хвилі причулось жалібне м'явкотання катованого кота. Він поклав ложку і з виразом не то здивування, не то тривоги видивився на Стальського. «Що, пан меценас, побачили на мені?» – запитав цей, перериваючи балакання і роззираючись по собі. «Нічого», – відповів Євгеній. «Прошу, пане, їжте». «Ах, я такий рад, що бачу пана меценаса, що буду мати те щастя бачити вас частіше. Позволить пан меценас говорити собі ви?» «Прошу, прошу. Все краще. Якось більше від серця розмова йде. Не люблю того передавання через третю особу. Перепрошую, правда, що пан меценас практикували в Тернополі?» «Так, я був там 3 роки у адвоката Добрицького». «О, знаю, знаю. Я докладно слідив за кожним кроком пана меценаса на публічній, так сказати, арені. Особливо, відколи ви стали оборонцем у карних справах. Знаєте, пане, скажу вам без компліментів. Я чув тільки одну, нинішню вашу оборону, але читав спроводження в кількох процесів, де ви боронили. Такого оборонця наша адвокатура давно не мала. Прошу, пане Стальський, будьте ласкаві, обідайте. Бачите, я їм за 2 і не думаю бути ситим вашими ласкавими компліментами». «О, що те, то ні, борони Боже, жадні компліменти», – живо заговорив Стальський, махаючи руками, озброєними одна в ніж, друга в вилку. «Це навіть не моя думка. Це загальна думка в тутешнім суді. Сам пан президент, ви зауважили, як пильно він прислухався вашій обороні, як ішов за вашими слідами в своїм резюме. Отож, сам президент по розправі, виходячи з суду, сказав до прокуратора: з таким оборонцем то приємно провадити розправу, а прокуратор йому на се. Отак, це одна з найясніших голов у галицькій адвокатурі. Шкода, що не пішов на суддю, міг би був зробити кар'єру. Отак пан меценас приносить із собою до нас найліпшу славу». Щоби звернути розмову на іншу тему, Рафалович попросив Стальського оповісти йому дещо про відносини в тутешнім суді, що, може, могло би бути йому придале в дальшій діяльності. Стальський і овшім, із уст, що тільки що так і бризкали симпатією та компліментами, полились потоки неймовірного бруду, спліток і погані. Президент був колись стібний суддя, але тепер стоманів. Дома ним командує кухарка, проста погана баба, а в суді його канцеліст, хитрий жид і страшенний хабарник. У суді правило, що жидом ніхто не виграє справи. Дехто не хоче вірити, щоби президент брав половину хабарів, які одержує його канцеліст. Але він, Стальський, певний того, бо хоча президент удовець і бездітний, але має цілу купу свояків по братові, неробів та марнотратників, що суть його, мов п'явки. А совітник Н. із роду був 18-й туман. Це той сам, що, ще бувши андюктом у Печеніжині, засудив сам якогось хлопа на смерть і зараз же написав до голомуца поката. Аж коли кат зателефонував до надпрокуратора у Львові, що має їхати до Печеніжина, довідались вищі власті про цей незвичайний засуд і взяли його відтам. Про око його зробили хорим на умі, який час продержали в Кульпаркові, а потім вернули знов на посаду. Кажуть, що у нього сильні плечі, протекція. Іншого були би спенсіонували. Йому дозволяють дослуговувати до повної пенсії, але самостійно він ніяк справ не веде, тільки все сидить у трибуналі, заробляє на пенсію, як кажуть, не головою, а гам-гам. Зате совітник М. картяр. До канцелярії прийде на годину, справи за нього провадить практикант. Він тільки перегляне, попідписує, що треба, та й далі до кав'ярні. Там уже жде на нього партія, в кожній порі дня інша. Жінку має язю, не дай Господи. Проста, ординарна мазурка, ростом гренадер, об'ємом бодня, язик 10 перекупок.
то вона вже знає, де його шукати. Пан совітник скоро перечує, що вона пошукує за ним. Зараз дає драпака, бо як Магніфіка зловить, то не питає, що то пан совітник і що народ збігається, а бере пана Радцю за Боже пошиття і тягне додому. А ще приговорює по дорозі. Та так приговорює, що аж на третю вулицю чути. Ото страшна баба. Можу сказати, що в нашім суді її найгірше бояться всі. Навіть пан президент трепещить перед нею. Знаєте, раз була історія. Скінчили обід, позакурювали цигара. Євгеній велів принести чорну каву. Стальський усе ще оповідав міські сплітки і судові скандали. Про третього совітника, про андюктів. Далі перейшов на політичну власть, перемив кістки пану старості, пані старостині, панам комісарам і лагодився перескочити до податкового інспектора, коли Євгеній, випивши каву, зирнув на годинник. «Ну, пане Стальський», – мовив він, устаючи, – «дуже мені приємно в вашім товаристві, але пора мені до мого готелю». «Ай-ай», – мовив Стальський, зиркнувши також на годинник. «Ото я забалакався, а то вже далі третя. У мене в канцелярії також трохи арестанцій. Не буду заходити додому, а піду просто». Євгеній подзвонив, заплатив і вийшов. Йому хотілося спекатись Стальського, котрого балакання псувало йому пообідній гумор. Але Стальського не так легко було спекатись. «Пане меценас», – мовив він зворушеним голосом, – «позвольте мені віддячитись вам за вашу добрість і за нинішнє угощення». «Але ж, пане, нема за що. Мені самому все-таки краще удвох, ніж самому обідати». Вони були на вулиці перед реставрацією, відки їх провели кельнери з низькими уклонами. «Ви куди тепер?» – спитав Євгеній. «О, я ще проведу пана меценаса до готелю. До канцелярії ще маю пару минут вільного часу. Але я не хотів би забирати вам час. Але ж прошу, що мені з ним робити? Додому не хочеться йти, а канцелярія не втече». «Значить, і ви, кавалер, коли вас не тягне додому?» – з усміхом промовив Євгеній. «О, не вгадали», – мовив Стальський. «Я жонатий, уже 10 літ, але моя жінка, ге-ге-ге, уцивілізована настільки, що не скаже мені нічого». «Нічого не скаже? Коли ви не прийшли на обід?» «Так, пане, не скаже нічого». «То, певно, її тут нема. Виїхала десь на село?» «Ні, пане, сидить дома». «Ну, то, може, німа? Вибачте, що так кажу». «Ні, не німа». «Ну, в такім разі це якась ідеальна жінка. Перший раз чую про жінку, котра може нічого не сказати мужеві, коли не прийде в пору на обід. Видите, пане меценас, це все залежить, як би то казати, від цивілізації, і від тресури. Котрий мужчина не вміє поводитись з жінками, то ліпше зробить, коли не буде женитись. А вміючи, можна все зробити». І знов Євгенію, не знати чому і відки, причувся розпучливий м'явкіт катованого кота. І він здригнувся, попрощався зі Стальським і пішов до свого готелю. Розділ 4. Другого дня була неділя. В суді не було ніякого діла, тож Рафалович спав трохи довше, спочиваючи по труді. Була вже 8. Звішені стори готелевого вікна пропускали лагідне червонясте світло. Євгеній тільки що прокинувся, розтягнувся, позіхнув і смакував розкіш безжурного спокою. Попід його вікнами туркотіли вози, здалека чути було гомін народу, гук дзвонів, свист і гуркіт раннього залізничного поїзда, що саме в тій годині виходив до Львова. Але все це не докучало молодому адвокатові, здавна привичному до міського шуму. Навпаки, вся ся музика многолюдного, рухливого міста, особливо в деяким віддаленні, настроювала його на якусь добродушність, розвивала в його душі чуття якоїсь повноти буття, якоїсь любої домашності, подібне до чуття того чоловіка, що з лісової самоти вернув додому на лоно многолюдної та говіркої сім'ї. Та нараз до дверей його покою застукано, і за ким ще він успів відізватись, двері відчинились, і в них показалась руда голова Стальського. «Добрий день», – промовив він весело. «О, пан меценас ще спочивають? Перепрошаю, я думав».
Але прошу, я не сплю. Власне, хотів уставати. Ну, то я зажду. Піду пройтись, поки пан меценас. Але ж ні, відійдіть. Я не панночка, мене не заженуєте. Стальський увійшов і запер двері за собою. Прошу, сідайте, я зараз устаю. Так чоловік намучився в останніх днях. Але ж то зовсім розумно, що спочиваєте. Треба шанувати сили, мовив Стальський, поклавши на однім кріслі капелюх і ліску і сідаючи на друге. В лагіднім полусвіті було видно, що він сьогодні був одягнений чистіше, краще, ніж учора, підголений і підстрижений. Очевидно, він ішов сюди просто від фрезієра, бо від нього пахло ще колонською водою, і вуси були свіжо нафіксовані. Я гадав, говорив він, поки Євгеній мився, брав чисту сорочку і одягався. Я думав, що пан меценас мають сьогодні трохи більше часу та підемо разом оглянути помешкання. Яке помешкання? Як то пан меценас уже забули, що вчора говорили мені? Чи не міг би я знайти? Ага, ну, так що ж? Я вже знайшов. Гарне помешкання, поверховий дім, фронт на вулицю, довкола сад, а задильні вікна виходять на міський парк. Чудесне положення при головній вулиці, недалеко ринку і недалеко Руської церкви, немов сотворене на канцелярію для популярного адвоката. О, пане Стальський, дуже вам вдячний. І надіюсь, що будете мати за що дякувати. Я знайомий з властителем. Як на ваше щастя, від першого опорожнюються внизу 2 покої з передпокоєм, то би була гарна канцелярія. І на поверсі також 2 покої з кухнею. То би було помешкання для пана меценаса. Здається, вам обширнішого помешкання не треба. О, ні, не треба. Дуже мене зацікавив ваш опис. Надіюсь, що мені сподобається те помешкання. А яка ж ціна? Жит дорожиться троха. Прийдеться ще поторгуватись. Хоче за обі партії по 25 ринських місячно. Значить, разом 50 місячно. Або 600 річно. І кажете, що в добрім місці. А можуть пан меценас бути певні? Я би на лихе навіть не дивився. І це, по вашій думці, дорого? Ну, як на Львів, то не було б дорого. Але як на наше місто, то трохи солоно. Треба буде поторгуватися. Думаю, що коли пану меценасові сподобається хата і схочуть наймити на рік, то він дасть за 500 ринських. Ну, це було б дуже гарно. Чи вже пан меценас готові? Можемо зараз піти оглянути? Меценас був готов до виходу, але вийшовши, він пригадав собі, що ще не снідав. Зараз коло готелю була цукорня, де він звичайно пив каву, то й тепер він звернувся туди. Я ще не снідав, мовив він до Стальського. Прошу, зайдіть зо мною на снідання. Дякую, я вже по сніданню. Ну, то вип'єте келішок коньяку. Прошу, не робіть церемонії. Сидячи при круглій мармуровім столику і попиваючи гарячу каву, Рафалович придивлявся Стальському, що не переставав балакати і оповідав йому притишеним голосом різні міські новини. На лиці Стальського видно, що було білі плямки з пудру, яким обсипав його фрезієр. Зрештою, на ньому малювалось щире вдоволення. Не знати, чи то з того вдоволення, чи, може, після випитих 2 келішків коньяку, кінець його носа трохи зачервонівся, і в очах грали огники. Меценас дивився на нього тепер далеко ласкавішими очима, ніж учора. Може, й під впливом доброї новини, яку приніс йому Стальський. А може, й для того, що сей оповідає сьогодні веселіше речі, ніж учора. Сьогодні в місті мали відбутись збори робітників, що хочуть домагатись загального голосування. Але пан староста заборонив. Га-га. Доки я тут старостою, сказав комітетовим, доти ніякого віча ані збору в моїм повіті не буде. Вчора до старости привезли величезного сома, зловленого в сусідній ріці, і староста дав за нього рибакам 2 ринські. Жид, у котрого меценас має винаймити помешкання, це перший міський багач і лихвар. Він будує тепер 3 нові доми. От би пан меценас добре зробив, якби відкупив від нього ту каменицю, в котрій тепер має оселитися. Зі слів Стальського віяла сьогодні щирість. Не чути було тої злобної ноти, яка так немило доторкала Євгенія вчора. Кинувши оком на ранішні газети, меценас заплатив, і вони оба вийшли з кав'ярні. Ринок і вулиця, що вела до церкви, були повні святочно поприбираних міщан і передміщан. Дзвони гули і грали в повітрі. Сонце сипало золотим, ще не дуже палким промінням із безхмарного неба.
Від ріки, що широким луком обгинала місто з двох боків, тягло вогким холодом. Було чудово, гарно, весело, привітно довкола. І меценас ішов звільна, роздивляючись приязно на всі боки, немов знайомлячися з цілим окруженням. Це перший раз сьогодні він чув себе в цьому місці, як дома. Нараз щось немов шпигнуло його. Він стрепенувся, мов би несподівано діткнувся проводу електричної батареї. Озирнувся направо, не зупиняючись на ходу. Напроти нього йшла висока, струнка жіноча постать у скромній чорній сукні, чорнім капелюшку з простеньким білим пером, з лицем заслоненим чорним, досить густим велюном. Здалека він не міг розпізнати її лиця. Те, що так торкнуло його, було якесь неясне, загальне враження. Враження її постави, росту, рухів, ходу, рівного, повільного і плавного. Тім усім було щось таке, що відразу порушило в його душі якісь давні спомини і прошибло його наскрізь. Вона йшла навпроти нього, і його очі силкували спізнати її лице під велюном. Але, не доходячи яких 10 кроків, вона звернула направо, мішалася в густу купу міщан, що сунули до костела, і щезла. Євгеній був би радо пішов за нею, але не міг цього зробити, маючи у бік себе Стальського і направившися з ним разом оглядати помешкання. Стальський, зайнятий оповіданням якоїсь новини, а потім хвилевою шептаниною, розмовою з якимсь стрічним міщанином, не бачив чорної дами. У Євгенія сильно забилось серце, в голові затуманилось, і він зупинився та оглянувся за Стальським. Що це таке, думалось йому? Вона чи не вона? Ледво, щоб вона. Відки б вона взялась тут? Але постава її, хід її, той хід, котрий, я, здається, пізнав би між тисячами. Та ні, не може бути, це не вона. Тихо ти там, тихо. І він долоною натиснув на груди в тім місці, де сильно билось його серце. Стальський, переговоривши з міщанином, надбіг. Бачачи, що Євгеній держиться за груди, і він зирнув на нього уважно. «О, вас це що? Пану меценасові щось недобре?» «Мені, борони Боже, або що? Що пан меценас держиться за груди і зблідлий пан меценас?» «Це нічого», – мовив Євгеній, пускаючись іти далі. «Це у мене часом буває. Такі маленькі атаки. Давніше то було гірше, але тепер, Богу дякувати, вже рідко. Але то може бути і небезпечне, може, яка серцева хиба? Щось там таке, але властиво нема про що й говорити. Але все-таки треба би зарадитись лікаря. О, я вже лічився, і, власне, лікарі вспокоїли мене. Ходімо, пане, далеко ще до того помешкання? Ні, вже близенько. В нас тут загалом нема великих віддалень. Передмістя, як ковбаси, попросягались кожне на півмилі і ще дальше, а середмістя все прикупі, мов на тарелі. Це має свої вигоди, але має й невигоди. Занадто акустичне місто. Акустичне? Так, у однім кінці чихнеш, у другім чути. Ні з чим найменшим не сховаєшся перед цікавими очима. А що цікаві очі побачать, те цікаві язики розмолотять, роздують, розбовтають удвоє, вдесятеро. Це вже у нас так. Усі від того терплять, бо кожному можна пришпилити латку, але притім усі займаються тим же ремеслом. Усякий думає, пришпилють мені латки, давай буду я пришпилювати іншим. І так живемо. Не один зразу лютиться, обурюється, почувши дещо на себе, а потім перестане, втягнеться, а головно переконається, що кожний у такій самій кваші, як і він. Ну, та ось ми дійшли. Прошу сюди у хвіртку. Та дай Боже, щасливо. Розділ 5. Рафалович швидко мав нагоду переконатися, що Стальський не пересолив, говорячи, що місто збудовано дуже акустично. Відповідно до прийнятого звичаю, йому прийшлось зробити візити у всіх гонораціорів міста. Він був у президента суду, потім у старости, потім у бурмістра. Далі пішов до віце-президента суду, до податкового інспектора і до директора гімназії. Потім прийшлось обійти всіх судових совітників по старшині, бути у латинського і руського паруха, у комісара від староства, у декого з лікарів і декого з гімназіальних учителів, а в кінці у колегів адвокатів, у нотаря і у видніших міських купців та багачів. І він міг завважити, що наскільки жіноча часть товариства дуже зацікавлена ним і приймає його надзвичайно чемно, як кавалера і дуже добру партію, ось тільки урядові шпички, так переклав Стальський німецький термін
найвище начальство. Виявляли супроти нього певну добродушну протекційність, а деякі в 4 очі давали йому дорожні поради і науки. Староста мовив: «Тішуся дуже, що наш повіт дістав такого здібного адвоката, але, пан меценас, не візьмуть мені то за зле, коли скажу по щирості. Я старий чоловік і хотів би мати в повіті спокій у політичних справах. Жадних там віч, зборів, читалень, агітацій, товариств. Я чув, що пан меценас має трохи демагогічні амбіції. Прошу не гніватись, говорю, що думаю. Я просив би дуже й дуже, щоб мені не теє. Я мусив би виступити проти того якнайскоріше. А в такім разі я не сумніваюся, що і канцелярія пана меценаса мусила б потерпіти. А користі з того і так не буде ніякої. А я, обіймаючи власть у повіті, присяг собі, що доки жию, то піддержу авторитет власті без ущербу. І оце Богу дякувати, 20 літ стою, як той журавель на своїй сторожі. Прошу, пане меценас, до побачення, і нехай це буде між нами. Але пам'ятайте, не робіть мені неприємностей». Пан президент суду мовив: «Дуже мені приємно, щиро рад. Справді, по вашій першій розправі я сказав до прокуратора: ну, з таким защитником то приємно провадити розправу. Ніколи не дай заснути, їй-богу. Тільки даруйте, пане меценас, ви тут у місті чужі, не обзнайомлені з відносинами, а те, що ви найняли помешкання в домі Вагмана, прошу дарувати. Не хочу, щоб ви підозрівали мене в бажанні образити вас, але по щирості мовлю вам, це може дати причину до різних поголосок. Не перечу, помешкання для вас догідне, але той Вагман, ви, може, цього не знаєте, то найтяжча п'явка в нашій повіті. Лихвар – чоловік, що не цурається найбруднішого гешефту. Особливо він любить закидати сіті на урядників і адвокатів. Уже 3 многонадійні ад'юнкти пропали через нього. Один заліз у довги і повісився, 2 другі посунулись до дерфравдацій і фальшування документів і були прогнані з суду. Прошу вас, остерігайтеся того чоловіка». Податковий інспектор, старий кавалер, чоловік шушний і злий на язик, по перших привітаннях і байдужих фразах відразу скочив на сю саму тему. «Ха-ха, я чув, що пан Презус остерігав вас перед Вагманом. Не хочу боронити Вагмана, зрештою думаю, що пізнаєте його ближче. В усякім разі, варто, цікавий чоловік, хоч і лихвар. Але пан Презує має рацію, що остерігає перед ним, бо ті всі 3 многонадійні ад'юнкти, правда, він так називав їх, то його кузини. Ну, ад'юнктом не був з них жоден. Це вже евфемізм пана Презуса. Тільки один скінчив з бідою право і був на судовій практиці, і той повісився. Але не через Вагмана, а більше з вини самого пана Презуса, що не хотів поплатити його фальшованих векселів. А 2 інші – то прості голодранці, писарчуки, наруби та злодюги, на варті тої гілляки, на котрій би слід їх повішати. Вони тепер під протекторатом пана Презуса грасують по повіті і займаються попутнім писарством. Надіюсь, що в своїй практиці швидко наткнетесь на тих пташків. Було би дуже добре, якби ви як-небудь повкручували їм голови, бо то небезпечні індивідуа, правдиві опришки». Директор гімназії, котрого тім, як правдивий квітник, красувався 4 дорослими паннами, захвалював Рафаловичу приємності сімейного життя і запрошував його приходити щонеділі вечором на чайок. Зате руський парох, у котрого також були 3 панни, остерігав його перед директорським чайком. Директор – це генеральний шпіцель в місті. На всіх пише доноси до намісництва. Своїх учителів переслідує, як своїх найтяжчих ворогів. Особливо жонатих і тих, що не хочуть бувати у нього. Його доньки, хоч русинки по батькові, завзяті польські шовіністки. Зрештою, дівчата без освіти, кокетки і вже ославлені в місті численними романсовими пригодами. «Прошу вас», – говорив парох з обуренням, – це вже крайній скандал, як вони деморалізують гімназіальну молодіж. Жоден старший і пристойний гімназист не уйде їх кокетерії, а торік один здібний хлопець і порядних батьків син утопився, занедбавшися через одну з них у науках
і не здавши матури. А латинський пробощ оказався ще ліпше проінформованим. Він мовив: «Прошу не гніватись, пане меценас. Ви давно знайомі з паном Стальським?» Меценас витріщив очі. «Прошу не дивуватися. Ви з ним часто сходитесь, він буває у вас, хвалиться вашою знайомістю. Не знаю, чи ви знаєте докладно сього пана, а навіть навпаки хочу припустити, що він підлизується вам. Хоче втертися у вашу приязнь, щоб визискати вас для якоїсь своєї цілі. Отже, вважаю потрібним остерегти вас перед ним. Це небезпечний чоловік. Це, поперед усього, глибоко неморальний чоловік. Поминаю вже те, що не ходить до костела, що він 10 літ не сповідався. Це може боліти мене, як тутешнього духовного пастиря. Але може в ваших очах не мати доказової сили. Але прошу вас, пане меценас, те, як він поводиться зі своєю жінкою, то таке дике, таке нелюдське, що я не розумію, як чесний чоловік може подати йому руку». Рафалович ще дужче витріщив очі. «Я розумію, вам дивно, що я зачав говорити про такі річі», поспішив поправитись ксьондз пробощ. І справді, на першій візиті слід би було говорити про щось приємніше. Ну, але то вже така моя натура, що на думці та й на язиці, а доля тої бідної Стальської дуже лежить мені на серці. «Але ж, отче каноніку», – промовив Рафалович, – «я оце тільки перед кількома днями припадком довідався, що Стальський женатий. Як виглядає його жінка, як він жиє з нею, їй-богу, не маю найменшого поняття». «Вірю, вірю», – мовив ксьондз пробощ, – «і для того не хочу розмазувати цієї неприємної теми. А може, ще коли буде нагода побалакати про це, а тепер, як собі знаєте. Я остеріглась, сповнив обов'язок свого сумління, а ви вже міркуйте собі, як знаєте». От такі остереження в найрізніших точках збирав Євгеній на кожній візиті, а обійшовши всіх міських гонораціорів, він мав таке чуття, немов би відбув мандрівку по якійсь каналізації. Така невеличка купка тих матадорів, думав він собі, а скільки у них на душі несумлінні погані, скільки злости і взаємних ураз. І вони живуть якось в тій затроєній атмосфері і не дуріють, не топляться. Те, що найінтересніше, що кожний бризкає жовчу на свого ближнього, з великої любові, обкидає його болотом із найчистішої прихильності, підрізує його добру славу зі щирої гуманності і наповнює твої уші поганню з найчемнішими перепросинами. І це все при першій візиті. Що ж то буде далі, коли обживемося і десь колись наступимо один одному на нагнітки? Тімур було страшно при думці, що його може жде та сама доля – бовтнутись з головою в оце каламутне озеро і потонути в ньому з душею і тілом. Та у нього були свої плани роботи, що давали йому відваги. Він постановив собі якнайменше стикатися з цим товариством і витворити довкола себе інший світ, інше товариство, хоч би це мали бути прості передміщани та селяни. Він мав намір розпочати просвітню роботу, а далі політичну організацію в повіті, стягати сюди помалу добірні інтелігентні сили, витворити хоч невеличкий та енергічний центр національного життя. І це додавало йому духу серед важкої канцелярійної праці і серед того струпішілого та запліснілого товариства. Розділ 6. Тільки одна візита була не подібна до інших – візита у бурмістра. Бурмістр був лікар, жид, але гарячий польський патріот, один із видніших діячів так званого асиміляційного напряму. Він був одним із немногих галицьких жидів, що брали участь у польському повстанні 1863 року, і то не з метою заробити гешефт на повстанні. Це здобуло йому велику повагу серед поляків. Як, звісно, в 60-х і 70-х роках настала в Галичині така пора, коли факт участі в повстанні був для чоловіка найбільшою рекомендацією для всяких автономічних урядів, для дохідних посад і гонорів. Бувші повстанці скрізь поробились послами, директорами банків і кас народових, маршалками, а бодай секретарями ряд повітових, бурмістрами і головами найрізніших патріотичних організацій.
Для них були утворені всі доми, доступні всі інстанції, щедрі всі фінансові інституції, ласкаві всі уряди. Їх слово було святе, їх діяльність безконтрольна, їх ім'я, мов сталевим щитом, окружено було з усіх боків словом «чесний». Стільки лиха і деморалізації внесли ті патріоти в наше публічне життя, це колись вияснить історія. Треба було довгих десятків літ, щоб назріли овочі їх діяльності, щоб виявилось очам довготуманної суспільності і довели до того, що ареол їх героїзму звільна на наших очах починає гаснути. Пан Рессельберг також був кілька літ послом з титулу своєї боротьби за вітчизну. Належав у Соймі до бюджетової комісії і хоч не полишав по собі слідів у історії нашої автономії, та проте, вернувши до домашніх пенатів, тішився великою повагою. Хоч лікар із нього був не особливий, то проте він мав розум, оженившися багато, і як один із перших багачів міста війшов до міської ради, а швидко потім був вибраний бурмістром. Звільно, зручно він заінавгурував у місті ту жидівську господарку, що з часом зробилась типовою для більших галицьких міст, ту господарку, що витворює в місті кліки всемогучих жидів, пропінаторів, ліверантів і інших п'явок, прикрашує місто блиском з верхньої культури, запроваджує тротуари, газ, омнібуси, закладає парки і прогульки, але взаміну за ті добродійства немилосердно висисає міську людність, випорожнює каси, вимітає грошові засоби, пустошить ліси і розпродує комунальні землі. Такі патріоти, як Рессельберг, то найліпша покришка для господарки таких клік, особливо тоді, коли вони особисто не заплямлені, а надто мають і вміють піддержувати добрі зносини з усіми впливовими християнами в місті і в околиці. Рессельберг справді тішився у всіх необмеженим довір'ям. Як урядники, так і дідичі вважали його чоловіком незвичайно розумним, здібним, заслуженим і, безумовно, чесним. Правда, він не жалував кошту, щоб піддержати свою репутацію. Любив приймати і добре приймати у себе гонораціорів. Не щадив їди, а його пивниця славилась найліпшими винами. Рессельберг хоч жид, але порядний чоловік. Говорили про нього поза очі, а деякі додавали побожно. О, дай нам, Боже, таких жидів якнайбільше. Рафалович не мав великої охоти робити візиту сьому жидові патріотові. Але з усіх боків йому говорено, що випадає піти, і він пішов. Рессельберг прийняв його дуже радо, представив його своїм дочкам, паннам 20-25 літ, убраним досить попросту, але зараженим великопанськими манерами, і швидко в салоні, обвішанім дзеркалами і обставленім світами, почалася досить оживлена розмова. Рафалович закинув якось при нагоді, що всі вулиці в місті поназивані іменами польських королів, гетьманів та патріотів, котрі тут ніколи не бували і нічим із цією місцевістю не зв'язані, а ані однісінька назва, ані один напис не нагадує, що це місто лежить на Русі і має якусь руську минувшину. Рессельберг підняв голову, мов кінь, котрого заторгано вудилами. Пане меценас, я чую себе поляком і працюю для польської ідеї. Рафалович завважив, що він шанує всяке щире чуття, але по його думці це чуття не повинно заслонювати очей пана бурмістра на існування і управління також другої народності. Я не знаю жодної Русі, твердо відповів Рессельберг. Не знаю і не хочу знати. Я чував, що є якісь руські патріоти. Але де ті повстання, які вони робили за свою національність? Де та кров, яку вони пролили за свій прапор? Де їх мученики? Де їх пророки? Де їх воєводи? Ну, на наші повстання, пане бурмістр, не дуже лакомтесь, бо хто знає, чи вони смакували би вам і ще декому. А щодо наших мучеників, мій Боже, різні бувають мученики. Одні розкривають груди перед карабінами, інші весь час здвигають ярмо недолі і тихо терплять за свій ідеал. Виджу, що ви адвокат, мовив, усміхаючись, Рессельберг. Але, мій пане, мусите знати, що я в тім пункті твердіший, ніж вам здається. Знаєте, я жид, вихований у жидівській традиції.
Багато треба було труду і праці, і муки, поки зі свого жидівства я виламався і набив себе на польське копито. Перебирати себе тепер ще раз на інше, на руське копито, даруйте, пане меценас. На все вже в мене нема ані сили, ані часу, ані охоти. Їх розмову перервало прибуття нового гостя, пана маршалка повітового Беркальського, що, буваючи в місті, майже ніколи не пропускав нагоди, щоб загостити до пана бурмістра. Почувши від бурмістра, який гість є у нього в салоні, пан маршалок влетів туди, як бомба, і кинувся до Рафаловича. «А, дуже приємно», – мовив він, сильно стискаючи адвокатову руку, коли бурмістр представив їх одного одному. «Я мав уже те щастя пізнати пана меценаса. Дарують, пан маршалок, але якось...» З деяким заклопотанням відповів Євгеній, чуючи, як у його голові снується якась назва Брикальського, але не можучи пригадати собі, чи і де він бачився з ним. «Отак, маєте рацію», – мовив з виразом великої сердечності пан маршалок. «Ми не бачились, але я мав ту приємність відчути вас на своїй шкурі». В голові Рафаловича мигнула блискавка і вияснила все. «Ах, то пан маршалок властитель Буркотина? А, розумію, що ж дуже мені прикро, що перший мій крок у цьому повіті довів мене до конфлікту з паном маршалком». Євгеній пригадав собі, що дідич, проти котрого він виграв перший у цьому повіті свій процес, називався Брикальський, і це вияснило йому відразу незвичайне привітання молодого маршалка. «О, не маєте чого звинятись, прошу дуже», – незвичайно добродушно мовив маршалок. «Адвокат і лікар не вибирає собі клієнтів, але йде там, де його кличуть, і показує, що вміє. А я щасливий, що хоч на власну шкоду пізнав такого знаменитого адвоката. О, будьте певні, я далекий від того, щоб мати вам за зле ваше пледоає. Хоч ви там і підмалювали мене трошки, теє, ну та що там, дасть Бог, при іншій нагоді інакше буде. Одно тільки можу сказати, а ваші клієнти на варті були вашої оборони». «Як пан маршалок все розуміють?» «Зовсім попросту. Я знаю, ви молодий чоловік, ідеаліст, русин, народолюбець і хлопоман. У вас хлоп то святий, а шляхтич то тиран, плантатор, кровопійця. Ну, наперед тішуся, що будете мати нагоду пізнати ближче тих своїх ідеальних хлопів. Пізнаєте їх, панночку, пізнаєте, а тоді, дасть Бог, зійдемося ще і поговоримо». Євгеній думав було перечитись, але пан маршалок не дав йому прийти до слова. Але, пане меценас, – мовив він, беручи його за плече і відводячи до вікна. «Жарт на бік, але коли у мене буде яка така справа, знаєте, я шаную всякі переконання, навіть і хлопоманські. Отже, коли у мене буде яка така справа, що не буде нарушувати ваших хлопоманських поглядів, то можна з нею зголоситись до вас». «Прошу», – мовив, кланяючись Рафалович. «Приймете мене в число своїх клієнтів?» Сам пан маршалок сказав перед хвилею, що адвокат і лікар не вибирають собі клієнтів. Правда, не все і не всюди це справджується, бо я справи проти хлопів ніякої не прийму, але у всяких інших справах радо служу». Пан маршалок ще раз гаряче стиснув його руку, а потім обернувся до господаря дому і почав із ним розмову про якісь повітові справи. Рафалович пробув ще пару хвиль розмовляти з паннами, а потім устав, попрощався і вийшов. Розділ 7. Стальський якось довго не показувався до нього, допомігши йому розташуватися в новім помешканні. Рафалович не дуже банував за тим. Та ось раз, виходячи досить пізно з суду, він здибав Стальського на вулиці. Сей ще перед 2 годинами вийшов був із своєї реєстратури і, власне, виходив із шинку, де встиг таки добряче підохотитись. Він зирнув на Рафаловича якимось непевним поглядом. Зупинився на тротуарі, широко розставивши ноги і перекрививши лице, і почав промовляти іронічно. «А, меценаси, моральні люди, починають оминати безбожника. Що ж, треба послухати ксьондза про обша. Та як не послухати, коли промовить до сумління, а вже ж?» Рафалович голосно розреготався. «Ну, справді, акустичне місце.
Вже знаєте, що говорив мені ксьондз пробощ? Богу дякувати, живемо не в пивниці, і вуха нам не позакладало. То й чуємо, що нам скажуть добрі люди. З перекором мовив Стальський. Ну, але це вже вам набрехали ті добрі люди, мабуть, цим-то я оминаю вас. Цього мені ніхто не говорив, це я сам собі міркую. І без причини. От і тепер, бачите, я й не думав оминати вас. І коли ласка, то навіть прошу з собою. Куди? Та до мене тут на вулиці ніяково балакати. Рафалович бачив, що Стальський трохи нетверезий і підносить голос, і йому справді ніяково було балакати з ним на вулиці і звертати на себе увагу прохожих. Але Стальський оперся, як буйвол. Ні, це мені не до шумихи. Чого я піду до вас? Голодута у вас. Не люблю балакати на сухо. Знайдеться і в мене дещо мокре. Так, а то що іще? Ну, так, вперед, діти батьківщини. І він без церемонії вхопив руку Рафаловича і, зігнувши її так, як згинає кавалер, ведучи даму, сам узяв своєю дужою долонею його рам'я, і так пішли оба вулицею. Рафалович дуже не рад був тій стрічі, і тому парадуванню з полуп'яним чоловіком, але не мав способу позбутися його. Добре, що його помешкання було недалеко і що по дорозі їх не здибав ніхто з міських матадорів. Стальський був дуже веселий і раз у раз балакав. Га-га-га, ксьондз пробощ пишний собі. Чи бач, знайшов інстанцію, перед ким оскаржувати мене? Ну, скажіть, будьте ласкаві, пане меценас, як вам все видалось? Дивно. Що? Чи чував хто таке? Чорнити мене перед старим приятелем. Окричувати тираном. Я нібито збиткуюсь над своєю жінкою. А, Боже мій, та я її не то що пальцем не ткнув ніколи. Є 10 літ, відколи ми побрались, навіть слова не сказав до неї. Живемо з собою не те, щоб сказати, як ангели в раю, ні. Знаєте, і між святими буває рай і пекло. Але ми живемо ще краще, так, як коли б обік себе лежали 2 колоди. Ну, скажіть, чи то совісно, знаючи це, балакати про якесь тиранство? Рафалович силкувався якомога швидше затягти Стальського до свого покою, бо він говорив чимраз голосніше, немов хотів умисне звертати на себе загальну увагу. Євгеній отворив хвіртку, що вела на подвір'я його помешкання, і пустив Стальського наперед себе. Та за кимсь дуже увійти сам і замкнути хвіртку, вже Стальський успів викликати авантуру. На подвір'ї щось там робив сторож дому, високий, понурий, мовчазний чоловік з блідим лицем, з чорною, стрепіхатою бородою і дико блискучими очима. Євгеній видав його щодня, але ніколи досі не чув від нього слова. Йому здавалося, що сторож якось ховається від людей, але досі він не мав часу, ані нагоди розвідати про нього дещо ближче. Стальський, побачивши його, з резолютністю п'яного наближився до нього і, показуючи на нього пальцем, говорив голосно з п'яним сміхом. Ось хто правдивий тиран, ха-ха-ха, ось хто молодець, ось хто розумна голова, чистий опришок, баране, ну, розповіч пану меценасові, як ти втопив свою жінку. Сей не завагався, терпів, а далі взяв за коси, зв'язав руки й ноги та й змостав ріку. Іди раків годувати. І що думаєте? Що йому за це було? Адже, бачите, не повісили. Ну, баране, чого видивився на мене? Розповіш пану меценасові, як ти свою бабу топив. А гарна баба була, їй-богу, гарна. Євгеній задревів на місці, дивлячись при тих словах на сторожа. Та й сам Стальський, давна що п'яний таки, мабуть, поміркувавши, перебрав міру, бо замовк і поступив крок узад. Але вже було запізно. Баранове лице посатаніло. Затиснені зуби заскреготали. Очі до половини виперли з ямок, із закушених губ бризнула кров, і він з несвітським горляним криком, як ошалілий, кинувся на Стальського. Мов свічку здмухнути, так бідний офіціал опинився на землі. Не здужав навіть крикнути, коли
Баранові залізні руки здавили його горло. Він нагнувся над лицем знесиленої своєї жертви, мабуть, хотячи кусати його зубами. Але в тій хвилі його лице посиніло, очі стали на міри, на устах виступила піна, і він, пустивши горло Стальського, повалився на землю і страшенно почав бити собою в епілептичних корчах. Так тобі треба, дияволе, воркотів Стальський, видобуваючи свої костомахи з-під сторожевого одубілого тіла. Чи ти бач, дідько, як розлютився? Був би міг віку збавити. Ну, але захлиснувся порядно. Хлипай, гаспеде, скрегочи зубами, кілько хочеш. І він, обтріпуючися від пороху, копнув безцевного хорого кілька разів, то під ребра, то в груди, а потім обернувся до Євгенія, що з перестрахом і обридженням дивився на цю сцену. Ходіть, нема на що дивитись. Нічого йому собаці не буде. Потреплеться отак, послухує чмелів і встане, мов нічого й не бувало. А найкраще те, що вставши, не буде тямити нічогісінько, що було безпосередньо перед нападом. Щаслива бестія. Представте собі, отакий самий напад увільнив його від шибениці. То була голосна справа. Його жінку знайшли в ріці втоплену, зі знаками душення на шиї, зі зв'язаними руками. Слово по слові, слід за слідом. Мій баран нарешті признався, що гарненько спрятав її з освіту. За що? Він сюди не туди. Пуста була, не давала йому жити. Ну, там уже плів, як знав. Гарна молодиця була, треба вам знати. Гаряча, з темпераментом. Ну, прийшло до розправи, все розібрали чистенько, свідки позізнавали, протоколи повідчитували. Прокуратор гримить, домагається найтяжчої кари. Адвокат, визначений з уряду, промовив щось там собі підніс. Пан президент устругнув резюме таке, що й на 2 прокураторів могло б вистачити. Присяглі по чвертьгодинній нараді всіма голосами. На перше головне питання – винен. Прокуратор жадає шибениці. Трибунал виходить і за чверть години виносить присуд. Смерть через повішення. І що ви скажете? Тільки що пан президент проголосив ті слова, а мій баран отак само, як тепер, як не завищить, як накинеться наперед, як не гримне на землю, як не зачне трепатись. По полоху суді? Що, як, відколи? На розправі був якийсь лікар зі Львова, оглянув його і каже: епілептик, часами доходить до божевілля. Тоді мій суд, як не пишний, відсилає акти до апеляції. Перенашлють до шпиталю на обсервацію, а по 6 місяцях його без розправи випускають на волю, бо, мовляв, забив у приступі епілептичного божевілля. І мало що з вами не повторив всієї операції, мовив Євгеній, отямившися після страшної сцени на подвір'ї. Він виглянув вікном зі свого покою на подвір'ї і побачив барана, що хоч не кидався, але лежав насеред подвір'я без руху, мов неживий. Полежить ще з півгодини і встане, немов і нічого не було, мовив Стальський. Щоби хоч трохи затерти страшне враження, Євгеній вийняв із шафи бутельку вишняку і 2 келишки і поставив на стіл. Оце добре, поцмокуючи, мовив Стальський. Проклятий баран, як кинувся на мене, так я моментально протверезився. Ну, але буду мати науку на другий раз, щоб не зачіпати твої бестії. Аби справді міг задушити, і навіть пес би не гавкнув. Бо що, епілептичне божевілля, що йому зробиш? Пийте здорові. Випили по лампочці. Стальський сів на софі, простяг ноги наперед себе, заложивши руки на животі. Євгеній усе ще почував дрож у нервах. А все через жінок, мовив Стальський, помаленьку смакуючи другу лампку вишняку. То так легко сказати, чоловік таранить жінку. То так гуманно, так модерно добиватись для жінки бог знає яких широких прав. А коби то ті пани-емансипатори знали, яка безодня глупоти, фальшивості, тупої злості, зрадливості таїться в тім жіночім серці, таїться під тим солодким виразом жіночих очей, сичить до нас із чарівного усміху жіночих уст.
Коби то вони знали, кілько чоловік мусить від них і через них натерпітись, то би покинули свої гуманні фрази, а подумали би радше про способи поборювання жіноцтва. Так, як думають про способи поборювання чуми. Адже ж візьміть хоч би сього барана, чи йому треба було бути вбивцею, чи треба було бути епілептиком, адже його батько не мав тої слабості, мати не мала, і він сам парубком був здоровісінький, служив у війську, у моїй компанії був, відтоді ще ми знайомі з ним, аж оженився і пропав хлописько. Представте собі, закохався, але то так без пам'яті, що я й не бачив. Попросту млів коло неї. Може, це й був початок його хвороби. Але тоді ніхто про це й не думав. Побрались. Мій баран щасливий, як у раю. Думає, що Бога за ноги зловив. А тим часом жіночка, то собі, знаєте, міське зіллячко, але то найгіршого гатунку. Як заміркувала, що він гине за нею, ну, тоді вона давай собі гуляти. Бувало всякого. Я сам грішний чоловік, хоч жонатий, не раз у баранихі гостював. Та й чи я один? А він усе бачив, і ніколи ані слова. Зразу очам своїм не вірив, потім мовчав, мов остовпілий, плакав по ночах, пальці свої гриз. А далі почав діставати напади тої слабості. Крився з тим бідолаха, не говорив нікому. А як чув, що зближається напад, то тікав від людей, ховався десь у кут і там розщебався до схочу. Та все було ще гірше. І ось у його хорій голові зародилась думка – вбити жінку. І він довго носився з цією думкою, аж раз, заставши її вночі п'яною в хаті, та ще й не саму, хопив її на руки, як помило, силач страшенний, обвинув коцом, щоб не змерзла, виніс за місто. Там сонній зв'язав руки, здушив горло, а потім кинув у воду. А сам з коцом вернув додому, накрився тим самим коцом і заснув. Розділ 8. Євгеній знову почув нервову дрож при тім оповіданні. Якось мимоволі він зирнув у вікно. Барана вже не було на подвір'ї. Ну, скажіть, хіба не через жінку? Хіба не фаталізм? І яка тут можлива рада? Як запобігти таким випадкам? Адже ж і зо мною не ліпше, і моє життя знищене, затроєне. Ви колись то здивувалися, коли я обідав з вами, а ви дізнались, що у мене є жінка. Та хіба ж мене щось тягне до неї? Хіба мені йде ложка страви у горло, коли я дивлюсь на неї і в кожній хвилі мушу думати, це мій ворог, мій найтяжчий, смертельний ворог. Це людина, котра про одно тільки думає, одного тільки просить у Бога, щоб я вмер якнайшвидше, хоч би зараз, ось тут, на місці. Людина, для котрої моя смерть була би найбільшою радістю, найбільшим щастям. Жити з цією людиною під одним дахом, сидіти при однім столі – це ж пекло, найтяжче, яке тільки дається думкою здумати. І що ж може тягти чоловіка до такого пекла? Та вже краще до шинку, до рова, до тюрми, ніж до такої семейної пристані. Євгеній, сидячи при столі, у німім зачудуванні дивився на Стальського. Майже з таким самим виразом, як недавно дивився на скаженого сторожа, що кидався на цього самого Стальського. Цей вибух дикої ненависті до жінок, і він чув все добре, був радше впливом власної жорстокості цього чоловіка, ніж яких-небудь сумних досвідів його з жінками. У Євгенія мороз пробігав поза плечима при самій думці про долю нещасної жінки, що дісталась в руки такого чоловіка. А Стальський, наливши собі третю лампку вишняку і смакуючи з великим апетитом, що дивно контрастував з його патетичною, пристрасною розмовою, торочив дальше. Вона жалується, що тиранює її, що знівечив її життя. А я, коли погадаю, що з нею зв'язав собі світ і був змушений до віку закуватися в оцю канцелярійну тачку, коли погадаю, що життя з нею не дало мені ані хвилини вдоволення, ані дня радості, нічого, що робить цінним наше життя, коли погадаю те все і гляну на її пісну міну, на її скривлені уста, на її холодні гадючі очі, то, здається, рвав би її на кавалки, микав би за коси, волочив би по землі, топтав би ногами. Ніякої муки не щадив би їй,
ніякої ганьби, ніякого пониження, ніякого упідлення. Я не знаю, як я ще досі не одурів, наповняючись день у день від 10 літ такою ненавистю і таким огірченням. А у вас є діти? Запитав Євгеній, ледве переводячи дух. Ну, ще чого не стало. Адже ж мати діти для неї було би найбільшим добродійством, найбільшим щастям. Ну, а я хоч християнин, але вже так далеко не можу посунутись, щоб ущасливлювати свого найтяжчого ворога. Зрештою, коли їй так дуже хочеться дітей, я її не бороню. Даруйте, перебив його Євгеній. Одного я не розумію у вашім оповіданні. Говорите, що не зазнали з нею ані хвилини вдоволення, що від самого, так сказати, шлюбу побачили в ній ворога. Як це могло статись? І пощо ви брали її? Чи ви числили на маєток, на протекцію? Чи женилися з любові і ошукались на ній? Як взагалі це могло вийти між вами, що ви відразу по шлюбі стали отак на ножі? Гай, молодий чоловіче, мовив Стальський, хитаючи головою і впираючи в Євгенія свої посоловілі очі. Прошу, коли ласка, долийте ще ось тут. Так, дякую. Не люблю оповідати на сухо. А це справа така, що треба її оповісти докладно, бо інакше ваш адвокатський розум готов мене зрозуміти фальшиво. Він хотів випити трохи вишняку, але, мабуть, із привички перехилив чарку так, що випорожнив її відразу. Обтерши хусткою вуси і розсівшися вигідно на софі, він говорив далі. Позвольте поперед усього дати вам одну раду. Раду грубо досвідного чоловіка. Коли будете женитися, борони вас Боже брати блондинку. Це найнебезпечніший, найфальшивіший і найбільш егоїстичний гатунок жіночого звіра. Блондинка в душі холодна, без темпераменту, без огню. Сама не гріє, але хоче, щоб її гріти. Склонна до меланхолії, котра в домашнім житті смакує так само, як скисле молоко. Вона любить бавитися, але тільки бавитись, а властиво, щоб ви бавили її. Сама ж пасивна, інертна, і коли думає про що, то тільки про те, як би допекти вам, зробити вам прикрість, а ніколи про те, як би зробити приємність вам і собі. Вона склонна більше до сліз, ніж до сміху, не тямить добра, яке ви зробили їй, але чудово тямить усе зло і навіть плекає його в своїй душі, як огородник ярину. З маленького, як зерно факту, в неї виростає здоровий гарбуз, величезний буряк, і вона ніколи не втомиться кидати вам ним на голову. Вона чекає тільки нагоди, коли ви в добрім настрою, щоб затруїти вам його. Вона, як той ворог у засідці, вибирає для атаки хвилю, коли ви найменше того надієтесь. Коли ви, голодні і втомлені, сідаєте до обіду, вона своїми докорами відбере вам апетит. Коли ви збираєтесь до якогось важного діла, до праці, що вимагає скуплення духу, вона накинеться на вас за найпростішу дрібницю. Своїми словами отуманить вашу голову, своїми сльозами переверне вашу душу і зробить вас на 3 дні нездібним до праці. І не забувайте ніколи, у неї тільки шкура тонка, м'яка і прозірчаста, але нерви грубі і тупі. Вона тут плаче, мовляв, розривається, а там піде до кухні і приспокійно балакає з кухаркою про міські новини. Тим часом, коли ви обезсилені і розстроєні на цілий день, і спомин того дня будете носити в душі довгі роки. Рафалович, слухаючи цієї тиради, не міг здержати себе і розреготався. Ну, пане Стальський, з вас прокуратор, і, здається, недаром. Мусила якась блондинка добре допекти вам. У мене жінка блондинка, відповів сей коротко. А з брюнетками ви не зробили подібних досвідів? Що там балакати? Брюнетка зовсім інший гатунок людей. Найгірша брюнетка все ліпше від найліпшої блондинки. Ага, на чужій ниві все ліпша пшениця. Ну, не мені це говоріть. Уже я напробувався в своїм житті всяких і таких. Як же це сталося, що ви, маючи такі багаті індуктивні відомості, та оженилися з блондинкою? Фаталізм. Судженої конем не об'їдеш. Сказати вам по правді, мені навіть зовсім не треба було женитись. Знаєте, свою сентиментальну добу я перебув іще в гімназії, і коли з 6 класи мене взяли до війська, я мав уже дуже багатий засіб досвідів у любовних і полових справах. Військовий мундур, як звісно, дуже сприяє до збагачення цього засобу. А може вам це не звісно, так знайте, що військовий мундур має на жіночі серця дивний магнетичний вплив. Попросту витолкувати собі того не можу.
Та сама жінка, все одно замужня чи незамужня, котра не погляне на вас, коли ви йдете попри неї цивільному, напевно, всміхнеться або бодай зробить солодкі очі, коли ви йдете у мундирі і з достаточною безсоромністю глянете їй у очі. Супроти серйозної атаки з вашого боку майже ні одна не встоїть. Зрозумієте, що я не з тих був, щоб не використати ці чари військового мундуру до границь можливості. 10 разів міг оженитись. Багаті впливові жінки, панни і вдови, попросту вішались мені на шиї, були би щасливі, якби я був узяв їх. А чоловік дурний був, усе думав. Підожду, трафиться ще щось ліпше. Одним словом, фаталізм. Він похитав головою, помовчав хвилю, а потім говорив далі. Нараз показалося, що того війська мені забагато. Я подякував за службу, дістав місце маніпулянта при суді, скинув мундур, і тоді тільки побачив, що моя чарівна сила супроти жіноцтва, мов і не була ніколи. Я затягнувся, так сказати, в своїй канцелярній упряжі, уладив своє життя тісненько, регулярно, мов у годиннику, і, махнувши рукою на всякі матримоніальні плани, рішився жити кавалерським життям. У мене була кухарочка, гарна бестійка, брюнетка, очі, мов 2 вуглика, сама як вивірочка, весела, співуча, вертка, огниста. Я жив з нею, не скажу, як брати з сестрою, але взагалі дуже гарно. Правда, по якимсь часі вона покинула мене, але замість неї я знайшов другу. Відміна навіть побільшила моє вдоволення, розвернула передо мною широку перспективу дальших, будущих відмін. Ну скажіть, яка мені неволя була в'язатися? А отже прийшло до того. Фаталізм та й годі. Ну, але вже ж таки мусив цей фаталізм мати якісь конкретні форми? Запитав Рафалович, коли Стальський знов зупинився на хвилю і звісив голову, мов лагодячись пірнути в холодну купіль. А вже ж, що мав. Ви думаєте, що лихе коли-небудь у клопоті за формою? Коли хоче опутати вас, то прийме таку форму, що ви не надієтесь. Явиться вам у формі знайдених на дорозі грошей, впливового приятеля або службового авансу, так як ось мені грішному. Прослуживши 10 літ, я авансував на офіціала, і це був початок мого нещастя. Вручаючи мені номінаційний декрет, пан президент суду, це було не тут, а у Львові, сказав мені чутливу промову про мої нові обов'язки, про важність моєго уряду і так далі, а нарешті випалив. І ще одно, пане Стальський, ви мусите змінити свій спосіб життя. Тут були на вас скарги за неморальне життя. Я не звертав на це уваги, але тепер то неможливо. Я б радив вам в інтересах служби для вашого власного добра оженитися. Ну, що я мав йому сказати? Замалював мені рота тими скаргами так, що я тільки поклонився та й пішов. А мій безпосередній зверхник, пан Радця, видячи мене посоловілого, сміється та й каже: «Ох, пане Стальський, видно, вам пан президент розтряс сумління, коли ви так попісніли». Я розповів йому все по правді. «Мусите оженитися», – мовив Радця, похитавши головою. «Знаєте, пана президента, не послухаєте його в найдрібнішій річі, то вже нагнівається, немов би ви вбили йому рідну тещу. І не те, що нагнівається, а будьте певні, що в кваліфікації втелющить вам таке ненадійне, що аж закрутиться». Я знав все. І всі в суді знали пана президента з того боку. Про нього оповідали багато анекдот, за які річі він писав своїм підвладним у кваліфікаційному листі «Ненадійний». Коли він іще був у Станіславові, то бувало таке. Бере хтось із судовиків урльоп на день до Львова, до свояків. Пан президент дає урльоп і додає: «А прошу пана, не забудьте там купити мені пачку тютюну». Той поїде, вертає, а про тютюн забув. Ого, вже президент півроку не говорить до нього, а потім у кваліфікаційнім листі випише йому всі добрі прикмети. Добрий правник, у службі точний, пильний і так далі, але при кінці таки додасть: ненадійний. Ну, то ще ад'юнктові чи судді це багато не завадить. Але для бідного маніпули така нота – то засуд смерті.
в запечатання всієї службової кар'єри. Що ж мені робити? Говорю я до свого совітника. Женитися з якою-небудь служницею? Борони вас Боже, це добило б вас цілковито. Ну, то й сам не знаю. У мене нема знайомостей у вищих сферах. Дурниця, мовив совітник. Нині нема, завтра можуть бути. Досі ви не були нічим, а віднині ви пан офіціал, то вже ніякі двері не запруться перед вами. Коли хочете, я введу вас у дім моєї своячки. Там щосуботи буває невелике товариство, бувають панночки. А ну ж вам котра сподобається. О, пан совітник дуже ласкавий, буду безконечно вдячний. Совітникова своячка то була одна львівська міщанка, каменична пані. В суді знали її дуже добре і не звали інакше, як тільки цьоця Зюзя. Говорили, що колись це була осібка досить легкого гатунку, поки один багатий міщанин не взяв її з вулиці і не оженився з нею. Вона віддячилась йому звичаєм таких осіб. Своїм поводженням довела його до божевілля, що з часом змінилося в тихий ідіотізм. Як нешкідливого і невлічимо хорого його віддали в її руки, і вона помістила його в офіцині його власної камениці, у вузенькій холодній комірчині на піддащу. Держала його там не ліпше худобини і доглядала так, що він по кількох літах умер у страшнім запущенню, мало що не з голоду. Тепер це була статочна пані, показної туші, гостинна й добродушна, і мала непереможну пасію сватати молодих паничів і панночок. У її салонах бували і пан президент, і мій совітник, і мало що не всі урядники кавалери з суду, з дирекції скарбу, з пошти, кандидати адвокатури і так далі. Цьоця Зюзя потребувала тільки раз звернути на кавалера і в тій хвилі відгадувала його смак і вміла підшукати йому партію. Вона раз у раз держала при собі по кілька панночок, яких сестрівниць, братаниць, кузинок, що їх стягала з різних закутків провінції, звичайно сиріт, незаможних і беззахисних, і покладала свою амбіцію в тім, щоб видавати їх замуж. Говорили навіть, що сама справляла для них шлюбні виправи, а що найважніше, їх будущим мужам вироблювала своїми впливами різні невеличкі посади, допомагала до авансу, рятувала в клопотах, у дисциплінках і так далі. Отут-то, в салоні цьоці Зюзі, я й пізнав свою будущу жінку. Я танцював з нею мазура. Панночка подобалась мені. Ми балакали про байдужі речі і розійшлися. В часі другої візити ми розговорились трохи докладніше. Вона була сирота, мала по матері маленький капіталець, скінчила виділову школу і думала йти ще до вчительської семінарії. Ще того самого вечора я говорив з тьоцею, виявляв їй, що бажав би старатись у руку панночки. Тьоця заявила, що панночка має посагу 1500 і що вона не мала би проти в мене нічого, але мусить побалакати з паном президентом. Третя візита – то були рівночасно мої заручини, а місяць потім я йшов уже до шлюбу, одержавши того самого дня номінацію на посаду в оцьому місці. По шлюбі була маленька забава з танцями у цьоці, а о 11 вночі ми обоє сиділи вже в вагоні другої класи, білети вільної їзди вручала нам цьоця по шлюбі і гнали силою пари на своє нове життя. Розділ 9. Ну, це все, здається, досить звичайна історія, промовив Євгеній, коли Стальський на хвилю перервав своє оповідання. Я й перше чув про такі салони і про таких цьоць, і сам мало що не вдостоївся бути гостем у одної з них. Та тільки це все ще не виясняє вашої, як би то сказати, антипатії до вашої жінки. Адже самі кажете, що вона сподобалась вам. Хіба по тому сталося щось таке? А вже ж, що сталося? Зараз першого дня нашого спільного життя я пізнав, що кепсько трафив. І то не тому, що моя жінка не любила мене. Знаєте, я ніколи не був у претензіях і не дурив себе тим, що якась жінка може справді щиро полюбити мене.
Мені байдуже було до того, навіть навпаки. Велика любов то так, як високе шляхетство. Шляхетство зобов'язує. А я все волів бути свобідний від усяких зобов'язань. Я знав з досвіду, що, не зблуджуючи зовсім любові, можна з женщиною дуже добре бавитись і веселитись, і навіть жити. Правда, так жити, щоб забавляти її, бути її слугою, паяцом, невольником і банкіром. Це не був мій смак. Усякі балакання про альтруїзми, про абнегації і такі інші дурниці я все вважав дурницями. Признаюсь вам, я хвилю дурив себе, міркуючи, безробітну, беззахисну, то чий же вона, бачучи, що я вдержую її своєю працею, даю їй становище і повагу у світі, схоче бути мені вдячною, буде йти мені під лад. І ось від першої хвилі нашого супружого життя я переконався, що моя жінка навіть поняття не має про це. Не то поняття, навіть фізичної здібності. У неї нема темпераменту. Вона холодна, як риба, понура, все задумана, а ніколи нічого не видумає, без ініціативи, а притім уперта і завзята там, де можна мені зробити якусь прикрість. Одним словом, усі ті хиби, які я досі бачив у розбрід в різних блондинок, у неї я знайшов при купі в найвищій мірі. Наш сімейний віз зачав скрипіти від першої хвилі. Кілька дань я ще пробував дійти з нею до ладу, але зустрічав холод і апатію з її боку. По кількох днях прийшла катастрофа. Певно, що неприємна, а не для неї самої. Стальський уставі пройшовся по кімнаті. Було вже досить темно, то Рафалович засвітив лампу і поставив на столі. У мене була служниця. Чудова молодичка, весела, палка, така, яких я любив. Вечором, коли повечеряємо, жінка мовчить, дивиться в вікно і зітхає. Я сиджу при столі, читаю газету, пробую заговорити до неї. Вона мов і не чує. Ну, я пробую раз і другий, а далі подумаю собі, Маре, тебе бери. Ти іду до кухні. Тут моя Орися пряче посуду, чистить чоботи і співає собі тихенько. Прийду, сяду, балакаємо, жартуємо. Жінка постоїть при вікні, потуманіє та й іде спати, а мені байдуже. Мені весело з Орисею. Так було раз, другий раз. Далі чую, моя жінка вночі встане з ліжка і тихесенько крадеться до дверей, що ведуть до кухні. Ага, думаю собі, заздрісна, підглядає. Ну, може, хоч заздрість, розігріє її риб'ячу кров. І жартую собі далі з Орисею, щепаю її. Знаєте, жінка послухала з півгодини, а потім чап, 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 назад на своє ліжко. Я десь так по півночі іду також на своє ліжко. Чую, вона хлипає. О, ване Богу, думаю собі, ти мені тим не заімпонуєш? Я на таке оружжя твердий. Удаю, що не чую. Лягаю на ліжко і сплю собі спокійно. На другий день вона дується, не говорить, а мені байдуже. Не говориш, як собі хочеш. При обіді насуплена, при вечері мовчить, то я скоро по вечері до кухні і знов з Орисею побаришкував до півночі. Іду спати, вона знов хлипає. Мені байдуже. Так було кілька день. Вона, певно, думала, що переможе мене своїм хлипанням і своїм сумуванням, а мене це ще дужче дразнило, ще гірше затверджувало проти неї. Вперта ти, небого, але я ще впертіший. Вона оповідала це байдужно, майже жартливо, навіть не почуваючи, яке огидливе враження викликав тим у свого слухача. Євгеній сидів при столі, підперши голову долонею і зажмуривши очі. Ні за що в світі він не був би глянув тепер у лице Стальському. В кінці моя пані таки заговорила і, розуміється, підняла річ з такого боку, що, замість поправити, погіршила справу. Коли одного разу я прийшов із канцелярії і тільки що сів до обіду, вона випалила. Слухай, Валеріане, це не може так далі бути. Що таке? Ти знаєш що? Або я твоя жінка, або ні. Ну і що ж з того? Мусиш відправити Орисю. Мушу? Так, мусиш. Не бачу того мусу. Я не можу з нею жити в однім помешканні. Та й не жиєш? Ти жиєш у покою, а вона в кухні. Я не можу стерпіти, щоб вона довше була в кухні. Зле варить? Не жартуй, Валеріане. Ти дуже добре розумієш, про що я говорю. А коли знаєш, що розумію,
То знов я не розумію, по що ти це говориш? Орися добра служниця, мені вона подобається, і я не бачу причини відправляти її. Значить, хочеш, щоб я забралась від тебе? Також не бачу до цього ніякої причини. Не догода тобі? Валеріане, невже ти можеш так питати? Бачиш, що можу, коли питаю? Та ні, не буду питати. А скажу тобі попросту, що не бачу причини, чого тобі злоститись. Ти заздрісна на Орисю? Заздрісна? На Орисю? Скрикнула вона, вміщуючи в тих словах стільки погорди, кілько лише у неї знайшлось на складі. А коли не заздрісна, то чого тобі треба? Того, щоб ти вважав за жінку мене, а не її. Все від тебе залежить. Якби я при тобі знаходив більше приємності, то я б не шукав її в товаристві Орисі. Вона замовкла. Я думав, що, виговорившись, вона вспокоїться. Але де там? Я пішов до канцелярії, а вона покликала публічного послугача і веліла йому забрати Орисинку ферок. А самі Орисі заплатила за місяць і відправила її геть. Орися зо слізьми прибігла до мене до канцелярії і розповіла мені, що сталося. Ох, подумав я собі, моя молода пані зачинає показувати характер. Це грізний знак. Коли я уступлю їй тепер, на першім кроці, то вона швидко поб'є мене на другім, на третім зробить зовсім своїм невольником. Ні, моя пані, це у нас так не йде. Я не на те взяв тебе, щоб підлягати твоїм капризам. Моя пані, сказав я їй вечором, вернувши з канцелярії, позвольте спитати вас, яким правом ви дозволили собі віддалити Орисю зі служби? Бо так мені хотілося. Це дуже важна причина, мовив я солоденько, але позвольте спитати вас, чи моя воля має тут у домі яке значення? Кухня і служниця – то моя річ. Але якби я просив вас, щоб ви прийняли Орисю назад. Хочеш її приймати, то собі приймай, але я всій хвилі забираюсь геть. А якби я просив вас дуже, щоб ви прийняли Орисю і не робили скандалу? Ха-ха-ха, що за дика претензія? Ні, моя пані, нема чого сміятись. Я цю справу беру зовсім поважно, дуже поважно і ще раз прошу вас подумати про це. Думайте сам, я стою на своїм. Або я тут, або вона. Моя ласкава пані, звертаю вашу увагу на те, що робите мені сим велику прикрість. А ти то мені робиш велику приємність. Зробите ви мені малу приємність, я вам зроблю більшу. А зробите ви мені велику прикрість, я вам зроблю ще більшу. Вона луснула дверми і замкнулася в своїй спальні. Другого дня рано не показалась. Я пішов з дому без снідання і мусив снідати в кав'ярні. Обід сварила сама. І, розуміється, погано. А вечором знайшла собі служницю, якусь погану стару бабу. Я ще раз пробував усовістити її. Слухай, жінко, мовив я вже без іронії. Поговоримо поважно. Пощо ти опираєшся проти мене? Тобі з того не було ніякої шкоди, що я розмовляти жартував з Орисею, а відправивши її, ти зробила мені велику прикрість. Пощо тобі, задля примхи, затроювати наше спільне життя? Ти говориш, що покинеш мене, коли я назад прийму її. Пощо говорити дитинства? Адже знаєш, що це неможливо. Покинеш мене, ну і куди дінешся? Знаєш добре, що тільки не прийме тебе, бо ж вона тільки на те держала тебе, щоб випхати замуж, а тепер не схоче бачити тебе на очі. Знаєш добре, що коли би ти покинула мене, це був би скандал. І для мене. Це пошкодило би мені в опінії моїх зверхників. І я вжив би всіх правних способів, щоб привести тебе назад додому. А надто був би змушений розголосити, що ти покинула мене на те, щоб віддатись неморальному життю. І тобі була б загороджена дорога до всякого заняття,
тебе не прийняли би в жоден чесний дім. Подумай про це все. Адже ти, серденько, в моїх руках. Тим більше, що й посаг твій тітка віддала в мої руки, і я, як твій муж, заразом також і твій опікун, щонайменше доти, доки ти неповнолітня. Вона розплакалась страшенно, сиділа, мов зламана, але не говорила ані слова. Бачиш, мовив я далі до неї, це вже відразу видно нам обом, що ми не дібрались, що щасливого подружжя з нас не буде, що ти не можеш задовольнити мене, ані я тебе. Але хто знає, може, як привикнемо, то воно якось і піде. Я чоловік старший, мене ти не переробиш, але ти молода, повинна підладитись до мене, повинна робити все, що можна, щоб менш не привернути до себе, щоб мене тягло додому, а не відпихало від нього. Наразі таким магнесом була Борися, з часом могла б бути ти. Вона зривалась, мов опарена, бачите, не привикла до того, щоб з нею говорено по правді й по щирості. Ні, не хочу. Одної хвилі не стерплю, щоб обік мене жила в домі наложниця мого мужа. Ну, наложниця. Пощо зараз таке погане слово? Хіба вона наложниця? Служниця, та й годі. Кому яке діло до того, яку службу сповняє вона? Не хочу, краще з моста в воду, повторяла вона. Ну, не хочеш, то не хочеш, мовив я. Я також не хочу, щоб ти тікала від мене або топилась. Уступлю тобі цей раз, а властиво зажду, аж поки схочеш. Ніколи. Ну, не зарікайся. Ти ще не знаєш мене. Можеш каятись того, що змусила мене уступити. Вона видивилась на мене, широко витріщивши очі. У неї такі великі очі, і зразу подобались мені. Але тоді, коли в них малювався якийсь дикий страх, мені видались телячими. Що ж ти, бити мене будеш, чи що? Ха, засміявся я. Бити? Ні, рибонько, пальцем тебе не ткну, але проте остерігаю тебе. Дорого окупиш мою уступку і, може, сама будеш просити мене, щоб я радше побив тебе. Подумай про це. Вона ще дужче витріщила очі, поблідла вся, а потім нараз затряслась, мов у лихорадці, і заридала. Матінко моя, рідна моя, рятуй мене, якому звіру, людоїдові я попалась в руки. І побігла, і замкнулася у своїй спальні. Це була остання наша розмова. Розділ 10. Євгеній сидів, мов у тумані. Йому здавалося, що заглядає в пивницю повну гнилі і поганого хробатства. Його думка жахалася дальшої перспективи подружнього життя, що могло розпочатись такими сценами. Останні слова Стальського диркнули в його душі, як диркає віз, наткнувшись серед бігу на великий камінь серед шляху. — Як то остання? — спитав він. — Вона покинула вас? — Ні. — Вмерла? — Ні. Євгеній глядів на нього очима, повними здивування і нервової тривоги. — Нічого не сталося, — говорив байдужно Стальський. — Тільки я від того вечора перестав говорити з нею. Перестав знати її, бачити її, дбати про неї. Живу з нею так, немов би вона не існувала в світі. Євгеній усміхнувся тим силуваним сміхом, в яким проблискує несмілий скептицизм. Не вірите? Думаєте, що це неможливе? Потроха маєте рацію. Я удаю повну байдужість, удаю при ній, що не бачу її. Але на ділі я не тільки бачу, але навіть пильно обсервую її. Я систематик. Знаєте, як мовляв той чех. Не бійся, Марусю, я тебе помаленьку різатиму. Я роблю своє діло помалу, спокійно, холодно, але їй і від цього не легше. Євгеній не видержав.
І він сплюнув і зривався з місця. Пане, мовив він, не знаю вашої жінки, але хоч би вона була собакою, ні, гієною, то ще гріх би було так поводитись з нею. Стальський ані на хвилю не змішався від цих слів. На його устах показався цинічний усміх. Ага, вам іще ідеалістичне молоко таки не обісхло на губах. От би ви пожили з нею, то й побачили б, чи можна інакше. Ну-ну, говоріть, як ви живете з нею. А як живемо? Спокійнісінько. Я до неї нічого, і вона до мене нічого. Не першого я їй передаю стільки грошей, стільки треба на життя на місяць. Ані цента більше. До решти моєї пенсії вона не має права. За хату, дрова, услугу плачу я сам. Зате одежу собі вона справляє сама із процентів свого посагу. Що ж тут за тиранство? Що їй за кривда? Ну, а як проводите день? Звичайно, по-божому. Спимо окремо. Я замикаюся на ніч у своїй спальні, а вона в своїй. Виходячи рано до канцелярії, я, звичайно, не бачу її. Обідаємо разом, але не говоримо нічого. Коли хочу щось сказати, то обертаюся до служниці. Давніше у мене була сучка Фідолька, чудово розумна звірина. То я розмовляв з нею. Скажу було, Фідолька, якби ти знала, яка у нас сьогодні в суді цікава розправа розпочалась. А Фідолька, мов справді цікаво знати, скаче мені на коліна, лиже руки, дивиться в очі, і я зачинаю оповідати. Або іншим разом. Фідолька, до нашого міста приїхав театр. Сьогодні дуже смішну комедію виставлять. А що, і ти хотіла би побачити? Ні, я піду сам, а завтра розповім тобі. Коли що було не так зварене, як я люблю, звертаюся з докорами до Фідольки. Коли жінка вийде з зав'язаною головою, я у Фідольки розпитую, що бракує її пані. Жінка заговорить, я мові не чую, тільки розмовляю з Фідолькою. В кінці подумайте собі, а жінка десь запроторила мою Фідольку, певно, отруїла її або втопила. І відтоді я не маю з ким розмовляти. А чим же весь день займається ваша жінка? А що мене це обходить? Нехай робить, що хоче. Я тільки одного пильную, щоб не заводила романсів з якими мужчинами. До цього не допущу. Задля цього я справив собі другий ключ до її покою і можу війти там, коли мені сподобається. А поза те я лишаю їй повну свободу. І що ж вона? Зносить усе те спокійно? Тепер привикла. Зразу цілими ночами плакала в своїй спальні. Під її хлипання я засипляв так любо й спокійно, як восени під монотонне грання дощу в бляшаних ринвах. Кілька разів навіть приходила під мої двері, плакала, просила прощення, товкла головою до одвірка. Але мене такою комедією не проймеш. Я вдавав, що не чую, а вона, поплакавши, вертала назад до свого покою, а другого дня являлася знов з тою пісною міною, з тим виразом мальованої скорботної матері, що противний мені до глибини душі. І невже вам не жаль її? Ні. Знаєте, буває двоякий вираз терпіння у людей і у звірів. Один такий, що будить співчуття, а другий такий, що будить ще дужчу злість, ще жорстокіше завзяття. Її терпіння, коли тільки вона терпить, є того другого роду. Зрештою, вона тепер ударилася в побожність. Якийсь час унадилась була до одного молодого єзуїта сповідатись. Але я, старий лис, знаю, чим то пахне. Зробив єзуїту сцену, і він відіслав її до старого пробоща, а сьому не хочеться сповідати її день у день. Тільки в ряди годи він навідується до нас додому, та й то вона не сміє приймати його в моїй присутності. І довго ж ви живете з нею у таких відносинах? Богу дякувати, вже незабаром буде 10 літ. Ну, пане Стальський, то я скажу вам відверто, що ви найлютіший звір із усіх, яких знає зоологія,
бо ніякий звір не потрапить так довго і так завзято мучити свою жертву. Ха-ха-ха, зареготався Стальський. Однако ж вам слід би побачити ту жертву. Незважаючи на 10-літню муку, вона виглядає ще досить апетитно. Ще поки жила моя Фідолька, я не раз говорив би їй: слухай, Фідолька, десь інших жінок викрадають. Як це так, що досі не знайшовся такий лицар, щоб викрав у мене твою паню? З неї був би досить гарний мебель і в кращих салонах, ніж наші. А Фідолька при тих словах оберталась до неї та дзяв-дзяв-дзяв. Не любила її, мабуть, прочуваючи в ній ворога. У Євгенія крутилась в голові, і він стержував себе, щоб не плюнути в очі цьому безсоромному і жорстокому чоловікові, щоб не вхопити його за горло і не задушити або не викинути через вікно. Його лице горіло стидом. Боже мій, і отак жиють люди, ледве промовив він. З жінками треба круто держатись, навчав його Стальський. Треба проявляти характер, треба брати їх під ноги, а то вони візьмуть вас. Не обурюйтесь так дуже, пане меценас. Видно, ви мало знаєте секретів подружнього життя. Є такі, що живуть ще гірше, а головно, живуть брутально, б'ються, гризуться день у день. А ми що? Раз сказавши собі, що з нас не пара, живемо собі ніби разом про людське око, а на ділі зовсім окремо одно від другого. Пане, не брешіть, роздразненим голосом буркнув Євгеній. Ви живете собі по своїй волі, все так, але її держите в повній неволі, під доглядом. Бо жінку треба держати під доглядом. У неї курячий мозок. Їй аби що-небудь. І готова наробити таких дурниць, що 10 розумних чоловіків не висвербають того скандалу. Євгеній махнув рукою на цю логіку. Ну, та пора нам на спочинок. Ніч коротка, а у мене завтра робота. Стальський глянув на годинник, а потім, не встаючи з софи, промовив. Позвольте, пане меценас, що я положусь ось тут і передимаюсь у вас. Мені додому досить далеко, а тепер у нас по вулицях не дуже безпечно. Я вам не заваджу, постелі мені не треба. Що ж, ночуйте, подушка і ковдра у мене знайдеться. Але ж дякую, я й так можу. Євгеній приніс йому подушку і ковдру. О, спасибі, мовив Стальський. І знаєте, зробите християнське діло. Моє власне балакання сьогодні і пригода з тим божевільним бараном трохи роздразнили мене. Якби я тепер прийшов додому, прийшов би дуже злий, а в таких випадках я буваю зовсім недобродушний. Знаєте, коли я так пізно прийду додому, а маю трохи в голові або зличого, то не можу опертись спокусі, щоб не скинути черевиків і в самих панчохах не піти тихесенько до її спальні. Тихенько відімкну двері, війду до середини, огляну, чи нема де в шафі або під ліжком якого страху. Жінками треба бути обережним. А коли вона досі не збудилась, часом спить твердо, то наближусь до ліжка, вхоплю за ковдру і одним енергічним рухом стягну її з ліжка на землю. Вона схопиться зі сну, мов укинена нагло в воду, зривається на ноги, в першій хвилі не знає, що сталося. Потім побачить мене, як стою край ліжка з освічкою в руці, і на її лиці виступає вираз дикого страху, зеленого переляку. Вона стоїть, мов задерев'яніла, мабуть, боїться, що я колись отак заріжу або задушу її. І стоїть отак, жде моєго руху, і збирає дух у груди, щоб крикнути. А я постою, полюбуюсь її жахом, а потім відвертаюся і йду спати. А коли, буває, застану її двері защеплені зсередини, то стукаю, поки не збудеться і не відчинить. Тоді війду, огляну все в покою, мов у тюремній казні, і вийду, не мовивши ані слова. І знаєте, оці мої відвідини, мабуть, дуже немилі їй. На них вона найдужче жалувалась ксьондзові пробощеві,
а сей почав доказувати мені, що це не християнське поступування. Ну, йому про це ліпше знати, ніж мені. Я не раз доказував йому, що воно не підпадає під юридичні параграфи, але він тільки очі підносив до неба, ухав та все своє товк. Пане Стальський, у вас нема християнської душі. От тим-то я й кажу, що, даючи мені сьогодні нічліг, ви захороните мене від одного такого нехристиянського вчинку, бо я сьогодні в таким настрою, що мав би до нього скажену охоту. Євгеній, не дослухавши цього оповідання, вийшов до своєї спальні і замкнувся в ній, немов боявся, щоби сей нелюд не хотів і супроти нього вночі сповнити свого нехристиянського вчинку. Він не міг заснути сеї ночі ані на волос. Розділ 11. Минуло кілька місяців. Канцелярія Рафаловича розвивалась ненастанно. Слава його, як одного з найліпших адвокатів, швидко облетіла всі повіти. Селяни горнулися до нього зі своїми кривдами й жалями, а дуже часто зі справами, вже давно програними, чи то через недбальство, чи через злу волю давніших адвокатів. І часто бувало так, що він, вирозумівши річ, мусив відправляти таких людей ні з чим, хоч і як добре розумів і живо відчував їх кривду. Він поклав собі головним правилом говорити кожному щиру правду, не дурити нікого марними надіями. І це зразу не сподобалось многим селянам, що звичайними, особливо жидівськими, адвокатами були привчені до того, що спочатку їм у всякім разі обіцювано скоре і легке виграння справи, потім видоєно їх добре, а в кінці доведжено до руїни або в найліпшім разі відправлювано в канцелярії ні з чим. Рафалович, очевидячки, не рвався до надто швидкої і дешевої популярності, але спокійно і витривало тяг свою лінію, заступав тільки реальні справи, де бачив можливість виграння. Міські головачі, що вже від першої хвилі зложили були про нього формулу «Це буде демагог», швидко були змушені взяти її назад. Але в іншій справі Рафалович виступив відразу новатором, консеквентним і впертим. Він відразу зробив свою канцелярію руською і поклав собі правило, що ні один кавалок із неї не сміє вийти в іншій мові, як тільки на руській. Це була правдива революція, хоча вповні законне таке поступовування стягло на нього тисячі неприємностей, квасів, нарікань, приятельських докорів з боку різних урядників, що, мовляв, на старість були примушені вчити руської мови і руського письма. Кілька разів його відкидувано подання, але він достоював свого права, не подавався ні на які підмови, ані жалі, але навпаки, своїм звичайним способом зводив їх на жарти, обезсилював сміхом, добродушністю, за котрою, мов оружні болки, стояли непереможні юридичні аргументи. Його впертість по якимсь часі почала одержувати побіду. Провчені раз і другий, судові, скарбові і автономічні урядники почали без перепон і навіть без воркотання приймати руські письма. Мусили закинути звичайний бюрократичний метод ховання немилих їм кавалків під сукно і квашення їх аж до жидівського пущення. Самі селяни, що зразу не раз просили його, щоб писав їм подання по-польськи, бо з руськими мають клопіт в урядах, почали впевнятися в своїй правоті і на тій формальності почали домагатись пошанування для своєї народності і для своєї особи, чуючи, що в разі покривдження мають запевнену поміч здібного і невтомимого адвоката. А серед міських головачів, котрих гнилий супокій був збентежений цими новаторствами, зараз знайшлась друга готова формула на означення властивого характеру Рафаловича. Це москаль. Іншої можливості не могли зрозуміти їх тобі мізки. Русин, що наклониться під польське ярмо, не лижиться до польської ієрархії, це або демагог і соціаліст, або москаль. Третього не дано. Що найбільше хіба одно й друге разом. Євгеній не дбав про це і спокійно тяг свою лінію. Вже по місяці він побачив, що сам не здолає всієї роботи, яка напливала до нього, і прийняв собі конципієнта і двох писарів.
Без реклами, без вербування клієнтів, без факторів, силою своєї праці і знання він завойовував собі ґрунт у місті, в повіті, в цілім окрузі Вищого суду. І рівночасно при веденні судових адвокатських справ він знайомився з людьми, їх відносинами і інтересами, і він пізнавав, котрі села в повіті заможні, котрі бідніші, де дідичі порядні, а де лайдаки. Пізнавав повітових правнуків по їх сітях і повітових сатрапів, по тих слідах їх пазурів, які зустрічав на своїх клієнтах. Ще не говоривши ні з ким ані слова про політику, і він помаленьку, в тиші своєї спальні, упоравшися з канцелярійною роботою, складав у одну цілість свої спостереження над людьми і обставинами, міряв і важив суспільні сили, суспільні противенства, збирав дані для оцінки характерів поодиноких селян, священиків, міщан, учителів у повіті і обмірковував, чи яку роботу можна би розпочати з ними. Але, видаючися з людьми, особливо зі священниками, при гостинах і різних призначених нагодах, він не любив говорити про політику, до якої вони були аж надто дуже охочі. Звертав, звичайно, таку розмову на жарти, а тільки декому з тих, котрих був певніший, десь колись закидав. Побачимо. Це занадто важка справа, щоб про неї говорити при чарці. Прийде час, то поговоримо. Зате він усім і при всякій нагоді не переставав товкти про конечність місцевої праці над економічним піднесенням народу. Наш селянин жебрак, слуга панський, жидівський, чи й хочете? Що тут балакати про політику? Яку політику ви можете зробити з жебраками? Які вибори ви переведете з людьми, для котрих шматок ковбаси або миска дрилів – лакома річ, і при тім більше зрозуміла і від усяких ваших сомів і державних рад. Пробуйте організувати його до економічної боротьби. Закладайте по громадах каси позичкові, сипи, збіжжя, крамниці. Привчайте людей адмініструвати, купчити, дбати про завтра. Потім розширимо цю організацію на цілі повіти. Проведемо систематичну боротьбу з лихварями, з шинкарями, жидівськими банками. Будете видіти, що в міру того, як буде рости наша економічна сила, ми будемо здобувати собі національні права і повагу для своєї народності. Охочі до дебат пануці інтелігенти, у яких патріотизм, звичайно, кінчиться на дебатах, то припліскували його словами, то підносили проти них свій голос, остерігаючи перед надмірним переоцінюванням економічного матеріалізму та жолудкових ідей. Але Євгеній з такими людьми ніколи не сперечався і лишав їм дешеву побіду, та зате ніколи потім не заходив з ними в поважну розмову. І він шукав людей, у яких слова йшли в парі з ділами. Тільки з такими він говорив інтимніше, і з них робив невеличкий, але тривкий зв'язок своєї громади. Хоча все це діялось помалу, незамітно, без шуму і без політичної закраски, то все-таки в повіті, досі глухим і забутім, почулося якесь життя. Попи на соборчиках, хоч не закидали своїх улюблених карт, усе-таки заговорювали чимраз частіше про справи з-поза обсягу звичайної хлопістики. Про те, як би то допомогти селянам, виорендувати у пана сіножать, перевести вибір чесної ради громадської, заснувати читальню. Селяни почали пильніше придивлятись господарці громадських рад. До староства і до виділу повітового поплили скарги на надужиття і касові непорядки. Кілька разів селянські депутації їздили до виділу крайового, а 2 чи 3 випадки скінчились в кримінальнім суді і завели дуже порядних війтів та писарів до Іванової хати. Все те виглядало ще зовсім невинно, немов діялось само собою, все те не мало ніякісінької політичної барви, але всюди видно було одну руку, одну роботу. «Пане меценасе», – мовив раз староста, здивившися з Рафаловичем у якимсь товаристві і жартливо грозячи йому пальцем. «Здається, що будемо битися. Тільки в такім разі, коли пан староста виповідять мені війну», – також жартівливо відповів Євгеній. «Але ж ви робите потаємні підкопи під мої позиції». «Борони Боже», – жартовливим обуренням мовив Євгеній. «Ніяких потаємних підкопів не роблю. А щодо лихварів і п'явок людських, то з тими у мене явна і безпощадна війна. Все так. Але ж не смію думати, щоб це були позиції пана старости». «Ах, молодий чоловіче», – мовив староста звичаєм старих бюрократів,
закидаючи по-німецьки і плещучи Євгена по плечі. Ви нічого не тямите в політиці. А коли ваша війна звернена проти лихварів, то чому не беретеся до Вагмана? Це ж найгірший, найнебезпечніший лихвар у нашім повіті. Чому не воюєте з ним? А навіть навпаки, підпираєте його. Я? Його? А так. Бачите, як я зловив вас. Підпираєте лихваря, найгіршу п'явку. Підпираєте тим, що живете в його домі. Жию, бо мені там вигідно. І жив би, якби цей дім належав до пана старости, і пан староста би наймали його. А з лихварськими справками Вагмана я досі не зустрічався. Не зустрічалися? Але ж він розкинув свої сіті по всіх селах. Не знаю про це. Як наскочу на якийсь слід, то можуть пан староста бути певні, що без найменшого огляду на те, що він мій господар, а я його локатор, цупну його так, як тільки зможу. Ну, коли це ваша серйозна воля, то я думаю, що нагоду недовго буде ждати. Розділ 12. Рафаловичу справді недовго прийшлося ждати на нагоду. Одного вечора, коли він був уже сам і мав замикати канцелярію, в дверях явився високий жид у довгім жупані, худий, з чорною бородою і довгими пейсами, і, поклонившися, зупинився мовчки коло дверей. «Чим можу вам служити?» – промовив Євгеній, підходячи до нього ближче. «Я Вагман», – промовив жид, роблячи крок наперед. «Властитель цього дому?» «Так, дуже мені приємно». Євгеній подав йому руку, і він досі не бачив його ніколи, бо тоді, коли не мав помешкання, його не було дома. І він умовився і платив піврічний чин його жінці, що завідувала всіма домами, жидівським звичаєм, записаними на її ім'я. «Ще не знати, чи буде вам приємно», – мовив Вагман, злегка всміхаючись. «Або що, приносите мені якусь неприємну новину? Хочете виповісти мені помешкання?» Ні, але я знаю, що вам там різні пани натуркали вуха, що я лихвар, п'явка, небезпечний чоловік. Ну, то подвійно приємно буде мені, коли дізнаюсь від вас, що це неправда. А як дізнаєтесь, що правда? Ну, мовив Євгеній, сміючись, то ви були б перший лихвар, що признається до цього отверто. А в такім разі все-таки цікаво пізнати такого білого крука. Але поперед усього перепрошаю, що так говорю з вами коло дверей. Маєте, може, до мене яке канцелярійне діло? Ні. Я думав, що пан меценас мають нині трохи вільного часу. Давно збирався, хотів поговорити про що? Дуже радо служу, хоч надто багато вільного часу й не маю. Але в такім разі позвольте, що замкну канцелярію і попрошу вас до себе нагору. Коли були в Євгенієвім помешканні, цей попросив Вагмана сідати і потрактував його цигаром, але Вагман не взяв, звиняючись тим, що не курить. Мушу вам сказати, пане меценас, говорив він, якось скоса позираючи на Євгенія, що я, за ким прийшов до вас, добре вивідувався проти вас. Із якого ви роду, де вчились, де практикували. Це у нас, звичайно, робиться, коли хто хоче мати з ким діло. О, значить, ви хочете мати зо мною якесь діло? Так, не бійтеся, зовсім не лихварське, і не таке, про яке вам говорили ті панове, що вас остерігали передо мною. Дуже цікаво дізнатися. Ну, та поки почнемо говорити про це діло, я мушу сказати вам дещо про себе, бо не досить того, що я знаю вас. Треба, щоб ви знали мене і не йшли насліпо. Дуже добре. Так, отже, я скажу вам, що я справді лихвар. Пощо таїтеся з правдою? То значить, пану старості, ані пану президентові я всьому не признаюсь, але вам мушу. Скажу ще більше. Мої товариші лихварі вважають мене найгіршим, найнебезпечнішим лихварем, тому що я знаю закони і тисячні крючки, знаю людей і людську вдачу, і вмію так зручно обмотати їх, що вони тільки сіпають у моїх сітках, але ніколи не можуть видобутись з них. Ого, то ви небезпечний чоловік, сміявся Євгеній, усе ще вважаючи ті Вагманові признання якимось жартом. Все вже вам інші сказали, то я не потребую повторяти, спокійно поважно мовив Вагман. Тільки бачите, пане, між мною і іншими лихварями є одна різниця. Знаєте, між лихварями бувають спеціалісти. Одні зичать гроші, інші ведуть лихву з збіжжям, худобою, поживою для селян. Одні обмежаються на селян, інші на офіцерів, одні дають під застав, інші на векселі. Я випробував усякі способи і зробився, як би то вам сказати,
добродієм добродіїв. Євгеній голосно засміявся. Не жартую, мовив поважно Вагман. Адже знаєте, що лихварів називають добродіями людськості. Ну, а я добродій тільки одної частини. Якої ж то частини? Вагман похилив набік голову, мов би надумувався, як би то висловити свою думку. То так є. Я ділю людей на дві часті. Одні такі, що працюють, порпаються в землі, гиблюють дошки, ріжуть, шиють, будують. То прості люди. Але є інші, що тим простим людям роблять добро. І більше нічого. Пан Дідич, ну, що він робить? Глядить, щоб наймити та робітники не гаяли часу, щоб робили порядно, служили вірно. Чи сам він потрапив би зробити порядно яку-небудь роботу? Чи зумів би служити вірно? Про це ніхто не питає. Він жиє тільки на те, щоб для нього інші робили добре, щоб йому служили вірно. Він проучує наших працьовитості, точності, вірності. Одним словом, він робить їм добро, і з того жиє. Розумієте тепер, чому я називаю його добродієм? Розумію. Ну, або у нас у місті пан староста, пан президент, пан інспектор, панове судді. Що вони роблять? Добро іншим, і більше нічого. Вони піддержують порядок, хоронять справедливість, приучують людей любити вітчизну і поважати закони. Чого ж вам більше треба? Та хіба я жалуюсь? Я довго придивлявся тим порядком. І знаєте, пане меценас, мене обрушила велика нерівність. Тому брудному хлопові, тому ремісникові, тому бідному згінникові, гендляреві кожний робить добро, кожний дбає за нього, за його тіло й душу. Кожний з усієї сили приучає його до працьовитості, до точності, до справедливості, до любові і відчини. А мої товариші лихварі приучують їх навіть жити без поля, без хати і без хліба. А тим добродіям, учителям ніхто не квапиться робити добра. Їх ніхто нічого не вчить. Вони, мовляв, усього навчилися у школах. Ну, пане, я відчув їх кривду, кинувся робити їм добро, опікуватись ними. Проходите з ними свою школу, і скажу вам, що можу похвалитися значними успіхами. Зацікавлення, з яким Євгеній зразу слухав Вагманових слів, звільно перемінялось на обридження. Те, що він зразу вважав жартом, почало виглядати на цинізм. Не розумію, пане Вагман, пощо властиво? Перепрошаю, перебив його Вагман зовсім поважно, і його очі почали набирати якогось дивного блиску. Я прийшов представитися вам, і хочу представитися не ліпшим і не гіршим, як я є. Я сказав вам, я лихвар. Тепер скажу вам більше. Я розкинув сіті по всім повіті. Не знайдете тут дідича, не знайдете посесора, не знайдете урядника, що не сидів би більше або менше в моїй кишені. А треба вам знати, що хто раз попадається в мої руки, той хіба чудом Божим може виплутатись з них. У мене є способи, є такі спільники і дорадники, і помічники. Я веду свої гешефти порядно. І не думайте, пане, що хочу сторгувати вас, щоб ви були моїм оборонцем, щоб заступали мої інтереси по судах. Слава Богу, я знаю закони настільки, скільки мені треба. І хоч як наші панове стискають на мене кулаки і закусують зуби, але законами нічого мені не вдіють. Ха-ха-ха. Вони знають один закон, а я знаю 10 способів, щоб обійти той закон. Вони знають переграф. Ну, що таке той переграф? Але я знаю далеко більше. Я знаю їх слабкі сторони, їх привички, їх непрактичність, непорядність, негосподарність, лінивство. І все те мої помічники. Ні, пане меценас, я досі не мав у суді ані одної справи і надіюся, що й не швидко буду мати. То ви не потребуєте боятися, що я схочу компрометувати вас своєю клієнтерою. Отак, ті наші панове дуже були би раді, коли б я це зробив. Вони мали би оружжя проти вас. Нащо їм оружжя проти мене? Здивувався Євгеній. Нащо? Пане, як ви можете так питати? Адже вони бачать у вас ворога, бояться вас,
раді би сяк або так скомпромітувати вас. Не знаю, по що б їм це придалося. Ви не з їх круга. Ви русин, хлопський адвокат. Бояться, щоб ви не збунтували хлопів. Не повикривали їх брудів. Погані. Дідько знає, чого ще вони бояться. Знаєте, у кого смалець на голові, той боїться сонця. Але все-таки я не розумію, чим я можу служити вам, або ви мені, мовив Євгеній. Ви мені нічим, а властиво дечим таки можете, але про це потім. Але, може би, я вам на чим поміг? Знаєте, я тут у цілім повіті знаю, як хто сидить і як стоїть. До чого мені це знати? Ну, коли ви хочете тут вести свою політику, мати свій вплив, то все вам може придатись. Я знаю. Ви хочете дещо робити між хлопами. Ну, то тут зараз проти вас підіймуться всі, побачите? Прошу пам'ятати, що тих ваших противників я маю в кишені і готов допомогти вам. Євгеній мовчки стиснув Вагманову руку. Та все ще колись буде, мовив Вагман далі. А тепер я хотів вам сказати одну річ. Наш пан маршалок повітовий, той, що недавно мав бунт у своїм селі і запакував був 20 селян до криміналу, знаєте, що ви боронили їх. Чую, що ви процесуєте його за пасовисько. Так. Даруйте, що смію дати вам одну раду. А властиво, з себе була рада для селян із того села. Пасовисько, що ви за нього процесуєтесь, має всього 20 моргів. Що воно варто? 500 ринських. А процес за нього коштує, певно, досі до 500, а під час бунту і військової екзекуції понесли селяни страти на других 500. А що в арештах насиділись? А кілько було поранених? Ну, скажіть, чи то гешефт? Що ж діяти, коли вони чують себе вправі, а пан, очевидно, шукає собі зачіпки? Шукає зачіпки, бо мусить, бо біда тисне. Знаєте, пане, треба мене спитати, як тому панові зітхається, і що ви від нього випроцесуєте. Тікай, голий, бо тебе обідру. Пан задовжений, маєток задовжений, а плечі має в суді. Виграти з ним нелегко, а виграєте, то користі ніякої. Я порадив би ліпше, нехай хлопи підуть до нього, але з вами. І загодіться. Але то не так треба годитися, як досі хлопи пробували. І він і говорити з вами не схоче. Але я вам дам його векселі і тракти. Ви собі зробіть маленький витяг з його табулі і притисніть його до стіни. Або пана зараз заліцитуємо, або згодіться продати нам увесь маєток. Євгеній широко витріщив очі. Я не зовсім розумію вас, пане Вагман. Ну, ви не привикли мати діло з такими лихварями, як я, злегка всміхаючись, мовив Вагман. Але я хочу помалу повикурювати тих панків із сіл. Для того я так заскакую коло них. А з хлопами сам я не хочу мати діла, то мені не кляпує. То я прошу вашої помочі. Бачите, тут у повіті скрізь пішла слава, що ви маючий чоловік, дуже маючий. І відки взялася та слава, хто знає. Може, я і сам розпустив її, а може й ні. Досить, що мені вона на руку. Я хочу вірити вам. Даю вам до рук ті векселі і довжні листи пана Брикальського, які в мене є. А їх гарна купка. Майже половина вартості його маєтку. Друга половина втоплена в банках. Значить, ви, маючи ті папери в руці, можете відразу того панка пустити з торбами. Він зразу буде фукатись, потім зм'якне, потім прийшли жінку, щоб плакала перед вами. Але ви знаєте, що то все комедія, бо та жінка – то головна причина його руїни. Але що ж мені з того, що він піде з торбами? Маєток треба купити. Нехай хлопи купують. Хлопи, певно, купили би, але у них купила нема. Якого там купила треба? Те, що в банку назичено, лишиться на гіпотеці, а те, що у мене, ну, з тим якось погодимось. Євгеній усе ще не міг зорієнтуватися. Йому попросту не хотілося вірити, тим менше, що
Вся Вагманова подоба веліла догадуватися в ньому всього іншого, тільки не хлополюба. Але Вагман замість дальшої розмови видобув пачку векселів і довжих записів, розложив їх, просив Євгенія, щоб оглянув кожний і переконався про його правосильність. А потім узявся оповідати історію кожного з тих папірців, що взяті разом значили повну руїну одного шляхетського дому. В іспанський маєток оцінено на 120 тисяч. На все у нього є 50 тисяч гіпотечних довгів, а в руках у Вагмана векселів і записів на 55 тисяч. Господарство запущене, а потреби величезні, бо у панства 2 панни вже вивіновані, а одна ще на відданні, та й сама пані, мачуха панночок, дуже любить забави. Панство видають річно 10 тисяч, а маєток несе ледве 5, а як добрий рік, то 6. Євгеній, розглянувши ці папери і вислухавши всю історію, похитав головою. Сумніваюся, щоб селяни могли купити цей маєток. То за велика річ для їх сили. Де їм взяти такого капіталу, щоб покрити хоч ваші векселі? Пане, мовив Вагман, нахиляючись до нього і знижуючи голос. Треба вам знати, що то моєї фабрики векселі. То не значить, що були фальшовані, борони Боже. Пан Брикальський не відобреться ані одного з них, ані не може за жаден заскаржити мене за лиху. Бачите, що тут майже кожний вексель виставлений на іншого акцептанта. То все мої гроші, але різні жиди зичили їх панові, і він досі певний, що жаден із тих вірителів не знає про іншого. І ще одно. Ось бачите, оцей вексель на 8 тисяч. Як ви думаєте, кілько було властиво позичено на нього? Всього 3 тисячі, але з умовою, що по 3 місяцях пан віддасть з процентом по 12 від 100. А як не віддасть, то за кожний дальший місяць платить по 20 від 100. Розуміється, що не віддав, а за рік уже старий вексель пішов у огонь, а той сам довг фігурував на новім векселі в сумі 4 тисяч. Ще рік минув. Пан допозичив 200 ринських і переписав вексель на 5 тисяч. А тепер по 5 літах це вже 5-й вексель і довг наріс до 8 тисяч. І так майже з усіма. О, ми вміємо таких панків лоскотати, а як прийде до того, що хлопи захочуть купити маєток, то я їм дарую всі ті проценти. Розумієте, пане? Звернуть мені тільки капітал, та й то не конче відразу. З 50 тисяч зробиться, може, 18 або 20 тисяч. Євгеній не міг вийти з диву, чуючи цю мову. Чим раз менше розумію вас, пане Вагман, мовив він. Прошу, заберіть свої папери. Ну що, не хочете робити, як вам раджу, мовив Вагман, складаючи векселі. Попробую. Не смію відкинути вашої ради, бо це не мій інтерес, а моїх клієнтів. Тільки не розумію, який інтерес ви маєте в цім. Інтерес? Чи я мушу мати інтерес? Ну, купець, як ви кажете, лихвар. Я вже сказав вам, для кого я лихвар. А хлопам хотіли б помагати? Хотів би, що я вам буду говорити, так або ні? Маєте право не вірити мені. А от ви при нагоді спитайте про мене отця Зварича. Знаєте отця Зварича, тут, із Бабинців? Знаю. Ну, так спитайте його про Вагмана, а я більше не скажу нічого. Добре, а тим часом я завізву селян з маєтку пана Брикальського і пораджу їм братись до окупування села. Але про мене не згадуйте нічого, прошу вас, скажіть, що можете їм допомогти, як пристануть. А як не пристануть, то я радий би вам самим купити той маєток. Мені? На які гроші? І по що? Пане, мовив Вагман, прихиляючи уста до його уха. Скажу вам секрет. У цім маєтку є 300 моргів мішаного ліса зі старими гарними дубами. Один знайомий пише мені з Гамбурга, що там швидко будуть потребувати 500 тисяч дубів на кораблі. Агенти поїдуть по всіх краях, будуть добре платити. Розумієте ви, що це значить? Купите сьогодні, переждете рік і продасте самі дуби. А я знаю ті дуби. Поїдьте колись ніби ненароком, огляньте й самі. Зайдіть до лісничого, спитайте, кілько там тих дубів. Я певний, що буде з 10 тисяч таких, що придадуться на кораблі. І нехай вам за дуба
На місці дадуть лише 10 римських, то маєте чистих 100 тисяч. Це значить, що весь маєток дістався вам за 20 тисяч, а коли хочете, то можете все поле, фільварки, скрипки, сінокоси подарувати хлопам і нічого не стратите. Ну, пане Вагман, це все фантазії. Ні, не фантазії, можете вірити мені. Зрештою, ні, не вірте. А вперед переконайтеся, чи я брешу. Але чому ж ви не беретеся до цього гешефту? То не мій гешефт, і пощо мені? Я дітей не маю. Притім він важко зітхнув. Нас двоє з жінкою, а притім маємо в руках стільки інших гешефтів. Нащо нам того? Я би дуже хотів, щоб ви, пане меценас, узяли цю справу в руки. Я знаю вас і вірю вам, що ви все зробите добре і на користь тих людей. А коли ви не схочете, ну то я знайду собі жида, такого, що ще й у руки мене поцілує. Але не знаю, чи на тім скористають ваші люди. Євгеній обіцяв зайнятися цією справою і попрощався із Вагманом. Потім він довго, майже до півночі, ходив по покою і обмірковував слова цього незвичайного лихваря. Не все в них було йому ясне, і він постановив собі при найближчій нагоді розвідати про нього інших людей. Розділ 13. Рафалович майже зовсім забув про свою хвилеву стрічу з чорною дамою в ту неділю, коли зі Стальським ішов наймати помешкання. Від тої неділі минуло вже пару місяців, і він ніколи більше не зустрічав її. Зрештою, канцелярійна праця, вічні терміни і тисячі ненастанних турбот, що переходили через його голову, не давали йому часу думати ані про ту появу, ані про ту драму, якої спомини вона викликала була в його серці. Та ось другого дня по візиті Вагмана одна маленька пригода знов торкнула в його душі ту, здавалось, порвану струну. Того дня він виїмково не мав рану терміну в суді і для того міг трохи відпочити. Вставши о 8, він поснідав дома. Потім понаписував деякі листи до знайомих у Львові, а також до Буркотина, до тих селян, що, звичайно, бували в нього в справі процесу з паном і видавались йому інтелігентнішими та впливовішими від інших, а віднісши листи до канцелярії з порученням, вислати їх на пошту і, давши деякі диспозиції конципієнтові, пішов знов нагору до свого покою, щоб прочитати дещо знову повидаваних книжок, які одержав зі Львова. В ту пору нова руська книжка була рідким гостем на провінції, і Євгеній пильно слідив не тільки за політичними і економічними справами, але також за красною літературою, і то не лише руською. Він належав до того покоління, що виховалось вже під впливом європеїзму, якому в Галицькій Русі виборов горожанство драгоманов, і цікавився багато дечим таким, чим не цікавились зовсім його польські та жидівські товариші, адвокати та судовики. Прочитавши кількадесят сторінок книжки, Євгеній відложив її на бік і встав. Книжка зворушила його, і він чув потребу руху і встав, щоби проходитись по кімнаті і роздумати, розібрати прочитане. Перейшовши кілька разів здовж покою, і він зупинився при вікні, що виходило до міського парку, і відразу мов прикипів до місця. Його очі звернулись на одно місце і не могли відірватись від нього. Просто його вікна, на віддаленні яких 20 метрів, за живоплотом, що ним був обведений парк, ішла широка стежка, а зробивши тут закрут, піднімалася трохи вгору і щезала в гущавині високих смерек. В тім місці, де стежка тонула в тіні, спускаючися в долину з горбка, стояла під смерекою лавочка, здалека майже незамітна і заслонена для дальших частей парку, але добре видна з вікон. На тій лавочці в тій хвилі сиділа дама в чорному, цим разом не завельована, з лицем, оберненим просто до Євгенієвого вікна. Зирнувши туди припадково, Євгеній не міг відірватись від того лиця. Йому відразу пригадалося знайоме обличчя. Правда, і цим разом він не видів його виразно, бо сонячне проміння, скісно падучи з-поза смереки, добре освітлювало стежку, що виглядала, мов величезна карта білого паперу, простерта серед темної зелені, освічувало лавку, але пані, що сиділа на ній, потопала в тіні, так що тільки її продовгасте лице ясніло матовим блиском
ледве обрисовуючи свої тонкі контури. Але Євгеній почув при виді того лиця той давно звісний йому товчок у груді, якого не почував на вид жодного іншого лиця. «Невже це вона?» – питав він сам себе і напружав свій зір, щоб якнайліпше побачити, пізнати її. Він стояв при вікні, що було замкнене, і боявся відчинити його, боявся навіть ворухнутися, щоб не сполошити привида. Стояв до половини захований за фрамугою вікна, так, щоб вона не мусила його побачити, коли справді, як йому здавалось, пасе очима його вікно. «Зажду, аж устане», – думав він далі. «По ході пізнаю її зараз». Але дама не вставала. Не відвертаючи лиця, вона сиділа недвижно, мов кам'яна фігура. В одній руці держала парасольку, другу поклала свобідно на поруччя лавочки, немов відпочивала після надто довгого приходу. Євгеній стояв також, не сміючи ворухнутись. У його душі з кожною хвилею змагався неспокій, його мучила непевність. «Вона чи не вона?» – міркував він. Силкувався відкинути думку, щоб це була вона. Що робила б вона тут? Чого їй глядіти у моє вікно? Але непереможний внутрішній голос рівночасно шептав йому щось таке чарівне, солодке, відкопував у його душі такі клейноти щирого, глибокого чуття, що його серце билося чимраз живіше, перед очима почали бігати темні, рожеві золоті точки, по тілі проходила дрож, прилив чуття почав затоплювати розум, почав навертати думки на свій лад. Він хопив капелюх і побіг униз. Забіжу споза угла, війду до парку і пройдусь повз неї, то переконаюсь відразу, чи це вона, чи ні. Думка, що це може бути вона, що він оце зараз, за хвилину, побачить те дороге лице, якого не бачив вже 10 літ, та яке проте ані на хвилю не загасло в його душі, світилося в ній, як сонце, і боліло, як незгоєна рана. Ця думка, радісна і страшна, захоплювала його дух, робила його п'яним, безтямним. Він біг, не бачачи нікого, але пройшовши крізь турнікет до парку і опинившися на стежці, що вела до завісної лавки, він мусив зупинитись. Він почував, що виглядає смішно, що на його лиці видно змішання, тривогу та непритомність, і для того хотів трохи прийти до себе, надати собі від чоловіка, що свобідно проходжується і зовсім несподівано зустрічає знайому. Аж коли з тяжкою бідою йому вдалося надати собі такий вид, він пішов стежкою до закруту. Ішов звільно, озираючись на всі боки та махаючи ліскою в руці. Пробував навіть тихенько свистати якусь арію, але його уста тремтіли і були сухі, і з освистання не вийшло нічого. Ось він доходить до закруту. Коліна трясуться під ним, рука перестає махати ліскою, очі тривожно біжать по стежці до лавки. Лавка порожня. Його немов оббіляв хто зимною водою. Але рівночасно він чує, що на душі у нього легше, свобідніше. Він приспішує кроку. Коли вона пішла, то можна ще догнати її. За пару секунд він був на горбку, збіг униз, минув густий смириковий кломб, зирнув сюди й туди по парку. Ніякої чорної дами не видно. Побіг далі, пару разів обіг увесь парк, зазирнув у кожний закуток. Чорної дами ані сліду. Євгеній вернув до свого покою якийсь прибитий, сам не свій. Йому було соромно, що вид якоїсь, правдоподібно зовсім незнайомої дами, так відразу вивів його з духовної рівноваги. Соромно й того, що спомини про ту, котру нагадав йому цей вид, досі ще мають таку силу над його душею. Кількасот разів він зарікався забути її, не думати про неї, вирвати її з серця, як хопту, покрити забуттям, як прикидають сухими гілляками місце, де закопано самовбійцю. І від кількох літ йому здавалося, що осягнув цю мету. Від кількох літ він не почував ані тої дрожі, ані того любовного одору, ані тої тривоги, яку вперед викликав у його душі її образ, сам спомин про неї. А тепер на тобі.
Якась бог знає яка собі. Чорна дама, оце вже другий раз, мов заєць, перебігає йому дорогу. Соромно, соромно піддаватися таким враженням. І він засів знов коло бюрка і взяв до рук книжку. І він силкувався сконцентрувати свою волю, зібрати докупи свої думки, щоб слідити за тим, що написано в книжці. Але дарма. Мов розбурхане море довго ще гойдається і хвилює навіть тоді, коли вже давно втишилась буря, так і його душа не раз прийшла до рівноваги. Очі бігали по літерах, минали коми й точки, але душа не приймала в себе нічого з тих літер. Мов той скупар, що любить розкладати перед собою свої скарби і любуватись ними. Так і вона шугнула в гущавину мрій, розвернула перед собою образ тої драми, яку пережив Євгеній перед 10 роками. Розділ 14. Драма була дуже проста. Одна з тих, про які безсмертне слово сказав Гейне. Це стара історія, але ж вона вічно новою залишається. І як, власне, вона кому трапиться, тому серце надвоє розривається. Хто бачив Рафаловича, все спокійного, легко всміхненого, трохи скептичного, але наскрізь практичного, і бачилось досить таки егоїстичного чоловіка, хто чув його балакання розумне й холодне, і далекий від усякого сентименталізму, той був би ніколи не подумав, що той чоловік носить у своїх грудях глибоку, ледве загоєну любовну рану, що по його серці пройшла не скажена буря, а тиха, вбійча змора. Пройшла така дитиняча, глупа історія, яка у іншої, може, глибокої натури минула би, мов легкий весняний дощик, не лишивши по собі ніякого сліду, або навіть освіживши душу до нового розмаху чуття. Бувши на 3-м році прав у Львові, Рафалович на однім академічнім балу побачив панночку, що відразу впала йому в око. Він танцював з нею кілька турів, обмінявся кількома банальними фразами, не придаючи своєму першому враженню надто великого значення. Він навіть не запитав її, хто вона, не запитав про це нікого з товаришів комітетових, і так вони розійшлися. Кілька день минуло. Євгеній згадував не раз панночку, але без особливого зворушення. Він був зайнятий лекціями і не хотів думати про любощі. Той силкувався поборювати свої любовні примхи, як він називав подібні епізоди, що траплялись йому вже не раз. Він вмовляв у себе, що властиво панночка не представляла себе нічого особливого, що у неї ніс довгий, уста завеликі, овал лиця не зовсім правильний. Одним словом, вона зовсім не красавиця і навіть не в його густі. Та ось одного дня, спішачи до університету, він здибав її на вулиці. Вона була одягнена по-буденному, в довгім плащі, мала на голові скромний капелюх з простим білим пером, у руці дешевеньку чорну баранкову муфту, а другу руку держала свобідно, а під пахою несла якусь книжку. Він зараз пізнав її і зараз зробив увагу, що пізнає її по ході. Її хід мав у собі щось незвичайне, щось таке, чого він досі не завважив у жодної женщини. Щось таке плавне, свобідне, гармонійне, що він відразу сказав сам до себе. Оцей хід я пізнав би між тисячами. Він з якимось не то подивом, не то переляком глянув у її лице. Йому відразу зробилося так, немов би хто льодовою шпилькою прошпигнув його серце. Він затремтів, уклонився їй. Вона з ледве замітним усміхом кивнула йому головою, і він, весь тремтячи, в якійсь нецямі, не озираючись, побіг наперед, немов би крив не знати, який дорогий скарб. Тільки по кількох минутах він догадався, що варто поглянутись, куди вона пішла. Він озирнувся і, розуміється, не побачив її. Побіг назад на те місце, де зустрівся був з нею. Розуміється, її там не було. Побіг вулицею туди, куди вона могла піти. Блукав очима серед юрби прихожих. Її не було. Яких 100 кроків далі перехрещувались 2 вулиці. І він зупинився, мов одурілий. Куди вона могла піти? Прихожі сунули сюди й туди.
У нього в голові мішалось, поки в кінці він не надумався, що тепер даремно шукати її. З важким серцем, сам не свій, він пустився назад у своїм первіснім напрямі на університет. Здиблю її другим разом, і вже хоч би що, а мушу пристежити, де вона живе. З такою постановою він увійшов у браму університету. Але даремно він, бігаючи на лекції, з одного кінця міста на другий, роздивляв по вулицях усіх прихожих панночок. Даремно всі хвилі, вільні від праці, та тільки й робив, що снував по вулицях, шукаючи другої голови, як сміяли з нього товариші. Панночка більше не зустрічалася йому. Цікаво було й те, що з товаришів, які були на пам'ятнім балу, і яких він з дрожжю в серці почав розпитувати про незнайому панночку, жаден не знав її, не пригадував собі її. Кожний, звичайно, був зайнятий своєю і близькими до себе. Вона, бачилось, нікому не впала в очі, нікого не зацікавила, ні з ким не була знайома. З нетерплячкою ждав Рафалович найближчого балу. М'ясниці того року були довгі, балів заповідалося багато, і він потішав себе надією, що коли не на однім, то на другім таки стибли її, а тоді вже не залишить зібрати всі потрібні інформації. Але доля зажартувала собі з нього, оскільки він з ущербом для свого скупого бюджету зробився неминучим учасником усіх балів, вечерків, маскарадів та редут, які були в тім сезоні. Ось тільки панночка, мов завзялась, не показалась ні на однім. У Євгенія горіло серце, щось займалося в душі, мов невгасний огонь. Панночка все стояла у нього перед очима, то в рожевій балевій сукні, то в простім плащику із легесенькою усмішкою, як ішла своїм маєстатичним ходом по вулиці. Не бачачи її, він не те, що не забував, але навпаки, закріплював у своїй пам'яті кожний її рух, кожне слово, кожний відтінок її голосу, кожну рисочку її лиця. Він уже перестав критикувати правильність тих рис. Він чув, що вона перестає бути для нього предметом естетичного вподобання, а починає робитись чимсь таким необхідним до життя, як сонце, як тепло, як повітря. Він не згадував про неї нікому в розмові з товаришами, заховував її образ у найскритнішій глибині своєї душі, боячись, щоб ані хтось інший, ані він сам не доторкнувся її не то що цинічним жартом, грубою фразою, але навіть жадним нечистим помислом. І він дивувався сам собі. Давніше, коли йому травилось з часом любовна халепа, він бентежився, тратив охоту до праці, зітхав і ходив блудом. Тепер цього не було нічого, і він, щоправда, бажав конче стипати її, але, проходивши по вулицях, вертав додому і з подвоєною енергією брався до роботи. В ньому виросла і з кожним днем кріпшала надія, що колись таки він зустрінеться з нею, і ще не знаючи, хто вона і яка, він почав у своїй голові укладати можливість оженитись з нею. Він почував, що з такою жінкою він міг би бути щасливим, що така любов, як та, що зароджувалась в його душі, коли б знайшла собі взаємність, могла б бути підваленою до щасливого подружжя. Розділ 15. Євгеній був оптиміст. Невлічимий оптиміст, як називали його товариші. Все, що траплялося йому в житті, і він витолковував собі на добро. Його опікунові при смерті вкрадено всі гроші, що мали в спадку лишитися Євгенію. Що ж, потішав себе парубок, що був тоді на другому році прав і нараз опинився без ніякого удержання. Видно, що доля хоче мене захартувати, хоче виробити мої духовні сили. Значить, я їй, мабуть, на щось добре придався. Умерла панночка, котру він якийсь час любив. Жаль, жаль, мовив Євгеній. Але, видно, не була мені суджена. А може, ми були б нещасливі обоє?
Як у всьому вмів Євгеній віднайти добру сторону, так і з цим разом, стративши слід незвісної панночки, що запалила його серце, він помалу вспокоївся, перестав шукати її по вулицях і здався на долю, що сама, він вірив всьому, наведе його на найліпшу стежку. Так минув літній семестр. Він виїхав зі Львова на село, також на лекцію, а восени вернув. Він найняв собі маленьке кавалерське помешкання, дешеве, з вікном на подвір'я, на другім поверсі, невигідне ще й тим, що на першім поверсі була школа гри на фортепіані. Значить, удень міг там втриматись тільки чоловік з дуже грубими нервами або глухий. Євгенію було байдуже. Він удень дуже рідко бував у себе в хаті. Університет і лекції заповнювали його день, а тільки ніччю він працював для себе, вчився до екзаменів. Ніччю на першім поверсі було тихо. Так він прожив спокійно з місяць. Аж одного дня він якось лишився дома, чи не здужав, чи свято якесь було. Страшенне брязкання на 4 фортепіанах розбило його нерви так, що він не міг витримати і вибіг із свого покою о 12-й у полудне, думаючи йти на обід. Переходячи першим поверхом, він побачив, що двері школи відчинились, і зсередини вийшли 4 панночки з нотами під пахами. Це були учениці, що по скінченні лекції йшли до домів. Євгеній відразу зупинився, як вритий. Одна з тих учениць була та сама панночка, що торік на балу і на вулиці зробила на нього таке сильне враження. Тепер враження було ще сильніше. Панночка була вся в чорному і, вийшовши з кімнати, заслонила своє лице довгим чорним густим веліном. Очевидно, носила по кимось жалобу. Євгеній тільки на хвилю заздрів незакрите її лице, і йому здалося, мовби блиснуло сонце і освітило його. Він стояв, мов остовпілий, забувши, де він і що з ним діється. Панночки пройшли повз нього на ганок, а ганком на сходи, щоб вийти на вулицю. Євгеній не зібрався духом навіть настільки, щоб поклонитись панночці в жалобі, коли проходила попри нього. Здавалось, що й вона не гляділа на нього, не пізнала його. Йшла рівно, плавно, поважно. Євгеній слідив за нею очима. Далі щось немов пхнуло його. Він пустився бігти вниз сходами в офіцині, перебіг подвір'я, але так, щоб із щільних стіней не було його видно. Він боявся чогось, стидався чогось. Йому здавалося, що коли панночка в жалобі запримітила, що він слідить за нею, то від одного її погляду впав би, згорів би на місці. Коли війшов у сіни, в сінях не було нікого. Вибіг на вулицю. На вулиці не було видно жодної панки з нотами. Але недалеко була невеличка площа, відки розходились вулиці на 5 боків. Певно, котроюсь із 5 вуличок пішла панночка в жалобі. Але котрою? Євгенія знов неначе кліщами за серце стисло. Але він швидко отямився. Тепер він мав одну сказівку. Вона ходить на лекції фортепіано до тої пані, що живе понижче нього. Він трохи познайомився вже з цією панею, тепер познайомиться ще ліпше і розвідає все, що йому треба, і, вспокоївшися на тім, він пішов на обід. І справді, зараз по обіді він узяв на себе чорний англес і пішов униз до вчительки гри. Пані була сама, учениці ще не приходили. Пані прийняла Євгенія дуже чемно і здивувалась дуже, коли він заявив їй, що хотів би взяти у неї кількадесят лекцій гри на фортепіані. «Я вже початки знаю», – мовив він, – «і хоча не чую в собі ніякого особливого таланту, але охота є. Ну, а хто знає, що коли чоловікові може придатись в житті?» «Отак», – мовила пані, – «то дуже красно. Адже ж добре старі люди говорили, чого замолоду навчишся, те потім, як знайдеш».
Тільки не знаю, пане Євгенію, як би ми це уладили. У мене тепер 4 панночки беруть лекції щодень від 8 до 12 і від 3 до 5. Я не міг би посвятити так багато часу, щонайбільше годину денно. Так, а коли ж маєте вільний час? Коли пані не мають нічого проти того, то мені було би найдогідніше від 11 до 12. Та я не мала би нічого проти того. І так іще один фортепіано у мене вільний, якби тільки мої учениці не були противні. Я спокійний чоловік і не буду перешкоджати їм, з усміхом мовив Євгеній. Ну, щодо того я певна, мовила пані, тим більше, що ви вчились би в окремім покою. Та проте, зрештою побачимо. Ось вони зараз поприходять. Найліпше буде спитати їх самих. Євгенію не дуже по нутру було те, що сказала пані про вчення в окремім покої. Він, правду мовлячи, не почував ніякої охоти вчитися гри на фортепіані і навіть не потребував всього, бо й без того вмів грати, і то навіть зовсім непогано. Ну, та що там, думав він, байдуже, як воно буде, а все-таки це найпростіша дорога познайомитися з панночкою. От тим-то він пристав на всі умови вчительки, згодився з нею за ціну і ждав, тільки аж поприходять учениці, щоб почути від них, чи схочуть мати його товаришем науки. На ратуші вдарила 3, і учениці почали сходитись. Насамперед прийшли 2 сестри, підлітки, гарненькі брюнетки. Потім прийшла 3, старша панна, худа й негарна, що, мабуть, училась на те, щоб самі зробитись вчителькою десь на провінції. Пані дому представила їм Євгенія, сповістила їх про його намір брати лекції і запитала, чи не будуть мати що проти того. Молоденькі брюнетки обілляли з густим рум'янцем. Старша блондинка кивнула головою. Ні, вони не мали нічого проти того, тим більше, коли пані заявила відразу, що пан Євгеній буде вправлятись тільки 1 годину денно, і то окремо від них. — А де ж панна Регіна? — запитала вчителька у обох брюнеток. — Ми не заходили до неї, але вона, певно, зараз прийде. І справді, за хвилю отворились двері, і війшла та, котру пані назвала Регіною. У Євгенія серце забилось страшенно, світ йому закрутився, очі застелило якимсь туманом, і він сам навіть не тямив, як і коли встав з місця, поклонився панночці і вислухав, як пані представляла їх одне одному. Пан Євгеній Рафалович, панна Регіна Твардовська. Він не тямив, як сів по тому, як пані виясняла Регіні його намір. Він не мав відваги ані разу зирнути на неї, боявся її, мов злодій, прилапаний в чужій коморі. Тремтів і сидів, мов на шпильках, чуючи тільки одно, що вона тут, близько нього, що від неї виходить якась таємна, непереможна сила і проймає, пронизує, обезсилює його. Вона промовила. Він майже не розумів, що вона сказала. Але сам тон її голосу був для нього такою музикою, якої він, бачилось, не чув іще ніколи. Обі брюнетки заговорили щось до неї, почали сміятися. І вона засміялася. І той сміх дихнув на нього такою розкішшю, про яку йому досі і в сні не снилось. Тільки тепер він почув, як сильно він полюбив цю дівчину, яка магічна сила в'яже його з нею. Вчителька вивела його з того моментального остовпіння. — Ну так, значить, добре, — мовила вона, встаючи й подаючи йому руку. — Мої панночки не мають нічого проти того, і коли ви стоїте при своїм похвальнім намірі, то прошу сказати, коли вас надієтесь на першу лекцію. — Завтра, — машинально промовив Євгеній. — Завтра о 11-й. І, вклонившися панночкам, він вийшов. Уже за дверима він почув за собою голосний вибух сміху. Сміялись, очевидно, обі брюнетки. Регіниного сміху він не міг дочутися.
Розділ 16. Доле моя, доле, чом ти не такая, як доля чужая? Бриніло в ухах Євгенія, поки його тямка перебирала ті спомини. Важка тінь пізніших подій упала на ті безмежно щасливі хвилини, які переживав він відтепер отам, у тім пустім покоїку при розбитім фортепіані, але в тій певності, що тільки одна стіна ділить його від неї, що вона тут близько, що з-під її рожевих пальців плинуть у ті нестрійні гами, мішаючися зі срібними тонами її голосу, з рідкими вибухами її сміху. Зрештою, його лекції вийшли не зовсім такі, як надіялась вчителька. Вона почала вчити його початків, але швидко показалося, що він уміє трохи, чи не більше від неї самої. Правда, якийсь час він силувався при ній грати погано, клапати механічно ті самі обридливі та монотонні етюди, які для вправи пальців цілими годинами мучили панночки. Але коли вчителька, розслухавши за чергою гру всіх, поробила їм свої уваги і, позадававши їм дальші завдання, виходила порати собі в кухні, тоді Євгеній кидав на бік прокляту школу і починав з пам'яті вигравати те, що знав найкращого. Він любив музику веселу і знав на пам'ять багато танців і народних пісень. Чим тяжче було йому на серці, чим сильніше клекотіло в нього чуття, якого він не смів виявити, тим вправніше бігали його пальці по клавішах, і тим краще виходили у нього вивчені колись майже від нехочу кавалки. Любов робила його артистом, виливалася в кожнім тоні, в кожнім акорді, який він умів видобути з цього старого, розіграного фортепіано. Почувши його гру, панночки в сусідніх покоях відразу, мов на команду, вмовкали. Такої гри вони не чували в цих стінах. Ті нервово прискорені польки, коломийки та козачки були для них, мов остроги для коней. Особливо обі брюнетки не могли всидіти. Це були живі, веселі дівчата, правдиві школярки. Її гарні голівки, здається, повні були жартів, веселощів і сміху. Вони, спинаючись на пальчиках, підкрадались до дверей покою, в котрім грав Євгеній, слухали його музику, а коли він переставав грати, били йому браво і втікали на своє місце. Це приводило його знов до себе. Щоб не випадати зі своєї ролі, і він починав знов клепати гами та етюди. Одного разу, коли він отак переграв якогось скучного вальса і урвав, до його дверей застукали. «Прошу», – озвався він, а його серце мліло з непевності. А ну ж це вона. Але це була старша панна, а з-за її плечей визирали, запаленівшися, обі брюнетки. «Вільно війти? Прошу». Старша панна глянула на нього з якимсь докором. «Але ж ви, пане, граєте дуже добре. Чого вам ще треба вчитись?» «Дякую за комплімент», – з усміхом мовив Євгеній. «Але те, що я граю, то самі танці, а я прошу пані, хотів би навчитись поважної музики?» «О, так». «О, прошу», – вирвались нараз обі брюнетки. «Заграйте нам іще от того вальчика, що ви грали тільки що. Ми потанцюємо в салоні». «І, овшім, рад служити паням», – мовив Євгеній і обернувся до фортепіано. Старша панна сіла недалеко нього і з завистю дивилась на його пальці, що, мов божевільні, бігали по клавішах. Боже, якби вона вміла так грати! Вона ані хвилі не сиділа би в тім поганім Львові, в цій остогидлій школі. А молоді панночки тим часом вертілись по салоні, обнявшися, мов два чмелі, рівночасно пущені в рух. «Регінко, Регінко», – озвалась одна з них, – «та покинь брязкати, ходи сюди». Але Регіна не йшла. Бренькала далі завзято, немов боронилася тим бреньканням від якоїсь ворожої сили. Коли ж панночки не переставали кликати, то й вона прийшла.
Ходи, потанцюємо обі, мовила одна брюнетка, скочила до неї і, пестячись, як кіточка, повисла на її шиї. Не можу, Манюсю, бачиш, я ще в жалобі. Ах так, бідна Регінко, мовила панночка, ти стратила маму. І, вхопивши сестру, пустилася знов у танець. Регіна стояла в дверях свого покою і дивилась на їх підскоки якось тужливо добродушно. Рафалович не зводив із неї ока. Коли скінчив грати, вона підійшла до нього. А ви гарно граєте, мовила спокійно. Дуже слабенько, механічно, відповів він. І ви думаєте, що тут навчитеся ліпше? При цих словах вона вдивилася своїми великими ясними очима в його лице, і він осмілився піднести очі на неї. Їх погляди зустрілися. Одну хвилину Євгеній напружив усю свою волю, всю душу, щоб тим поглядом сказати їй усе, чого не могли вимовити уста. Йому здавалося, що в її очах прочитав якийсь дивний рух. Зразу світилася в них якась тиха задума, спокійна цікавість. Потім глибока криниця тих очей немов закаламутилась, немов на дні ворухнулось щось, якесь дивне, несподіване зрозуміння. І в тій хвилі її очі прислонилися довгими віями, на лиці показався легенький рум'янець, і, не дожидаючи його відповіді, вона відвернулася і пішла до свого покою, відки ще негармонійніше, ніж звичайно, почувся брязкіт якихось гам. У Євгенієвій душі цей один момент викликав правдиву революцію. Він почував якусь невідому досі розкіш, сполучену з переляком, як чоловік, що заглянув у безодню, де на дні було щось невимовно принадне, невимовно гарне і чудове. Цей розкішний перестрах знесилив його, спаралізував усі думки, всю волю, всі бажання. І він сидів, не бачучи, не чуючи, не хотячи нічого. Перед ним не було ані часу, ані простору. Фізичні враження не доходили до його свідомості. Рука механічно бігала по клавішах, але він не чув дотику, не чув брязкоту, не знав, чи і що грає. Старша панна встала і пішла, і він не бачив її. Здається, вклонився їй, здається, сказав щось, але зовсім автоматично. В кінці з безмежної темряви в його душі мигнуло щось раз, удруге, задумка геть відси, геть на вільне повітря, в самоту, далеко від людей. І він, усе ще машинально, зірвався з крісла, вхопив капелюх і, не прощавшися ні з ким, вибіг із покою. Того дня він пропустив усі лекції, не доторкнувся ані до книжки, ані до страви, але ходив вулицями, то звільно, то майже підбігцем, немов шукав чогось. І справді він шукав свого бідного я, що готово було втонути в ясних безоднях цих чарівних очей. Кілька день потім він не бачив Регіни. Формально уникав її, боявся глянути на неї, немов би обікрав її. Він чув за стіною її брязкання, і його серце мліло. Приходячи на лекцію, він не видав її. Вона, звичайно, сиділа вже в своїм покої і не виходила вітатися з ним, і він був рад. Тільки обі брюнетки вибігали, сильно термосили його руки на привітання, так як школярі-товариші, сміялися і підморгували йому. А коли стара пішла собі до кухні, прибігали до нього і просили грати їм до танцю. Він грав, але ні за що в світі не був би глянув на ті двері, що з салону вели до покою, де грала Регіна. Він боявся, щоб вона знов не показалася в дверях. Вона не показувалася. І ліпше так, дуже добре. Говорив у його нутрі якийсь голос. Дуже добре, але чому властиво дуже добре? Для чого вона не покажеться ніколи? Певне, вона в жалобі. Танцювати не буде. Ну, але так, подивитись, послухати. Ова, нема що так багато й слухати. Невеликий маестро.
а поглянути на нього. Ні. Євгеній боявся сам собі признатися, що їй може бути цікаво поглянути на нього. Його дівоче стидливе чуття боялося навіть допускати у неї якесь чуття, подібне до його власного. Та все-таки по кількох днях він зважив, що не тільки він уникає її, але й вона його. Йому зробилось дуже прикро, і відразу, без ніякого мотивування, настрій його змінився. З рожево-півсонного він упав у чорно-меланхолійний. Усе на світі видалось йому пустим, глупим, безцільним, усе стирало свою принаду, само життя не варто зламаного гроша. Йому остогидла наука, він проклинав працю, уникав товаришів і студентських розривок, а найменший натяк на любов обурював його, мов кривава зневага. Він готов уже був покинути остогидлі лекції фортепіанової гри, не добувши місяця, але постановив собі піти ще кілька разів. У нього, притім, не було ніякого плану, ніякої надії, але він знав, що інакше не міг би постановити, що в його нутрі тягне його туди щось сильніше від усяких аргументів і від усіх постанов. І ось, одного разу випало так, що до вчительки прийшли якісь несподівані гості. І, перепросивши своїх учениць, вона пустила їх додому о 12-й замість о 1-й. Вийшли всі разом з Євгенієм, і тут він побачив знов Регіну. Була спокійна, як звичайно. Тільки Євгенію видалось, що трохи блідіша. Подала йому руку. Її рука була гаряча. Вийшли разом на вулицю. Євгеній, мов причарований, ішов обік Регіни. Старша панна зараз попрощалася і пішла наліво. Обі брюнетки, як кізочки, побігли наперед. Євгеній з Регіною ішли звільно. «Позвольте, пані, що вас проведу трохи», – мовив Євгеній, добуваючи всіх сил своєї душі, щоб піддержати розмову. «Прошу», – промовила вона ледве чутно. Хвилева мовчанка. «Пані, гніваєтесь на мене?» – тремтячим голосом запитав Євгеній. «Я? На вас? По чим судите?» «Може, помиляюся, але мені здається, що пані весь час уникає мене. Разом учимось, а оце вже кілька день ми не бачилися». «Вам хіба цікаво бачити мене?» – з легким усміхом мовила Регіна. Євгеній чув, що блідне, що уста його тремтять. «Як пані можуть так питати?» Мовчанка. Євгеній робить страшенні зусилля, щоб опанувати своє зворушення. І він чує, що цей момент мусить рішити його будущину. Що тепер утратить, того не спіймає до смерті. «Я чуюся винуватим супроти пані». «Ви проти мене?» «Так, пані. Я тільки задля вас записався на ті лекції, щоб могти бачити вас, чути вас голос, говорити з вами, пізнати вас трохи ближче». «Не розумію, пощо вам це може придатись?» – мовила Регіна. «Я й сам не розумію», – відповів трохи сміліше Євгеній. «Та я й не застановляюсь над тим. Що мені будуще, що мені минуле? Я знаю тільки теперішнє. Знаю тільки, що бачу вас, чую ваш голос». «Я не співачка», – з насміхом відповіла Регіна. «Нема над чим так дуже уноситись». «Ах, пані, всі співачки світа для мене на варті того, що одно слово з ваших уст». «Ви, як бачу, поет?» «Ні, пані, я юрист». «То, може, не випадає юристові говорити так поетично?» «Але юрист має серце, а серце в певних хвилинах не дбає про параграфи і знаходить свою властиву мову». Час тої розмови Євгеній ішов, похиливши лице і вдивляючися в тротуар. На лице дівчини, що йшла обік нього, не був би глянув ні за які скарби в світі.
Він не знав, яке враження зробили на неї його слова, і боявся навіть думати про це. Він дивувався своїй смілості, що міг так говорити з нею, і прокинувся тільки тоді, коли вона, подаючи йому руку, промовила: «Дякую за супровід і прошу не йти за мною далі. Отут, за скрутом вулиці, моє помешкання. До побачення». Він зупинився. Вона щезла, а він звільно пішов у противний бік. Довго блудив по різних площах і завулках, поки вийшов на ринок, і потім ніяк не міг пригадати собі, де це було, де вона покинула його і де її помешкання. Але йому лишилось одно – її слова «до побачення». Він тулив у своїй душі ті слова, мов найдорожчий скарб, і вони справді в одну мить перемінили весь його дотеперішній настрій. Вони додали блисків сонцю, блакиті небу, обілляли золотом сірі міські мури, перлавим вимостили вибоїсту вулицю, пахощами освіжили затхле міське повітря, роз'яснили радощами людські лиця, наповнили весь світ розкішшу, любов'ю і нечуваною силою. У Євгенія широко дихали груди, блищали очі, в голові фуркотіли дикі, смілі та енергічні думки. І він мав те чуття, що відніс якусь велику побіду, здобув щось безмірно цінне, був хвилину в раю і виніс звідтам такий скарб, якого йому вистане на озолодження цілого, хоч би як нещасливого життя. Розділ 17. Тепер пішли один за одним такі чудові золоті дні, що Євгеній і досі згадує їх як одиноку щасливу хвилю свого життя. Одиноку свою весну з усіма весняними чарами і пахощами. Тепер, на віддаленні 10 літ, і відгороджені безодною мук і безнадійності, ці дні видаються йому одною хвилиною, блискучим островом, що пишається над самим гирлом водопаду. Йому здається, що він плив побіля того острова з шаленою бистротою, хоч і в ту пору мав ілюзію, що стоїть на місці. Він так сильно, всею душею, всіми змислами був затоплений у своїй любові, що час і місце не існували для нього. І він прокинувся тільки тоді, коли було по всьому, і щасливий острів пропав для нього навіки. І чим властиво він був такий щасливий в ту пору? Він і досі чує подих того щастя, але як воно прийшло, чим проявляло себе, він не міг би сказати. Він не говорив їх любовних признань, не чув від неї ані не меншого натяку на любов, не цілував її уст, не доторкався її пахучого волосся, ледве що при кожнім баченні і розставанні стискав легенько її руку. Але він чув, що стіна відчуження не існувала між ними. Силою своєї любові чув, здавалось йому, кожний рух її душі, чув тиху гармонію тої душі, любувався кожним поривом її волі. Коли приходив на лекцію, заставав її в салоні. Він знав, що завсіди перед його приходом вона встане від фортепіано і вийде йому назустріч до салону, часом з котрою з панночок, а часом сама. Вона тихо, лагідно всміхалась, подавала йому руку, часом промовляла кілька слів, повних тихої щирості, але далеких від усякого сентименталізму або іронії, привітно, спокійно, натурально, як коли б говорила до любого брата. І ця гармонійність розливалась довкола неї, мов проміння довкола лампи, і під її впливом він робився також спокійним, чистим і щирим. Дикі пристрасті щезли з душі, а натомість розливалася в ній така певність і ясність, немов оцей щасливий стан був вічний, незмінний, одиноко нормальний для людського духа. Він сідав до фортепіано і починав грати зразу обов'язкові вправи, потім свої улюблені народні пісні в композиції Лисенка. Він знав, що перші згуки тих чудових акордів відразу змінять фізіономію школи і приваблять до його покою всіх його товаришок. Регіна приходила остання. Вона сідала оподалік, але так, що могла бачити Євгенієве лице. Євгеній, граючи на пам'ять,
не зводив із неї очей. Зустрічаючися з нею поглядом, він уже не бентежився, не вмішався. Так само й вона спокійно видержувала його погляд. І він почував, що вона знає про його любов, і не стидався свого чуття, а в її погляді читав, що й вона почувається до нього щось більше простої цікавості. А попрощавшися з нею на вулиці, він виносив із того короткого товаришування з любою дівчиною стільки енергії, душевної твердості і чистого підйому чуття, що цілоденна праця була йому легкою. З подвоєною силою він учився до екзаменів, не дбаючи ні про що більше. Він не укладав собі планів будущого, бо пощо? Адже вона, його найкраща будущина, тут, близько нього. Адже завтра він буде міг знов заглянути в її очі, стиснути її руку, дихати тим самим повітрям, що й вона. Тільки одна постанова й була у нього. Зробивши докторат, він поговорить з нею про їх спільну будущину. До того часу вже недалеко, значить, нічого забігати наперед. Так минали йому дні за днями, тижні за тижнями. Надійшли різдвяні свята. В фортепіановій школі зроблено ферії, аж до посту. По останній лекції Євгеній ішов із Регіною вулицею в напрямі її помешкання. «В лютім сідаю до ригорозів», – мовив Євгеній. «Думаю, що вже тепер можна гратулювати вам», – мовила Регіна. «Ну, все ще не таке певне. Кожний екзамен – то свого рода лотерія. Або виграю, або програю. Ну, але я певна, що ви виграєте», – мовила вона, всміхаючись. «А ваша певність – це комплімент для мене. Я рад би заслужити на нього. Завідоміть мене про результат вашого екзамену. Мені цікаво буде знатися». І вона з кишені свого пальта вийняла маленьку візитову карточку, де під друкованою назвою була рукою дописана її адреса, і подала йому. «Ну, а під час карнавалу побачимось?» – питає Євгеній. «Можливо. Я надіюсь бути на балу академіків». Ішли ще хвилину, розмовляли свобідно, навіть не почуваючи, що це їх остання розмова. Нараз Регіна затремтіла і поблідла. «Що пані таке? Пані так поблідли?» – мовив Євгеній, переляканий до глибини душі. «Нічого, нічого», – мовила вона, ледве переводячи дух. Потім подала йому руку. «Бувайте здорові, до побачення». «Ні, я пані не покину так, пані щось нездорові. Позвольте вашу руку, я проведу вас. А може взяти фіакра?» «Ні, прошу вас, ідіть. Мені нічого, я не можу». «Але, пані, ви тремтите, ви нездорові». «Ні, пане, це тільки так, хвилинка. Прошу вас, пане Євгеній, лишіть мене, я вам потім колись скажу». «Ні, пані, я не відступлю вас, аж поки не вспокоїте мене, що ви направду не хворі». «Але ж ні, я здоровісінька». «Ну, а чого ж ви так поблідли?» «Ах, нічого. Бачите, оце моя цьоця в фіакрі поїхала і бачила мене з вами. Ну, але це нічого, прощавайте». Вони розсталися. Євгеній перший раз почув про ту цьоцю, і його щось мов шпигнуло в серце. Що це за цьоця, що сам вид її так змішав, стурбував, перелякав всю, здавалось, таку спокійну і певну себе дівчину? Чи Регіна боїться її, залежна від неї? А коли залежна, то чи справді її грозить від тої цьоці яке лихо? Все те були для нього загадки, і він постановив собі скоро побачитися з Регіною, поговорити з нею про все. А тим часом він спішив до своєї квартири. Адже ж у нього в кишені була дорога пам'ятка від неї, її білет. Він не міг діждатись тої хвилини, коли опиниться на другім поверсі, відімкне свій покоїк, переведе дух. А потім він вийняв той білет, довго, горячо цілував його і тільки тоді прочитав, що було на нім написано. Регіна Твардовська, вулиця Зелена, число 8, перший поверх, у пані Армашевської. А потім були різдвяні свята, які Євгеній провів над книжками. А потім був бал академіків, на котрім був Євгеній, але не було Регіни. А потім він зробив докторський екзамен з найкращою похвалою.
І того самого дня, тремтячою зі зворушенням рукою, написав на своїм візитовім білеті в кількох словах завідомлення про цей факт і, заклеївши білет у маленьку конверту, вислав його експресом Регіні на вказану адресу. І ще того самого дня той сам експрес приніс йому до його помешкання і вкинув у листову скриньку інший візитовий білет, на яким було написано: «Ви трошечка спізнилися. Моя сестринниця Регіна Твардовська власне вчора вийшла замуж і цієї ночі виїхала зі своїм мужем на постійний побут на провінцію, то й не могла особисто відібрати вашого писання. При нагоді я перешлю їй його. З поважанням, Анеля Армашевська». Євгеній тяжко відхорував цю маленьку візитову карточку. І тільки помалу, по довгих місяцях, прийшов до себе. І хоча тіло вернуло до давнього здоров'я, душа не переставала боліти. Спомини про Регіну не покидали його. Він рвався до неї думками, мріями, шукав її в кожнім новім містечку, в кожнім селі, куди кидала його доля. Але все надарма. З часом острий біль уступив із душі. І він зжився з думкою, що вона пропала для нього, втягнувся в щоденну життєву боротьбу, відзискав свою певність і духовну рівновагу. Але все-таки в ряди годи в душі воскресали давні спомини, давні болі, що міли і мучили, як давно загоєна рана, з якої сплело багато крові. Вид якого-будь жіночого лиця, подібного до її лиця, міг викликати ті спомини і захитати його супокоєм, як ось тепер вид якоїсь чорної дами. Та диво, одинока пам'ятка, яку він мав із рук Регіни, її візитова карточка, що він хоронив як найбільші святощі, вона в таких хвилях була йому ліком, успокоювала його душу. Він виймав її зі шкатулки, цілував і довго вдивлявся в почерк її письма, і перед ним звільна воскресала її люба рука, її фігура, її лице, і йому бачилося, що знов дивиться в її очі і п'є з них дивну гармонію, і наповнюється почуттям надлюдського супокою і щастя, того щастя, що для своєї повноти не потребує ніякого фізичного дотику, ніякої близькості, бо само воно найтісніше сполучення, збратання душ, волі і всіх помислів. Не судилось мені поділяти з тобою прозу життя, промовляв він до фігури, що жила в його уяві. Та, може, це й ліпше? Ніякий шлюб, ніяка розлука не заборонить, щоб ти була поезією мого життя. І, вспокоївшися цією оптимістичною думкою, Євгеній, мов після острої, але цілющої купелі, вертав до своєї щоденної праці. Розділ 18. 2 чи 3 дні пізніше прийшли до нього замовлені листом селяни з Буркотина в справі процесу з паном маршалком. Це була неділя, і вони вибрали собі той день, щоб не тратити робочої днини. Було їх 3. Кремезні, плечисті постаті, в довгих гунях, переперезаних широкими чересами, з кошелями через плечі, з костурами в руках. Вони мусили з півгодини ждати в передпокої, поки Євгеній упорався з іншими клієнтами і попросив їх до своєї канцелярії. «Слухайте, панове господарі», – мовив він, – «я просив вас, щоб ви потрудилися до мене в справі вашого процесу». «Та спасибі вам, панночку», – мовив один із селян. «Та ми от прийшли. Певно, термін буде?» «Ні, про термін ще не чути нічого. Я хотів про щось інше поговорити з вами. Прошу, сідайте». Люди посідали на плетену канапу. Аж цей сухоребрий мебель затріщав під їх тягарем. Тоді один із них устав, недовірливо зиркнув на те місце, де сидів, і пересівся на крісло. Те пасовисько, що ви за нього процесуєтесь, виносить 20 моргів, правда? Так, панночку.
А кілько так воно варто, якби купити. Та що, як для кого? Для кого чужого, може, й нічого не варто, а нам воно дороге. Наше прадідівське, потвердив другий господар. Ну, але якби так у пана хотіли і відкупити. Що? Скрикнули всі три нараз. Своє власне ми мали би відкупувати від нього? Радше головами наложимо. Всі на жебри підемо, а своєї дідівщини у дармоїда купувати не будемо. Я не кажу про вас, борони Боже. Ви ж знаєте, що я вам признав, що ваша правда, що процес мусите виграти. Дай Боже пану здоров'я, мовив знов перший селянин. Але пощо ж тепер пан адвокат закидають у інший бік? Я не закидаю в жаден бік, а тільки питаю вас попросту. Адже для процесу треба знати, кілько ви собі цінуєте те пасовисько. Та для нас воно варто мільйони. Нам без нього жити не можна. Бачите, під самим носом. Ні курки де випустити, ні гуски, ні теля вигнати. А пан спер польових посилає, грабить, заганяє, хоч із села тікає. Розумію, розумію. Проте ані слова, що воно вам дуже потрібне. Але я гадаю, 20 моргів пасовиська – то ще не такі великі скарби. По чому у вас морг вірного поля? Що там вірне поле? Вірного поля доброго у нас морг купить за 120 ринських. Ну, а морг городу? За морг городу між хатами треба дати 300-400 ринських. Ну, то пасовисько, певно, стільки не буде коштувати, як вірне поле. А візьмім навіть так. То що ж, 20 моргів по-сторинських, то були б 2000. Пан хотів шльомкові продати його за 1000, але як ми на шльомка похрупостіли, то він відступив. Що то за шльомко? Та жид, орендар. Ну, бачите, то сам пан цінить це пасовисько лиш по 50 ринських за морг. А кілько вас досі коштує процес? Селянам, очевидно, немила була ця розмова. Вони підзорливо дивились то на адвоката, то один на одного. Далі той, що досі голосно промовляв, і відповів на раду. Та що пан будуть нас допитувати, кілько нас коштує процес? Коштує, що коштує, але ми мусимо дійти свого. Я вважав своїм обов'язком із самого початку звернути вашу увагу на те, що справа буде ще коштувати немало грошей і клопотів. Та хто знає, чи оплатиться вам цією дорогою ходити до свого. Селяни, мов на команду, стали зі своїх місць. Та коли пан адвокат, мовив їх бесідник, кланяючись, коли пан адвокат чогось на нас загнівались, знов поклін, і не хочуть далі провадити нашої справи, греміальний поклін усіх трьох, то ми просимо віддати нам наші папери, а ми підемо шукати собі іншого адвоката. Але ж люди, мовив Євгеній, підходячи до них і насилу усаджуючи знов там, де сиділи. Що вам такого? Хто вам сказав, що я на вас гніваюсь? І за що би я мав гніватись на вас? Хочете відібрати від мене свою справу, я вам не бороню. А не відберете, то буду провадити її далі. Втім, ваша воля. Я хотів поговорити з вами про іншу справу. Про яку? Ваше село досить велике, правда? Та досить. Кілько номерів? Та буде більше, як 200. Ну, і нарідний такий дуже бідний. Ой, говоріть, не бідний, та же не богатий. А все-таки ґрунту маєте досить. Худібка є, хліб родиться. Що з того? От маємо стільки, щоб із голоду не пухнути. Ну, а пан добре стоїть? А Бог його святий знає. Має гроші, чи може в довгах? А хто його знає? Ми там у нього касу не заглядали. Отже, кажете, що хотів пасовисько продати жидові. Та то нам на збитки. Ага, ну, але я чув, що він би і цілі свої добра готов продати. Та що нам із того? Він продасть, інший пан купить, а ми як були хлопами, так і будемо.
Ну, а якби ви самі купили? Що таке пасовисько? Ні, всі панські ґрунти з двором і з лісами. І з лісами, гм-гм, пан жартують собі з нас. Хіба хлопу вільно купувати панські добра? А чому ж би не вільно? Як вільно жидам, то вільно й хлопам. Жиди мають гроші, а хлопи відки візьмуть. Жиди потрафлять і без грошей купити. То чому ж би й хлопи не могли? Не нашої голови на все треба, мовили селяни, хитаючи головами. Ну, але при цій варто би над цим подумати, мовив Євгеній, присуваючися ближче до стола. Слухайте, люди, я би вам повів щось, але мусите мені дати слово, що нікому про це не скажете. О, та кому би ми мали говорити? Дайте руку, що будете мовчати. Селяни зацукались, жоден не протягнув руки. Та можуть пан говорити, ми не скажемо нікому. Євгеній зміркував, що вони настромджені проти нього, і постановив собі не відкривати перед ними всіх карт. Як собі знаєте, це ж не моя річ, тільки ваша. Отже знайте, що пан маршалок готов би був продати свій маєток. Та що нам з того? Те вам з того, що можете дістати на пана якого жида або ще гіршого пана. Ой, гіршого вже не дістанемо, а жида волимо, ніж сего. А найліпше би то було не дістати нікого, ба, чи не ще, і закупити самим той маєток. Селяни пошкоробились в голови. Ні, пан нас щось дурять. Де то хто таке видав, аби хлопи купували панські маєтки? Ну, купіть ви, то й інші побачать. Та бійтесь Бога, паночку, де ми тільки гроші візьмемо. А які ж, по-вашому, гроші на це потрібні? А хіба ми знаємо? Та там, певно, з мільйон треба буде. Смійтеся, люди, маєток оцінений усього на 120 тисяч, а на те 70 тисяч позичено в банку. Ну, то нас банк зліцитує. Вас? За що? Ви ще й не вислухали, що вам хочу сказати, а вже боїтеся, що вас банк заліцитує. Фе, не будьте дітьми. Адже видите, що пана не ліцитує, хоч він позичив і не віддає. Ви переймете банковий долг на себе. Не хочемо, а в один голос крикнули селяни. Що з того, що банк пана не ліцитує, а нас, певно, по Русі пустить з торбами. Але ж не бійтеся, чекайте. Я вам ще не доповів усього. Я ж вам не кажу брати банку на себе зараз. А тільки тоді, якби сте купували маєток. Ні, не хочемо. То не наш інтерес. Ми люди прості. Нас леда хто обдурить. Що нам залазити в таке велике діло? Нам аби на своїм вижити. Ей, люди, будете колись плакати на свій нерозум, ви і ваші діти. То на дурний кавалок пасовиська вам не жаль викидати тисячі, а коли я раю вам такий інтерес, що може вам і вашим потомкам дати хліб у руки, то ви навіть вислухати мене не хочете. Та пан нам рають то, що пану випадає, але ми на те не пристаємо. Чому? Бо то не наш інтерес. Але я готова вам допомогти, перепровадити справу. Біг заплать пану, але ми на те не пристаємо. Волите бути жебраками й попихачами, ніж панами в своїм селі? Гірко промовив Євгеній. Селяни вклонились. Та пан знає своє, а ми своє. Яке ж тут моє? Чи гадаєте, що пан підкупив мене, щоб я помагав садити його з маєтку? Чи думаєте, що хочу обдурити вас, маєток на вас зробити? Я тільки бажаю би, щоб вам було добре. Най пан будуть ви бачні, мовив з лукавою покорою один селянин. Але ми люди прості, ми на тих антересах не розуміємось і не можемо в те вдаватися. Вони встали і взяли шапки в руки. А, як собі знаєте, співнете колись моє слово, що я рада вам на добре, але тоді буде запізно. Селяни поклонилися і стояли, мнучи шапки в руках. Та ми би просили, аби пан були ласкаві, таки віддати нам наші папери. Євгенію мов би води холодної бухнув в лице. Не говорячи нічого, він зібрав, які мав папери, що відносились до їх процесу, і віддав їм. Власці Божій, бувайте здорові, панночку, мовили селяни, виходячи.
Дай Боже здоров'я, мовив Євгеній, силуючися говорити спокійно і свобідно. А як вас який жидок виссе з грошей, або як знов зірветесь до бійки з панськими гайдуками, і вас кільканадцять засадять до криміналу, то прошу знов до мене. Селяни вийшли, але ще в дверях почали голосно говорити між собою. А що кому, неправду шльонку казав? Ба я, та то видно, пан усе за паном, а кожний, аби лише з хлопа здерти, а викришило би вас до ноги. Розділ 19. Вся розмова обстувала Євгенію всю неділю. Хоч при людях він завсіди видавався спокійним, певним себе, веселим і жартовливим. Та бували і у нього часи сумнівів і зневіри. В такі часи він, коли не мав пильної роботи, замикався в своїм покої, читав, думав або писав дещо, щоб розбити чорну хмару на душі. Таке було й сьогодні. Неділя – гарний осінній день. У всіх церквах дзвони грають, аж повітря гуде й тремтить. Вулицями товпляться люди. Коло церкви і костелу цілі базари, коло шиночків, мов пчіл у гарячу днину, сміхи, шум, гуркіт фіакрів. Усе мішається, заповнює душу якоюсь повінню життя. Євгеній замкнув канцелярію і думав піти до міста. Але зараз йому відхотілося. Куди піду? До кого? Пощо? Він не мав у місті ніякого щирого приятеля. Зрештою, тепер обідня пора близька. Поприходять із церкви або з проходу та й за стіл. Не пора на відвідини. І він завернув до свого покою, замкнув двері і пробував зайнятися чим, щоб розігнати неприємне чуття. Але нерви його були розстроєні. Нічого свіжого до читання не було, на писання не було сили. І він почав ходити по покою, переміняючи своє неприємне почуття на слова і силогізми. Що ж, від селян годі надіятись чогось іншого. Так довго всі дурили та туманили їх, що вони розуміти не можуть сурдутовця такого, котрий би не хотів дурити їх. Жида розуміють, бо жид відразу каже «дай», і знають, що зідре їх, і йдуть до нього, бо його поступування простіше, відповідне до їх способу думання. Йому пригадалися звичайні ради, які дають на все наші інтелігенти. Освіта. Він усміхнувся гірко. Що таке освіта? Чи вмілість читати і писати – це освіта? Чи, прочитавши всі книжечки про світи і общества Качковського, чоловік зробиться освіченим? Що більше, чи скінчивши університет і одержавши диплом, чоловік робиться освіченим? Так, освіченим, щоб у кожній життєвій пригоді міг собі дати раду, щоб не робив дурниць у найближчих йому найпрактичніших справах. Адже ж Вагман закидає свої лихварські сіті на панів, посесорів, урядників, значить, на саму сметанку інтелігенції в повіті. І що ж, усі вони трепляться в його сітях, а вимотатись не можуть. Я певний, що він не одному брикальському може всій хаті приложити ніж до горла. І що ж поможе тим панам їх освіта? Нащо вона їм, коли не в силі видерти їх із рук такого простого халатника? І він ходив по покою і перевертав думи, мов важке каміння. Чого ж тут потрібно? Який вихід? Йому пригадалась приповідка. Тим чорт ляхів бере, що одинцям ходять. І зараз же він пригадав собі Вагманові слова про пана Брикальського, що сей пан зичить гроші у різних жидів і потішає себе тою думкою, буцімто вони, кожний для себе, держаться в секреті. І навіть не підозріває, що всі ті позички йдуть із одних рук. І, певна річ, пан сам держить свої позички в секреті, доки може, тобто, доки його чорт не візьме. І це має бути освічений чоловік? Ні, книжкова освіта ще не дає життєвої освіти. Неписьменний торговець може бути в життєвих справах освіченішим чоловіком від доктора філософії. Життєва освіта – ось в чим річ. Щоб чоловік привикав жити з людьми, порозуміватись з ними, солідаризуватись. Почуття солідарності між людьми – це мета тої школи. Адже наші селяни живуть досі на становищі диких у пралісах, що поза межами мойого вігваму, де все вороже мені, чигає на мене, бажає мене знівечити. Відси ворожнеча між сусідами за дрібниці, загальне недовір'я, облесливість і брехливість. Адже я певний, що вони
Вийшовши від мене, просто підуть до свого шльомка і розповідять йому, що я радив їм купити панські добра. Ще й прибрешуть дещо, бо слухали нерадо і відійшли, не вирозумівши добре, чого я хочу. І він почав ходити живіше. Прикре почуття в його душі дійшло до вершка і перебуло кризис. Йому відкрились веселіші горизонти. А коли знаю все, коли розумію причини цього, то нічого й гристися. Треба провести їх через школу життєвої освіти, збудити в них громадського духа, а там побачимо. При першій нагоді поїду до Буркотина, роздивлюся все на місці, побалакаю ще з іншими людьми. Побачимо, може, воно не так лихо буде, як здається. Він зупинився коло вікна і зирнув на міський сад. Його очі все падали на те місце, де колись то бачив чорну даму, але її не було там. Стежкою сунула різнобарвна хвиля панів, панночок, дітей, а коло лавки, де сиділа колись чорна дама, стояв недвижно прецляр із кошем прецлів та медяників на руці. Євгеніїв зір перебіг на тісне подвір'я його дому. З цього боку подвір'я було вузеньке, затіснене мурованим парканом, майже темне і вогке, бо під парканом ішов сторож баран. Євгеній зразу не звернув на нього уваги. Бачачи, як він іде здовж муру, він подумав, що йде до комірки, по коновки або по мітлу. Але по хвилі, зирнувши вдруге, і він побачив, що баран тою самою стежинкою попід мур у найгустішій тіні йде назад, голіруч, рівним виміреним кроком. Дійшовши до місця, де подвір'я розширюється, з-поза вугла дому вихапується ясна смуга сонячного світла. Баран вертає назад у тінь і знов іде попід мур своєю давньою стежкою. Це зацікавило Євгенія, і він почав придивлятись баранові, але не міг відкрити нічого. Сторож ходив, мов вартовий на чаті, піднявши голову вгору у військовій поставі, не змигаючи оком ні в сей бік, ні в той, і він ходив і ходив. Євгенієві здавалось, що бачить якісь рухи його уст, немов баран говорить щось до себе, але голосу не було чути. Все тяглося досить довго, аж ось на ратуші вдарила 1:00. Баран мов прокинувся зо сну, зупинився, зітхнув, поглянув довкола, зняв капелюх, обтер собі рукавом піт із чола і втомленим кроком пішов, цим разом уже не бокуючи від світла. Євгеній слідив за ним очима. Він пішов до свого покою в сутерені, певно, ляже спати. Мабуть, його епілептичні напади повторяються в іншій формі, подумав собі Євгеній. Платячи за квартиру, він недавно згадував Вагмановій про хоробливий стан сторожа. Що ж робити, відповіла жидівка. Він свої обов'язки сповняє добре, а що хворий, то вже викидати його. Він не шкідливий нікому, доки його не роздразнять. Зрештою, я не стою за ним, але Вагман хоче мати його у себе. Євгеній, сказавши по правді, також не мав причини жалуватись на барана. Він дбав про порядок у домі, держав чистоту, був усе на місці, коли його треба було післати за чим. І, що найважніше, був мовчазливий. Дуже рідко з його уст чути було якесь слово. Ходив, мов у глибокій задумі. І всі довкола, знаючи його хоробливий стан, не займали його і старалися говорити з ним лагідно, і якнайменше. На його дивацтва, такі, як оце ходження на варті, не звертали уваги. Всі знали, що на нього нападає часом, але знали також, що про це найліпше не згадувати йому. Тепер, видно, на нього напав привид, що він мусить відбувати варту. Що ж, нешкідливий привид, подумав собі Євгеній. Йому прийшли на гадку слова Вагманової, що вона радо відправила би барана, але Вагман уперся при тім, щоб держати його. Що воно значиться? Чи він має втім якийсь свій рахунок, чи держить його з доброго серця? Адже справді неабияке положення баранове. Хорий чоловік, що на нього нападає, значить, хорий на таку слабість, якої всі бояться, а на яку ліку нема. До того відомий як убійця своєї жінки. Ну, коли б тепер Вагман відправив його, то що його жде? Ніхто його не прийме. Нікуди йому діватися. Хіба перевісити торбу через плечі та йти на випроси? Ні, видно, Вагман не такий злий чоловік.
бо й вирахунку з бараном немає, мабуть, ніякого. Держить його, дає хату, ще й платить дещо, а що баран заробить від партії і окремо, і жиє бідний чоловік. Ідучи на обід, Євгеній побачив барана на подвір'ї, як порався щось коло криниці. Він поздоровив його. Баран уклонився йому, не мовлячи нічого. Але Євгеній замітив, що перший раз від часу їх знайомства баран впер у нього свої блискучі очі, дивився на нього довго і вперто, не змагаючи. В тих очах, так здавалось Євгенію, було щось, мов важкий сум, змішаний з якоюсь болючою цікавістю. Здавалось, що він хотів щось промовити, запитати про щось у Євгенія, і молодий адвокат, мов прикований тим поглядом, зупинився, ждав. Але баран по хвилі опустив очі і зайнявся своїм ділом, не мовлячи нічого. І Євгеній пішов своєю дорогою. Розділ 20. Вечором тої самої неділі Євгеній сидів у своїм покої, зайнятий вироблюванням якогось рекурсу, коли нараз застукано до дверей і війшов Стальський. Після тої пам'ятної стрічі, коли Стальський ночував у нього, Євгеній рідко здибався з ним, не заходив у розмову і оказувався супроти нього холодним і байдужим. Він почув, що його стара антипатія до цього чоловіка збільшилась і не завдавав собі праці скриватися. Але Стальський, мов і не завважував нічого, кланявся Євгенію низенько, зустрічав і прощав його облесливим усміхом і навіть, що всім було дивно, поза очі відзивався про нього з великими похвалами. А це була майже нечувана річ, аби Стальський похвалив кого поза очі. «Добрий вечір, пану меценасові», – мовив він, втикаючи насамперед свою голову до покою. «Можна війти?» «Прошу, добрий вечір», – мовив Євгеній не дуже доприязно, не встаючи з місця. «Дуже перепрошаю, що перериваю пану меценасові роботу. Надіюсь, вона не дуже приємна». Євгеній усміхнувся. Якби то ми лиш приємної роботи шукали, то різні меценаси і офіціали могли б із голоду померти. Га-га-га, правда, правда. Значить, не потребую робити собі закидів, що перерву на хвильку. Це інша річ, мовив Євгеній. Робота досить пильна, треба зробити її. Надіюсь, що не конче сьогодні. Ну, я з таких, що завсігди волію сьогодні, ніж завтра. Але прошу сідати. Що вас приводить до мене в таку пізню годину, пане Стальський? Пізню? Аж скрикнув Стальський. Що пан меценас мовить? Ще ледве 8. А я до пана меценаса справді з одною маленькою просьбою. Прошу, чим можу служити? Не знаю, як і казати. Може, це буде занадто велика претензія з мого боку? Ну, пане Стальський, без інтродукцій. Знаєте, ви були такі ласкаві помогти мені при інсталяції. Ах, пане меценас, прошу не згадувати про це. Я робив для власної приємності і не хотів би, щоб ви за те почувались до якогось обов'язку супроти мене. Ну, та говоріть, бо вже, чого вам треба, а то ми ще на самих церемоніях посваримось, жартуючи, мовив Євгеній. Бачите, пане меценас, мовив Стальський, опираючись головою на долоні, а ліктем на розі євангелієвого бюрка. Тоді, коли я ночував у вас, ви були такі добрі і трактували мене тою чудовою наливкою. І вона не дає вам спати? Домагається компанії, сміючись, мовив Євгеній. Ні, не те, зовсім не те, мовив Стальський. Бачите, тоді я наговорив вам про свою жінку всякої всячини. Пригадуєте собі? У Євгенія подерло морозом поза плечі. Так от і вийшло. Відтоді я передумав дещо, придивився дечому, і дійшов до того, що я також недобре роблю. У очах Стальського, на кінцях його уст, у цілім виразі лиця було щось, мов насміх над тими словами. Щирості, яка б давала їм властиву ціну, не було в його голосі ані сліду. Що ж, це похвально, пізнавати свою похибку, мовив Євгеній, не знаючи, що йому сказати і пощо Стальський виволікає перед ним свої домашні справи. Пізнати? Не втім річ. Знаєте, я такий чоловік, або пан, або пропав. Як робити щось, то робити до шпунту, а як ні, то й не зачинати. Як пізнав свою похибку, то зараз направити її. Значить, живете тепер зі своєю жінкою як слід? От втім то й річ,
мовив Стальський. Знаєте, 10 літ жили ми з собою як чужі, як вороги, робили одне одному різні пакості й прикрості. То так якось повернути оглоблі в противний бік, як би вам сказати, не до речі, рука не підіймається, слово не вимовляється. Так от я задумав зробитися якось принадніше, солідніше. Коли будемо самі обоє в хаті, то воно не вийде. Погань вийде, знаю наперед. Скінчиться новими докорами, новим гнівом. Дай, думаю, справлю перепросини, як Бог приказав. Запрошу чужого чоловіка, любого мені, перед яким не маю секрету і не потребую ні з чим ховатись. Вас. Щоб ви, так сказати, були за свідка. Але ж, пане любий, мовив Євгеній, та Стальський не дав йому докінчити. Прошу, пане меценас, не відмовте мені цього. Дуже вас прошу. Знаєте, від цього залежить спокій і щастя двоїх людей. А притім позволю собі пригадати вам, що ви таки винні ще мені візиту. Прошу не сперечатись, не вступлюся відси, поки не пристанете. Ага, коли така ваша воля, то нехай і так. Хоча, признаюсь, як кавалер, я не чую себе покликаним до інтервенції в таких делікатних подружніх ділах. Але ж то не буде ніяка інтервенція, а звичайна візита. Ви вдаєте, що не знаєте нічогісінького, а ми обоє балакаємо собі, забавляємо гостя. І при тій нагоді наші диференції вирівнюються. Тихо, мирно, незамітно. Дай Боже. Ну, а коли ж бо ви думали це зробити? Сьогодні, зараз, уже все готове. Що треба накуплено, фіакр чекає на вулиці. Прошу перебратись і їдемо. А, коли так, послужу. Євгеній перебрався в візитовий стрій. Вони оба зі Стальським сіли на фіакра і поїхали. Їхали досить довго, бо Стальський жив на одній із найдовших вулиць, досить далеко на передмісті. Коли доїхали, Стальський задзвонив у хвіртці. Вийшла служниця. Він велів її забрати з фіакра пакунки, а сам з Євгенієм пішов на ганок. У покої, що виходив до ганку, крізь скляні двері видно було світло. Це був салон. Так само світилося в однім боковім покої направо. Стальський видобув ключ, відімкнув двері, і вони війшли. Стук їх кроків і гомін розмови салонав у тихім домі. По хвилі відтворились бокові двері, і в них появилася висока постать у чорній сукні. Це моя жінка, пан доктор Євгеній Рафалович. Євгеній зирнув і остовпів. Це була Регіна. Розділ 21. Крізь спущену стору невеличкої спальні продирається вже червоняве поранкове світло. А Євгеній спить іще. Його лице тоне в півсумерку. Десь колись він поручиться, мов відганяючи від себе докучливу муху. Потім перевернеться на другий бік, проговорить щось скрізь сон, швидко й уривчасто, а там вирветься з його грудей важке стогнання. Видко, що його мучать неспокійні сни, ті сни, що налягають на стурбовану душу нарадше ранком і в ярких фантастичних картинах, алегоричним стилем малюють їй її власну турботу. Йому сниться широчезна площа, не то пасовисько, не то колюча стерня. Свіжої зелені, цвітів, дерев, ані сліду. Довкола сіро, буро, непривітно, безлюдно. Він іде якоюсь безконечною стежкою, перескакує через якісь рівчаки, спотикається на якісь груди, стрягне в якихось мокравина, і йде, Бог зна куди й за чим. Він утомлений, знесилений, пригноблений сею величезною пустинею, але проте не перестаючи йде чимраз далі. Глухо. Ні голосу пташини, ні шуму вітру, ні цвіркоту сверчка, навіть стук його кроків проковтує глуха пустиня. У безшелесній тиші він суне наперед, як дух, тільки вдома й невимовна вагота пригадує йому, що він чоловік з тіла і кості. Та ось поперек його дороги простягається чорна стрічка, закривлена по обох краях обрію, мов велике, лазом покладене «С». Ця стрічка грубшає міру того, як він наближається до неї. З одного краю набирає сріблястого блиску, мигоче і грається проти сонця, робиться в однім місці ширшою, в другім вужчою. Рівночасно до Євгенієвого слуху долітає якийсь глухий шум.
Його лице обдає якийсь вогкий, холодний подих. Він пізнає, це велика ріка перерізала йому дорогу. Здалека він видить тільки її супротилежний берег. Стрімкий, високий, мов викроєний у чорній скалі, тільки де внизу просвічує до сонця водяне плесо. Та ось він стоїть над рікою. Широка просторінь каламутної води, обрамована в формі великої еліпси чорними стрімкими скалами. Думав би це озеро, але тріски, жмотки піни або стеблинки, що пливуть швидко по тім водянім дзеркалі, показують, що це справді ріка, показують, відки вона випливає і куди пливе. Он там, на заході, за високого кам'яного щовба, випливає вона, а там на сході щезає за таким же щовбом, що заслонює перед очима дальші закрути величезної водяної зміюки. Євгеній стоїть над рікою і вдивляється в її каламутну воду. Та ось далеко на заході заторохтів бубон, загудів бас, затягла тоненько скрипка. Євгеній зирнув у той бік і побачив, як із-за чорного кам'яного щовба виринула велика дарба. На сіро-сталевім тлі ріки вона відразу визначилась, мов ярка зелена пляма. Так рясно було обмаяна смирічками, по краях обвита хвоїновими вінцями, стелена пахучим листям, шуваром та сітником. А коли надпливла ближче, Євгеній міг розпізнати те товариство, яке плило на дарабі. При передній кермі працював, зігнувшись вдогу, старший гуцул у лисячій клапані на голові і з люлькою в зубах. Його лиця Євгеній не міг розпізнати. За ним на лавочці сиділи 4 музиканти, а далі на таких же лавочках, уставлених простокутником, сиділо досить численне товариство. Паничі й панночки в балових строях, порозсаджувані парами. У панночках у руках пишні букети, на їх сукнях фуркочуть широкі барвисті стяжки. Паничі держать у руках кришталеві чарки, інші відкорковують бутильки з вином, чути окрики, срібні сміхи, цокання чарок. Посередині чотирикутника стоїть найвища лавочка, коротка, лиш на 2 особи. На ній сидить молода пара, що творить осередок цього пишного поїзда. До них обертаються веселі промови, сердечні бажання, голосні вівати. А ззаду, при другій кермі, стоїть молодий керманич, уродливий гуцул з чорним довгим волоссям, у білій, рясно вишитій сорочці. Стоїть і не ворухнеться. В руці спокійно і твердо держить кермо, на лиці його тиха радість. Свої чорні очі впер він у Євгенія, немов би хотів щось пригадати йому. «Хтося молода пара, хтося пара?» – запитує сам себе Євгеній. Напружує зір, як тільки може, і вдивляється в пана молодого. Щось таке знайоме йому, а притім якесь чуже. Хто це такий? Де і коли я знав його? Довго мучиться його уява, аж нараз йому мигнуло несподівано. Адже ж це я сам. У тім самім фраку, в яким сідав до докторського екзамену, у тій самій краватці, з тою самою шпилькою. І як же я міг не пізнати себе самого? Правда, відтоді 10 літ минуло. Невже я за той час так відмінився? Постарів, обносився? Але хто ж це панна молода? Хто та, що сидить у бік нього на лавочці і похитує головою, і сонячним усміхом приймає гратуляції? Євгеній, той, що сидить на березі, якось не відразу звернув на неї увагу. Все немов хтось заступав її перед його очима. А тим часом дараба пливе тихо, але швидко, швидше, чимраз швидше. Ось іще видно білу руку молодої, як підняла вгору чарку. Хто вона? Яке її лице? Ні, дарма натужує очі Євгеній. Дараба вже минула, віддаляється, немов зісковзується по гладкій площі десь у бездонну глибінь. Музика тихне, тільки задній керманич стоїть спокійний, величний, уродливий, мов мальований. Стоїть і, не змигаючи, дивиться на Євгенія. Євгенію здається тепер, що в очах керманича видно якийсь тихий докір. Він своїм зором чіпляється ще того керманича, немов хоче випитати його про щось. Та ось тій хвилі дараба щезає за чорною скелею, за закрутом. Євгеній стоїть хвилину,
мов остовпілий. Хоче крикнути, але його горло здавлене і не видобуде ніякого голосу. Хоче бігти навздогін Дарабі, але й ноги мов приковані до землі. І він стоїть на місці і знов дивиться в каламутну воду, що пливе, котиться і раз у раз приносить тріски, клубки піни і стебла соломи. Але ось серед каламутних хвиль мигнуло щось біле, мов колода дерева, свіжо обдерта з кори. Пливе, наближається. Євгеній забув уже про Дарабу і вдивляється в новий предмет. Ось він уже недалеко берега. Це не дерев'яна колода. Це біле тіло жіноче. Випручалися мармурові груди з рожево-вишневими пуп'янками, розкидані по воді руки. Виринає, то знов тоне в воді голова з лицем, піднятим до неба. Хвиля гойдає те тіло, розчісує довге золотисте волосся. Ось лице до половини піднялося з води, очі відчинені, і на них примерз навіки вираз невимовного страху, нестерпної муки. Уста напівотворені, лице бліде, тільки на чолі царює надземний супокій. Євгенію здається, що він пізнав цю втоплену, нещасливу жінку. Він скрикнув страшенно і, не надумуючись, кинувся в воду. І він почував у своїй сонній свідомості певність, що вона вже не жива, що її ніякою жертвою не верне до життя. Але проте він чув, що мусить кинутись в воду і витягтися тіло з тої водяної могили. Зашуміла хвиля, заклекотіла безодня, вода обхопила його зо всіх боків. І він прокинувся. Він справді був мокрий, від поту. Його груди дихали важко. Затуманена голова довго не могла прийти до повної свідомості. Та й навіть тоді, коли отряс із себе ваготу сонної змори, коли розтулив очі і прийнявся пізнавати докладно, де він і що з ним, навіть тоді важке пригноблення з його душі не уступало. Бо воно не було наслідком сну, але навпаки було джерелом, із якого виплила каламутна ріка його сонного привиду. Що більше, чим яснішою робилася його свідомість, чим виразніше почали виринати в душі спомини про те, що було вчора, тим тяжча вагота налягала на душу, тим прикріший біль він почував десь, здавалось, на самім дні серця, там, де криється найделікатніший нерв, осередок усякої чутливості. Він сів на ліжко. Його лице поблідло, уста розкрились, мов до тривожного окрику, а очі, витріщені широко, вп'ялись в найтемніший кут його спальні. Розділ 22. Йому почали пригадуватись всі дрібниці вчорашнього вечора. Одна за одною, виразно, невмолимо, так, як хвиля за хвилею вбивалися в його душу, мов заржавілі цвяхи. Ось він стоїть, мов остовпілий, пізнавши в тій жінці, котрої бездонну недолю знав із оповідань її мужа, її, свій ідеал, свою Регіну, своє вимріяне щастя, що на хвильку всміхнулось йому і зараз загасло. Він стоїть і дивиться на неї з виразом дикого перестраху. Дивиться і не бачить нічого, не тямить нічого, тільки в мізку чує якусь ваготу, мов від наглого удару обухом. Чи вона пізнала його в першій хвилі? Чи на її лиці виявилось що-небудь? Він не міг пригадати нічого. В його ухах, мов ножем по склі, ріже, лунає солодко-огидливий голос Тальського. Регінко, то пан меценас Рафалович. То моя жінка. Вона склонила голову, не мовлячи ані слова. Її очі звільно піднеслися на лице Євгенія, постояли на ньому хвилинку і з таким самим виразом тихого здивування перейшли на лице Стальського. Прошу, пане меценас, розгостіться.
говорив Стальський, не зауважуючи його остовпіння і беручись знімати з нього пальто. Тим привів його до отямлена. Євгеній роздягся і знову упер очі в високу жіночу постать у простій чорній сукні без ніяких оздоб, що все ще недвижно стояла перед ним. «Слухай, Регінко», – мовив Стальський зовсім натуральним голосом, мов би продовжував перервану перед хвилею щиру розмову. «Я й забув тобі сказати, а властиво не забув, а навмисно не хотів, щоб зробити тобі несподіванку. Ха-ха-ха, у нас нині сімейне свято. Забула яке? Але ж, серденько, подумай, 10-ті роковини нашого першого зближення. Пам'ятаєш? Ну-ну, от я й подумав. Де відсвяткуємо цей пам'ятний вечір? Роковини такого важкого зворота в нашім житті. Прошу, жіночко, не хмурся. Я про все подумав. Будь ласкава, піди до кухні, там знайдеш уж все, чого потрібно для нашого нинішнього маленького празника. Регіна все ще стояла недвижно на місці. Євгеній настільки отямився, що міг спокійно придивитись їй. Чи постаріла, чи змінилася за ті 10 літ страшної моральної тортури, які прожила в пазурах оцього нелюда? Євгеній був трохи розчарований. Жінка, що переживала таке, повинна була б виглядати більше нещасливою, більше пригнобленою. Регіна не дуже постаріла, навіть попомніла трохи. Щоки цвіли невеличкими рум'янцями. Уста були досить свіжі. На лиці ані на чолі, ані морщиночки, ані сліду борозни, проведеної внутрішнім горем. Виглядала, як багато інших жінок, а її спокій надавав їй навіть вираз якоїсь тупості і байдужності. Це страшенно болюче вразило Євгенія. Це було так, немов би хтось із вівтаря, виставленого в його душі, здирав найкращі окраси. Так це вона, моя Регіна, і мій ідеал, моє божество, повторяв він у своїй душі сотні разів. Ну, вона, видно, не дуже нервова, не дуже чутлива. Живе собі сяк чи так. Недарма кажуть, жінка як верба, де її посади, там прийметься. Над чистою водою, то над водою, а на поганім смітнику, то на смітнику. Вона тут і там буде собі рости, найде собі якесь уподобання. Тим часом Стальський крутився по покою, приставив до стола пару крісел, добув із комода гарний обрус і застелив стіл, а потому, обертаючися до Регіни, говорив далі тим самим свобідним, солоденьким тоном, ще солодшим, ніж уперед. Моя люба жіночка дивується, що я на таке сімейне свято запросив постороннього гостя. Адже так? Ну, пан меценас Рафалович для мене зовсім не посторонній чоловік. Адже я розповідав тобі, Регінко, що це мій елев ще з гімназіальних часів. О, стара знайомість, стара приязнь. Правда, пане меценас? Він горячо стиснув своїми долонями і потермосив Євгенієву руку. О, прошу сідати. Надіюсь, Регіночко, що коли пізнаєш ближче пана меценаса, то й сама признаєш мені рацію, що любішого гостя я не міг провести на сьогоднішній праздник. Вона все ще стояла на місці і не зводила з нього напівзачудованого, напівтупого погляду. Стальський підійшов до неї, лагідно всміхаючись, і шепнув їй до уха. Не дурій ти, комедіантко, не вдавай ідіотку. Іди до кухні і припильнуй, щоб Онуфрова приладила нам вечерю. Повечеряємо усі троє. А не роби мені комедії, розумієш? Не доводи мене до того, щоб я при чужім чоловіці наробив тобі скандалу. І він легесенько взяв її за плечі і, вдаючи, немов проводить її до дверей, формально випхав її з покою. Євгеній, у котрого слух був надзвичайно сильно розвинений, чув серед тиші кожне слово, яке Стальський прошептав жінці. Він аж здивувався сам собі, коли, чуючи ті брутальні слова,
дізнав у душі якоїсь пільги. Вони, мов жбух холодної води, вернули його назад до дійсності, показали йому в відповіднім світлі ту огидливу комедію, яку грав перед ним Стальський. А вона, певна річ, йому було жаль її, але на дні душі вставало якесь погане, егоїстичне, вороже чуття, немов говорили до неї: бачиш, ось яке ти вибрала. Не мала настільки сили волі, щоб піти за голосом серця, щоб оперти стітці. Так ось яке запопала. Тепер, коли згадує цю вчорашню сцену і свої вчорашні почуття, Євгеній дивується, як йому серце не трісло при такім пониженні і потоптанні улюбленої жінки. Ще вчора рано він не був би припустив, що міг бути свідком такого зневажання свого ідеалу. Він був би розірвав, зубами загриз чоловіка, що посмів би навіть думкою зневажити його ідеальну Регіну. А вечором він чув той огидний шепіт Стальського і не рушився з місця, і рука його не затиснулась в п'ястунок, і не розтовкла йому фізіономії, не здушила горла. Як це могло статись? Чи йому загородив дорогу шлюб, що лучив тих обоє людей докупи на нерозривну долю, на нерозривну муку? Здається, ні. Щось інше спиняло його, паралізувало його волю. Ця Регіна то не була його Регіна. То була якась виблідла, невдатна копія його ідеалу. У неї не було того чарівного блиску, що колись так раптово, безвідпорно заполонив його душу. Від неї Євгеній чув все. Не виходила та магічна сила, що тягла його і віддавала їй на власність тоді щасливі дні їх спільних відвідин у школі гри на фортепіані. Йому здавалося часом, що оте довголітнє життя в такій поневірці скалічило, обезсилило її душу, а іншим разом він з почуттям глибокої гіркості уявляв собі, що все його власне терпіння по розлуці з нею, його власна туга і скорбота, і жалоба по ній стає муром між ним і між нею, мов обтернений плід, через котрий не можна перебратися, не зранившися діткливо. А Стальський тим часом сів насупроти нього і спокійнісінько, мов нічого не бувало, почав забавляти його розмовою. Полились потоки звичайних поговорів. Чи чули, пан меценас? Найстарша дочка пана директора втекла з якимсь пенсіонованим підпоручиком, а суддю Страхоцького, того ідіота, назначено на повітового суддю з Гумницьких у нашім окрузі Вищого суду. А панове Шварц і Шнадельський тямлять, пан меценас. Ці многонадійні паничі, що їх за крадіжки прогнано з судової служби, їздять по селах, нібито мають агенцію краківської асекурації, а на ділі займаються, Господи милостивий, ти один знаєш, чим вони займаються. Пан прокуратор колись то аж волосся на собі микав, читаючи рапорти жандармів про їх справки. Та що, пан Шнадельський, кузен пана президента суду, а пан Шварц був колись канцелістом у пана президента, а притім він протеже пані суддії Химогульської. Знають, пан меценас, тої ординарної мазурки. Вона б очі видерла кожному, хто би смів на її улюбленого Шварца сказати лихе слово. Не то що. І подумайте собі, ті паничі можуть гуляти собі безкарно по повіті, ані волос не спаде їм із голови. Чую, що й коло пана маршалка заскакують. Пані маршалкові компліменти правлять. На домашніх балах паннів відтанцьовують і все жалуються на те, що їм у суді заподіяно страшенну кривду, кинено на них калюмнію, не дано їм змоги очиститись. Але, перебив сам себе Стальський, я тут балакаю та й забувся, а моя пані якось не приходить. Перепрошаю пана меценаса, я за хвилиночку верну.
І, не ждучи на Євгенієву відповідь, Стальський схопився з місця і вибіг до кухні. Вернув по хвилі, а за ним служниця на таці несла тарілки, накраєну платочками шинку, булку, пару бутельок вина, бутельку коньяку і кілька чарок. Вона поставила це все на стіл і прийнялася розставляти. «Іди, припильнуй самовара», – мовив до неї Стальський. «Ми вже тут дамо собі раду». Служниця вийшла. «Моя пані зараз прийде. Не надіялася гостей. Пішла перебратися». «Але ж, пане», – мовив до нього Євгеній, – «мені здається, що ви замість дійсного празника наробите собі і своїй пані сьогодні більше гризоти і клопоту». «Не бійтеся», – весело мовив Стальський, відкорковуючи бутельку з коньяком. «Ось випиймо лише. Зараз воно інакше буде». «Ну, але без пані, без властивої соленізантки», з яким болючим заклопотанням мовив Євгеній. «Га-га-га, це ви гарно сказали», брутально регочучись, мовив Стальський. «Властива соленізантка». «Га-га, ну, але так», сказавши між нами, як вона вам подобається. Дуже подібна до бідної жертви домашньої тиранії. У Євгенія серце стислось і рука засвербіла. Але в тій хвилі війшла Регіна, і увага обох мужчин звернулася на неї. Розділ 23. Боже, що вона зробила з себе? Чи збожеволіла? Чи на якусь дивовижу, чи на жарт вдяглася в свою злежену, пом'яту шлюбну сукню? Біла шовкова спідниця, такий же штучними перлами спереду вишитий і білою коронкою на грудях облямований станик, волосся розпущене, на руках тілистої барви рукавички аж по лікті, на ногах білі атласові черевички. Отак увійшла Регіна до салону. Ішла звільна, мов напівсонна, зі спущеними вниз очима, мов справді панна молода до шлюбу. Тільки її незаслонене лице супроти цього білого одягу виглядало пожовкле, на шиї під ухами видно було зморшки, під очима залягли синюваті тіні. Зрештою, лице її було поважне, задумане. «Бійся Бога, Регінко, що ти з себе зробила?» – скрикнув Стальський, побачивши її в такім костюмі. «Сьогодні мій юбілей», – промовила Регіна. «10-літній юбілей мого замужнього життя. Оця сукня», – мовила вона, звертаючися лицем до Євгенія, – «була символом мого найбільшого нещастя. Її перед 10 роками вдягла на мене тьоця, що була відмалку моїм злим демоном. В неї, в оцю сукню, вона закляла всіх злих демонів, що мали мучити мене. Вони зробили своє. 10 років минуло». Вона при цих словах обернулась знов до мужа. «Мої злі демони або покинули цю сукню, покинули мене, і в такім разі нинішній день буде новим зворотом у моїм житті і варт того, щоб зустріти його празднично. Або вони все ще чигають на мене, і в такім разі, надягаючи цю сукню, я визвала їх. Що ж, коли вони тут, коли чигають, так нехай піднімаються, нехай мучить мене до решти. Я перебила стільки, що крихта більше чи крихта менше не чинить для мене різниці». «Але ж, Регінко», – мовив Стальський, міняючись на лиці, – «що це ти говориш? Не компрометуй мене і себе перед гостем, перед чужим чоловіком». «Пан Євгеній не чужий чоловік, ані для тебе, ані для мене», – спокійно відповіла вона. «Як то? Ти хіба знаєш пана Євгенія?» «Так. Ще з давніших передшлюбних часів ми познайомились були на спільних лекціях музики», – поспішив пояснити Євгеній. «І ти від того часу не забула пана Євгенія?» – допитував її Стальський, не звертаючи уваги на Євгенієві слова. «Ні, не забула». «А, то ти, певно, крихіточку, любила його? У вас, жінок, така знайомість, то, звичайно, рівнозначуча з романсиком». «Крихіточку, ні», – з притиском відповіла Регіна. «Ах, браво!» – радісно скрикнув Стальський. «Не крихіточку, значить, дуже? От гарно. Пане меценас, дорогий мій, позвольте повітати вас як ідеала моєї жінки. От несподіванка, от правдивий праздник для мене».
І він кинувся обнімати Євгенія, що стояв, мов оглушений цією несподіваною сценою. А я, ідіот, і не знав, що розлучив колись два закоханих серця. Ну, привітайтесь хоч тепер як слід. Регінко, прошу не женуватися. Пане меценасе, я чоловік ліберальний, борди мене, Господи, щоб я хотів стояти вам на заваді. Але ж прошу. Він узяв Євгенія за руку, щоб повести його до своєї жінки. У Євгенія заклекотіло щось у серці. Пане, прохрипів він, не маєте права брати мене на глум. Випрашаю собі дуже таке поводження. Добраніч. І, відіпхнувши від себе Стальського так, що сей покотився на софу, відхопив свій капелюх і пальто, вибіг на ганок, відтак на вулицю. Тут усе ще стояв фіакер, якому Стальський забув заплатити, і який справедливо розмірковував собі, що другий пан, котрого він віз сюди, швидше чи пізніше вийде і, певно, заплатить йому. Євгеній сів на фіакра і повернув додому. Довго потім він ходив по своїм покою, безтямний, мов одурілий від того, що бачив і чув того вечора. Потім машинально роздягся і потонув у якесь важке забуття. А тепер, коли нерви його потроху вспокоїлись, він силкувався дійти до ладу з тими споминами. Так от де ти, Регіно моя, думалось йому. Ось яка твоя доля. Як то ти зносиш її? Де твої чари? Де гармонія твоєї душі, якою ти колись так відразу заполонила мою душу? Чому я вчора не почув її ані крихітки? Чому твоє лице видалось мені тупим, а твій концепт з тим шлюбним убранням видався мені глупим, уразив мене, мов погана комедія? І чому в твоїх словах бриніло щось нещире, вивчене, не своє, комедіанське? Регіно, Регіно, чи ржа великого страждання сточила тебе? Чи тільки каламутна хвиля буденного життя сполоскала з тебе ту чарівну краску, яка колись мені видалась огнем твоєї душі? Віддай мені мій ідеал, що ще вчора до вечора яснів у моїм серці, окружений авреолом непорочної чистоти, святості і вічної юності. Віддай мені мою любов, предмет моєї туги. Віддай мені найкращу частину моєго я, згублену там, у тім проклятім покою. І він схопився з ліжка і почав одягатись. Якась тривога обхопила його. Повітря своєї кімнати давило його, і він потребував свіжого повітря, широкого простору, щоб не задушитись. Але, одягшися, він почув себе таким безсильним, таким нещасним, що мусив сісти на крісло коло столика. І нараз у його голові забулькотіли нові думки. Понеслась їх течія зовсім у противнім напрямі, ніж досі. Варвар я, поган, нелюд. А чи вона божеволіє з терпіння, сама не знає, що з нею діється? Адже, побачивши мене, вона мов остовпіла, не здібна була слова промовити. Адже він знущається над нею, кожним словом шпигає, кожним позирком ранить, кожним рухом топче її. А я дивлюсь, як вона треплеться і мечеться з болю, і смію критикувати її рухи. Я, проклятий естетик, роздебендюю. Цей рух смішний, цей вираз тупий, всі слова недоладні. Боже, та невже ж у мене нема ані крихітки серця? Невже разом з любов'ю я стратив здібність до простого людського співчуття? Дрож пройшла по його тілі. Пропасниця забігала по нервах. Зуби стіпились, і він, ухопивши в обі долоні розпалене чоло, похилився над столом. Довго він сидів отак і сам не чув того, коли з його очей полились пекучі сльози. Йому зробилось легше від них. І в міру, як легшало на душі, сльози лилися, капали на стіл, розливалися калюшками, текли річкою, поки не дотекли до краю стола. Тут вони сперлись який час на острім канті. Але з очей набігали все нові й нові краплі, і доливали річечку, і ось вона перемогла кант, і рясним грядом крапель бризнула на підлогу. Євгеній не чув того. У нього в серці робилось якось холодно, тихо, мов там залягала велика порожнеча.
Думки зупинились. Течія образів у фантазії зупинилася. Воля лежала, сумліла. Голосне стукання до дверей салону розбуркало його з того душевного зомління, примусило встати з місця і отямитись. Машинально він обтер очі рушником, вийшов із спальні, замкнув її за собою і, промовивши «прошу війти», наблизився до дверей салону і відімкнув їх. Двері широко отворилися, і в отворі стояв пан маршалок Брикальський, вистроєний, пахучий, блискучий, усміхнений, щасливий. «Чи можу війти?» – запитав, кланяючись. «Але ж прошу, прошу», – відповів Євгеній і також легенько вклонився. Розділ 24. Пан маршалок стояв хвилину в дверях. Його лице ясніло якимсь незвичайним блиском. Очі горіли, на устах тремтів щасливий усміх, готовий, бачилось, в одній секунді зірватись бурею і вибухнути веселим, сердечним реготом. Потім він широко простер руки і кинувся на Євгенія. «Ха-ха-ха, коханий меценасе, позволь, нехай обійму тебе, ха-ха-ха, поштива душе, ну дай же поцілувати тебе». І він стискав, майже душив Євгенія в своїх обіймах, незважаючи, що сей з зачудуванням зробив крок узад, хоронячись перед вибухом його щирості, що відкрив уста для протесту і навіть руками силкувався легесенько відсторонити пана маршалка, від якого зовсім не надіявся такої інтимності. «Але ж ні, не пручайся, не можу здержатись. Таку радість, таку приємність, таку розкіш, яку ти справив мені, золота душа, я мушу». І він ще раз обняв, ще раз притиснув Євгенія до своєї груді, ще раз прихилив йому до лиця свою напомадовану ріденьку чуприну. Євгеній пересилував себе і почав усміхатись. «Пан маршалок, як бачу, приходять до мене в подвійно проступнім намірі». «В подвійно проступнім? Ха-ха-ха, зараз видно юриста. Прошу, в подвійно проступнім. Як це маю розуміти?» «Проста річ. Пан маршалок кидається на мене дійством, все один проступок. І в додатку хочуть умовити в мене, що я сам тому причина, що я, так сказати, моральний справець того проступка». Чудово, ха-ха-ха. Ну, але жарт набік. Добрий день, пане меценасе, вашу руку. Так, здорові, дужі, веселі, енергічні. Надіюсь. Світ перевертаєте, суспільність реформуєте. Так і слід. У вас сила. Місця для молодих. Нас, що пережили своє. Набік, під ноги старе порохно. Нехай не заваджає. «Поки що, прошу сідати», – промовив Євгеній, якому пан Брикальський не давав прийти до слова. Дякую. Отже так, це ваша робітня», – мовив він, переводячи дух і роззираючись довкола. «Даруйте, що вас тут нападаю, та ще й в такій вчасній годині. Був у вашій канцелярії, там замкнено. Сторож сказав мені, що ви ще на горі. Дай, думаю собі, відвідаю того льва в його леговищі». «Дуже вдячний за честь». «Але ж навпаки, я дуже рад. Ставна бажав відвідати вас у вашім найсвятішому місці. Тій кузні, де, властиво, виковуються ці плани». «Пан маршалок іронізують, і я собі простий адвокатина. Куди мені до якихось планів? Як бачите, живу попросту, заробляю на хліб, одержуюсь сяк-так при теперішнім порядку і зовсім не почуваю в собі ані сили, ані охоти на суспільного реформатора». «Га-га-га, говоріть, паночку, говоріть кому іншому, не мені. Я також дещо трохи знаю. Ого, і очі маю, і вмію ними бачити. А у нас, що стоїмо на вищому щаблі, дуже тонке чуття на кожний найменший рух, який проявляється внизу. Чи тільки часом вашої власної дорожі не приймаєте за якийсь страшний і ворожий вам рух?
промовив трохи терпко Євгеній. Ого, пан меценас, починають підпускати шпильки? Ну ні, мене тим не вколите. Я чоловік загартований. Але скажіть, зробіть ласку, що властиво за ціль має той ваш дотепний, мусу це признати, що дуже дотепний, жарт з тими хлопами. Жарт з хлопами? Не розумію, про що пан маршалок говорить. Ха-ха-ха, знов розреготався пан маршалок. Оце правдивий гуморист. Пустить віца, а сам ані не моргне. Ще й удає, буцімто нічого й не знає. Пан маршалок ставлять мене в клопітливе положення. Я признаюся, що дуже люблю віци і рад би також посміятись, але, їй-богу, не знаю, про що йде мова. Але ж, коханий пане меценасе, кричав маршалок, знов простираючи до Євгенія свої обійми. Перед вами властитель Буркотина і говорить вам про дотип, який ви зробили з його хлопами, а ви ще удаєте, що не розумієте? А так, це про ваших хлопів. Так, ха-ха-ха, знаєте, ми з жінкою вчора реготались так. Треба вам було чути, з яким обуренням оповідали нам ці люди. Знаєте, вони у нас із давен-давна привикли скоро щонебудь з усім іти до двора. І з тим, як тільки вернули з міста, зараз до мене. Просимо ласки панської. Ми би хотіли спитатися, що то за адукат такий. Ми йому віддали свою справу за ту толоку, а він нам каже, ви дурні, так нам казав, їй-богу, ви дурні, що вам каже правуватися з паном за якусь толоку? Що то та толока варта? Тьфу, я вам не те скажу, дайте мені 1000 ринських, а я вам виправую весь панський маєток з будинками, фільварками і лісами. Ха-ха-ха. Пан маршалок дуже добре наслідував голос і вимову, і жести селян, але при останнім слові таки не видержав і розреготався. Євгенієве лице потемніло. Відблиск усміху щез із нього, але очі сильно і остро вперлися в лице маршалка. Пане маршалку, промовив він спокійним, але твердим тоном. Але ж чекайте, коханий меценасе, перервав йому Брикальський, клеплючи його по коліні. Не потребуєте хмуритись? Адже я дуже добре знаю, куди стежка в горах. Але я хочу скінчити вам їх розмову. Це чудова штука. Ха-ха-ха. А я прошу ласки панської, так нам казав той адукат. Але ми йому сказали, пане адукате, ми бідні люди, але на чуже не лакомі. Нам панські добра не потрібні. Ми свого пана маршалка любимо і шануємо, а панські добра то панські, а не наші. А ми з паном маршалком не хочемо правуватись. І ми з ним погодимось і просимо вас, аби ви нас не бунтували проти нашого пана маршалка. І аби ви нам віддали наші папери і те, що ми видали вам на штемпелі і на писанину, бо ми не хочемо вдаватися в процеси, бо ми люди спокійні, а наш пан маршалок добрий пан, дай йому Боже здоров'я і много літа. А що правда, що добре ви рецитивували, так, як ви навчили їх, правда? Пане маршалку, мовив поважно Євгеній, дуже перепрошую, але мені здається, що з цим останнім питанням пан маршалок удались на невластиву адресу. Як то? Прошу прийняти до відомості, що я не вчив нікого і ніколи брехати. А про все, що мені тут ви рецитували, пан маршалок, нічогісінько не знаю. Як то, не знаєте? Так це не ви навчили їх всього? Надіюсь, що пан маршалок не мають наміру ображати мене такими. Але ж, коханий меценасе, ображати вас? Клянусь вам, ми вчора обоє жінкою, почувши всю вість від хлопів, зразу реготались, а далі задумались. А що, чи не ліпше би справді зробити так, як нам піддає меценас? Ми не сумнівалися, що хлопи говорять з вашої інструкції. Замість правуватись за те дурне пасовисько, віддати їм його задармо. Пан маршалок говорив ті слова так собі, ніби знехотя, з виразом щирості в голосі, але його очі впилися притім у Євгенієве лице і слідили кожний найменший рух, кожну ледь замітну зміну виразу. Мене ця справа не обходить зовсім, холодно мовив Євгеній, бо буркотинці від учора перестали бути моїми клієнтами. Можу запевнити пана маршалка ще раз словом честі, що таких слів, як тут мені передавали пан маршалок,
ані подібних слів у такім сенсі я селянам не говорив. Наша розмова йшла зовсім на іншу тему. А вільно спитати, на яку? Підхопив пан маршалок. Дарують, пан маршалок, цього я не можу сказати. Коли селяни схочуть, то можуть сказати, я їх до секрету не зобов'язував. Але сам я не можу цього сказати. Але коли б мені вільно було порадити пану маршалкові так, по щирості, прошу, то я також порадив би відступитись у толоку селянам. Так? Справа спорна, нема сумніву, але накільно я її знаю, селяни можуть виграти. Чи справді? Це моє переконання, якого я набрав, простудіювавши докладно акти. І ви радите мені уступити добровільно? Це моя рада, розуміється, коли? Коли що? Коли все для пана маршалка можливо, відповів спокійно Євгеній. А то як ви розумієте? Чому би мало бути неможливо? На це питання пан маршалок борше могли б мені відповісти, ніж я пану. Різні бувають причини. Пан маршалок устав. Розмова зачинала йому не подобатись. Він ішов сюди зовсім з іншим наміром. Він бажав відразу розбити, здемаскувати Євгенія, любуватись його заклопотанням, коли побачить, що його бутівницька агітація серед селян відкрита, зраджена тими, кому мала вийти на користь. Для більшого ефекту він навіть прибрехав добру байку, в справді наївнім та лукаво підхлібнім оповіданні селян. А тим часом він побачив, що Євгенія не так легко збити з пантелику. Побачив надто, що його власна брехня відібрала йому значну часть тої певності й сміливості, яка була би потрібна для повалення такого зручного противника. Він чув якусь оскомину в душі, і для того встав, попрощався якнайчемніше з Євгенієм і пішов. Євгеній провів його на сходи і вернувся до свого покою. Розділ 25. Євгеній ходив по покою і думав: «Ого, пане маршалку, так легко ви не заведете мене в горох. Я знаю вас ліпше, ніж ви мене. Я знаю дуже добре, що вам учора не до сміху було, коли вам селяни передавали мою раду. І сьогодні ви силувались на гумор, але не додержали до кінця. О, знаю, вам хотілося вшпигнути мене в саме серце, показати мені, що ті мужики, котрих добра я бажаю, самі перші зраджують моє довір'я, готові видати мене криміналові. Так, це була би для вас найбільша радість. Ця думка блискотіла у ваших очах, коли ви входили до цього покою. Він живіше почав ходити по покою. Дивне те людське серце. Найбільше своє щастя, найбільшу розкіш бачить у тім, щоб задати другому болючий удар, зробити його нещасливим, відібрати йому віру в людей і надію на ліпше. Адже тільки все побожне бажання надавало пану маршалкові при вході сюди такий щасливий, тріумфуючий вид. Він кинувся навіть цілувати мене. Видно, що цілування є юдино. Це якась типова склонність таких сердець. Певного рода чоловіколюб'я. Подати другому проти цукрованого отруту. Серед танцю ввіпхнути йому штилет у серце. Він не переставав ходити по покою, і його думки не переставали розвиватись в песимістичнім напрямі, немов розмотували клубок чорних ниток. А мої селяни, чи бач, які політики? Дай, мовляв, підчорнемо адвоката, оплюємо його і тим купимо собі панську ласку. Чудова перспектива для дальшої праці. Варто для них мучитись і терпіти. Приємно вести їх до бою з тою темною силою, що тільки чигає на те, щоб нас поодинці схорупати. І то вже в початку таке, при дрібниці, де в мене нема ніякісінького власного інтересу. Що ж подумати про такі випадки, де від заховання секрету могла б залежати моя доля, моє життя? Адже ж вони, не надумаючись, з усміхом і без докору совісті пожертвують мене, ще й хапкуватимуть. Що, мовляв, за такий адвокат, що звіряється нам з такими річами? Дурневі дурна дорога. У нього кипіло внутрі, і він шпорнув геть від себе книжку законів, яку держав у руці. Груди дихали важко від зворушення і болю, дух захапувало, і він зупинився біля вікна. Зразу не бачив нічого. Розбургане чуття заслонювало все перед ним.
Але потім його зір прояснів, і він побачив, що просто перед ним у пустім міськім саду, на звісній затіненій лавочці, сиділа чорна дама з лицем, зверненим до його вікна. Регіна? І він у першій хвилі здивувався, побачивши її. Чого вона? Пощо? Свіжий удар, нанесений йому маршалком, хоч бачилось у першій хвилі не болів, показався глибшим і більш болючим, ніж він думав зразу. Цей удар зранив не його особисте почуття, не ту переболілу і потрохи загоєну рану, з якою він носився цілих 10 літ, але молоде, свіже і сильне деревце його громадської діяльності, його святу віру в народ, в непропащу моральну силу рідної нації, в її кращу будущину. Тільки помалу, ходячи по покою, і він починав відчувати всю жорстокість і болючість цього удару. І в його голові почали клубитись погані думки, почали вириватися з уст прокляття. Побачивши в тій хвилі чорну даму на лавочці в саду, він зразу дивився на неї з якимсь зачудуванням, мов на щось незнайоме, що завадою стає йому в дорозі. Недавня хвиля, коли він над долею сеї жінки пролив невисохлу ще річку сліз, як же ж далека була вона тепер від нього? Що вона йому? Примха, слабість волі, сентиментальний порив, соромний серед тих обставин, у яких він жиє тепер. І чим вона була для нього в житті? Нічим, дрібненьким епізодом, що заважить хіба на пилину супроти тої широкої, поважної праці, якій він хоче, повинен, мусить віддати своє життя. Тепер якоюсь примхою долі їх стежки ще раз зустрілись. І що ж з того? Зустрічаються перехресні стежки на широкім степу, та й знов розбігаються. Таке буде й наше. Що вона мені тепер і що я їй? Нічогісінько. Перелітні тіні, що мигнуть понад долиною і не лишать по собі, нічогісінько. І він відвернувся. Та в тій хвилі почув, як його серце стислося. Заболіло страшенно, неначе рвалося в його груді. Наглим рухом голови він іще раз зирнув на чорну даму. Йому пригадалась вона у вчорашнім пом'ятім і злежанім шлюбнім строї. І її напівбожевільні слова, і признання, що любила його, і її розпущене волосся, цинічні слова її мужа. І не тямлячи сам себе, не застановляючись, що і пощо, він хопив капелюх, замкнув за собою покій і вибіг на двір. Розділ 26. Він біг звісною дорогою, навіть в думці собі не покладаючи, щоб вона й цим разом могла щезнути, як колись-то. І справді, вона сиділа на лавочці, все вдивлена в його вікно, немов ждала його. Коли наблизився, вона не здивувалась і не збентежилась, немов ждала його. Коли тремтячим голосом поздоровив її, вона мовчки подала йому руку, обтягнену чорною нитяною рукавичкою. Він стиснув цю руку, не мав відваги піднести її до уст. Потім станув перед нею і мовчки дивився на неї. «Прошу, сядьте коло мене», – промовила вона. І він сів. «Так от як ми зустрічаємось», – промовив ледве чутно. «Як вам поводилось?» Хорий був. «Що ж вам було?» «Вас не міг забути». Вона зупинилась на ньому довгим поглядом. «Невже це так дуже боліло вас?» Усе наболіле прорвалось в його душі. «Пані, я 1000 разів на день проклинав і благословив вас. Я блукав, мов безумний, шукаючи вас. Я пересилював себе, а проте не міг вирвати вас із своєї душі. Я доходив до того, що починав вірити в чари, в уроки, які ви мусили кинути на мене. Я осуджував вас у душі як злочинницю, що зруйнувала моє життя, змарнувала найкращий скарб моєго чуття, а рівночасно кланявся вам, як в найвищій святощі моєго життя. Ваші благословенства лишились при вас, мовила сумовито Регіна, а ваші прокляття досягли мене. У Євгенія похололо на серці при тих словах. Мої благословенства? Пані, звістку про ваше замужжя я тяжко відхорував. Та й потім,
Кілька разів я нарікав на долю, що дала мені видужати з тої хвороби. Кілька разів моя рука просягалась до револьвера, щоб одним вистрілом зробити конець усьому тому. Я опинився, мов моряк, серед моря без компаса. У мене не стало мети життя, не стало тої остроги, що додає енергії. А таки ви знайшли собі мету, викреслили в душі енергію, перебила вона його спокійно, але рішуче. Життя бере своє. Чоловік втягнеться в ту роботу, а потреба, мов погониш з батогом, підгонює. Це так, але ж це невольницьке, підяремне життя, це не людське життя. Чи таке то було б наше життя, якби ми були разом? Якби кожна трудність подвоювала наші сили, кожна супротивна хвиля зближувала нас, якби мені під час праці не капала кров із серця. А проте тягнете. І скажіть по правді, чи сама та праця чим далі не робилась вам дорожчою, не набирала ідеальної подоби, не робилась вам метою життя, вищою, святішою, ніж усе те, що ви могли би були знайти зо мною? Пані, звідки таке порівняння? Як я можу порівнювати щось з тим, чого не знаю? Ну, то киньте на бік порівняння, а скажіть просто. Адже ж у своїй праці ви знайшли собі мету життя. Я чула дещо про вашу роботу, а дечого догадуюся. Ви русин, а русини вперті на своєму. Ви чоловік з чуттям, значить ідеаліст. Я певна, що ви маєте вищі цілі перед собою, силкуєтесь іти вгору і вести інших за собою. Адже так, правда? Так. Значить, я не помилялась у своєму чуттю. Значить, мої молитви і сльози не пропали марно. Ваші молитви і сльози? Так, мої молитви і сльози. Слухайте, Геню, позвольте, що буду говорити до вас так, як говорю щодня і щовечора, у своїх самотніх думах, оце вже 10 літ. Тепер, після вчорашнього, я чуюся свобідною супроти вас. Ви бачили моє життя, і я можу сказати вам усе. Тямите нашу останню розмову там, у Львові, на вулиці? Тоді, коли ви перелякалися, чи я не хора. Знаєте, мені тоді прийшло по душі дійсне прочуття моєї будущої долі, коли я побачила, як цьоця змірила вас своїм згірним поглядом. Ні, не згірним, а було в тім погляді щось таке погане і ненависне. Тямите, я вся похолола і мало не впала. Це все від того погляду. І тоді вперше по моїм серці пройшло щось таке, що я зрозуміла євангельські слова про меч, яким мав пройти серце Матері Божої. Я вирвалась від вас майже силою, а коли покинула вас, то аж тоді почула, як гарячо, як невимовно я люблю вас. Бачите, говорюся спокійно. Адже ж я не біжка для вас. Нас ділить могила, а могила – то спокій. Пані, скрикнув Євгеній, у котрого серце рвалося при тих словах. Та вона рухом руки заставила його мовчати і говорила далі. І тоді ж я зрозуміла, що не побачу вас більше. Так що сцена, яку зробила мені потім цьоця, не була для мене несподіванкою. Може бути, що я занадто скоро піддалася цьоцяному наказові. Ну, та за все терплю тепер. Це своєю дорогою, так що все вас обходить. Але вночі, замкнувшися в своїм покоїку, я кинулась на долівку перед образом Пречистої. Можете мені вірити, Геню, не маю ніякого інтересу грати перед вами комедію. Небіжчики загалом кепські комедіанти. Я кинулась на долівку і довго молилася, плачучи гарячими слізьми. Мати Боже, молилася, дай, щоб я була для нього найвищим, найкращим, чим тільки може бути жінка для мужа, щоб я йому була поміччю в пригоді, потіхою в горю, заохотою до всього доброго, щоб я вела його до всього, що високе і чесне, і коли я сама не здала на се, занадто низька, занадто буденна, занадто несібна, то знівич мене. Відкинь, як нездалий снаряд, а вложи йому в серце мій образ
і надай йому силу, і блиск, і чари, і нехай він веде його і підносить туди, куди я сама не сягну. Бачите, Геню, і пречиста вислухала мене. З ваших слів переконуюсь, що я недармо молилась і плакала. Ви жалуєтесь, що не могли забути мене, а я певна, що це, власне, була та провідна звізда, що не давала вам заснути спокійно, не давала заблукатися в темряві егоїзму, вела вас усе вище та вище. У Євгенії бризнули сльози з очей. Він ухопив її за руку. Пані, досить того. Ви рвете моє серце. Кожне ваше слово наново показує мені, як багато я стратив, тратячи вас. Ну, що там про це говорити, мовила Регіна, всміхаючись сумовито. Бачите, я стара баба, а перед вами ще світ широкий. Вам життя всміхається. О, чудово всміхається, гірко скрикнув він. Ні, пані, дозвольте й мені сказати вам правду, сказати те, з чим я прийшов сюди, побачивши вас. Вона уважно поглянула на його лице. Догадуюсь, що ви хочете сказати, мовила, бліднучи на лиці. Ви бліднете, пані? Ну, говоріть, мовила вона ледве чутно. Про ваше життя знав я не від учора, то значить про життя пані Стальської. Бо це мені ані в сні не вважалось, щоб пані Стальська то були ви. Але про те, як жиється пані Стальській з мужем, знав я давно з уст самого пана Стальського. І коли вчора побачив, що пані Стальська – це мої святощі, найдорожчий скарб моєї душі, моя Регіна, це ви, пані, коли я переконався, що пан Стальський не переборщив у своїм цинічнім оповіданні, коли сьогодні отямився трохи від того страшного удару, і коли при тім добрі люди поквапились зараз же посолити мою свіжу рану, пані, ви відвертаєтеся? Говоріть, говоріть, мов у сні прошептала Регіна. Слухайте, пані, слухай, Регіно. Хто це сказав тобі, що ти не пішка для мене? Хто сказав тобі, що нас ділить могила? Нас ділить фікція, а не могила. Лише крихітка доброї волі, крихітка зусилля, і тої фікції нема між нами. Літа минули. Що ж, минули однаково для тебе, як і для мене. Обоє ми постарілися. Але проте ми не старі. А любов творить чуда. Вона відмолодить нас. Вона загоїть наші довголітні рани, покриє моровою, забуття, могилки наших молодих бажань, окрасить їх новим, хоч пізнім, але запахущим світом. Слухай, Регіно, ніщо ще не страчене для нас. Любиш мене? Віриш в мене? Він держав обі її руки, стискав їх у своїх гарячих долонях. Вона сиділа бліда, сумна і не гляділа на нього. Регіно, серце моє, незабутнє моє, невже горе зломило тебе так, що ти перестала вірити сама в себе? Невже всяке бажання і всяка надія щастя замерли в твоїй душі? Озовися, скажи слово, зірви ті огідливі пута, якими сковано тебе. Адже ж я не вірю, щоб ти вважала святим і шанованим те, що було для тебе десятилітньою нелюдською тортурою. Подай мені руку, я все віддам тобі. Покинемо сей город, сей край. Світ широкий. Подамося геть, хоч би за море. Я здоров, сильний, повний віри, а при тобі моя сила і віра зросте в 10. Не згинемо, заробимо собі на життя, виберемо у нього все можливе, витримо у нього, що тільки дасться, з того скарбу людського щастя, який був призначений для нас. При останніх словах Регіна затремтіла і підвела лице, мов нараз прокинулася зо сну. Призначений для нас? Ти читав у книзі «Призначення»? Ти знаєш, чи справді було для нас призначено щось інше, ніж те, що маємо? Регіно, це не відповідь на моє питання, скрикнув він, уражений. Слухай, Геню, оповіж мені про свої процеси. Я чула, як тебе хвалять, що ти один із найліпших адвокатів у краю. А дехто жалує, що за шкода,
Такий добрий адвокат опустився на хлопського защитника. Знаєш, коли чую такі похвали, такі нарікання, то в мене аж серце росте. Регіно, до чого це все веде? Остогидло мені адвокатство. Остогидло мені і хлопи, і пани, і суди. Скажи слово, Регіно, одно слово. І ще сьогодні покинемо це прокляте гніздо. Будемо вільні, будемо щасливі. Краденим щастям, так? Що там? Слово, пусте слово. Геню, Геню, не говори того. Адже ж тут подвійна крадіж. Ти вкрав мене від мужа, а я тебе від твого діла і від тих нещасних, віками скривджених людей, що потребують тебе, що нехай і так не вміють оцінити тебе, але мають право до твоєї праці і помочі. Не бійся, вони пізнають тебе і підуть за тобою і віддячуться тобі. А я? Що я? Тепер у хвилі розворушення ти бачиш у мені не те, що дійсно сидить перед тобою, а свій ідеал, той образ, який ти вилеліяв у своїй душі. А за день, за два прийде розчарування, запало стигне, око заостриться на мої хиби, і наше крадене щастя переміниться на нову тюрму, нові кайдани. Регіно, не говори так, скрикнув Євгеній. Я вже не дітвак. Давно відвик віддаватися ілюзіям і йти за хвиливими поривами. Те, що говорю, виплив моєї незломної постанови, мого щирого чуття. Скажи слово, одно слово. А чи я знаю, що ти любиш мене? Твої очі говорять мені, що бажання щастя і любові не вигасло в твоїй душі. Так чого ж отягатися? Що нас в'яже до цього гнізда? Люд? Хіба ж і за морем я не знайду люду, свого люду, для якого зможу працювати і який так само потребує моєї підмоги? Голубочко моя, бідна мученице, не муч і себе, і мене. Адже ж я і так не зможу жити тут, знаючи, що ти близько мене і в таким положенню, з таким чоловіком, що кожний день твого життя то мука, то терпіння, пониження, зневага. Адже ж я або втечу від це сам, або вдурію, або допущуся якого злочину. Регіно, Регіно, смилуйся надо мною і над собою. Лице Регіни при тих словах поблідло ще дужче. Було бліде, мов полотно. В губах не було ані кровинки, і вони тремтіли, мов два бліді рожеві листки від вітру. Її груди дихали важко. Нараз вона встала з лавки, наморщила чоло і, обертаючись до Євгенія, промовила: «Пане, я шлюбна жінка, чесна жінка. Мені не випадає слухати таких промов. Бувайте здорові». І, не подавши йому руки, вона пішла геть, не озираючись. Розділ 27. Завтра маємо аж 3 терміни в Гумницькім суді, мовив до Євгенія конципієнт, подаючи йому до перегляду цілу пачку різних актів. Які терміни? 2 досить важні в ґрунтових справах. 3 – крадіж, але може мати певне значення, бо справа потроха на політичнім підкладі. Одна партія в селі хоче позбутись немилого її члена громадської ради і заденунціювала його за якусь крадіж. Найгірше те, що судить Страхоцький. Євгеній кивнув головою, переглядаючи акти. Надто треба би там побрати деякі інформації, виписати з книг ґрунтових і з регістратури. Як пан меценас думають, чи маю їхати сьогодні і підночувати у Зварича, чи ж аж завтра до світа? Я сам поїду, промовив Євгеній. Пан меценас поїдуть? Не без зачудування запитав конципієнт, що привик був досі сам їздити на такі дрібні терміни. Поїду. Мені треба поговорити із Зваричем, а з поворотом заїду до Буркотина. Він задзвонив. За хвилю війшов баран і мовчки став коло дверей канцелярії. Слухайте, пане баране, будьте ласкаві замовити мені фіакра. Так, на 5 годину вечора, щоб був готовий. Скажіть, що поїдемо до Гумниськ. Ночувати будемо в Бабківцях, розумієте? Баран кивнув головою, всміхнувся і стояв на місці. Ну що, маєте ще що сказати? Пан меценас самі їдуть? Сам. То, може, треба 4 коні? 4 коні? А вам що такого? Пощо 4 коні? Ну, я думав. Прошу вас, не думайте нічого, але йдіть. Баран похитав головою.
мов щось не хотіло поміститись йому в голові. То вистачить 2? Вистачить. Але конче мусять бути чорні, правда? Євгеній зірвався з місця і наблизився до барана. Не з гніву, але з зачудування, бажаючи заглянути йому в очі. Конципієнт голосно зареготався. Що вам, пане баране? Для чого вам здається, що мусять бути чорні? Ну, я так думав. Але відки приходите до такої думки? Ну, чую, що пан меценас самі їдуть. Так що з того? Баран вибаливши на нього свої очі з виразом тупого нерозуміння. Євгеній лагідно поплескав його по плечі. Ні, пане баране, мені проте байдуже, чи коні чорні, чи білі, аби тільки добре бігли, і аби бричка була добра. Прошу вас, ідіть і замовте, і зробіть усе, як треба. Баран вийшов, усе ще похитуючи головою, мов сам собі не вірячи. Що це з ним? Питав Євгеній конципієнта. Не розумію. Видно, в його голові щось засіло, і він натякає на щось, а не хоче сказати. Я заходив до нього пару разів до його хати. Все клячить перед образом і молиться, і очі в нього, мов заплакані. Чи не ходить він на ту єзуїтську місію? Запитав Євгеній. Розуміється, що ходить. Здається, минувшої суботи сповідався перед єзуїтом, а під час одного казання дістав нападу епілепсії. На фіакрі його привезли. Доведуть хлопця до божевілля, от що. І так доводять баби до істерії, до галюцинацій, до того, що їдять землю та моряться голодом. А цьому бідоласі небагато треба, щоб зовсім збити його з пантелику. Припускаю, що єзуїт наговорив йому всякої всячини і ще й покуту завдав за те, що служить у жида. На тім розмова урвалася. Євгеній засів до своєї роботи. Він вибирався на кілька день із дому. Треба було дещо зреферувати, дати диспозиції конципієнтові і писарям. О 5:00 на подвір'я заїхав фіакер. Євгеній був у своїм покої і кінчив пакуватись. Застукано в двері і війшов баран. Прошу пана меценаса, фіакер заїхав. Хто їде? Берко. Рудий Берко. Той, що з паном конципієнтом усе їздить. Добре. Ну, а коні чорні? Євгеній, усміхаючись, зиркнув на нього, але баран дивився на нього поважно, якось суворо і мовчав. Слухайте, пане баране, мовив Євгеній, ну скажіть по щирості, пощо ви питали мене про чвірку і про чорних коней? Баран уперто вдивлявся в його лице, немов би хотів там вичитати щось таємне, а потім, озирнувшися поза себе, промовив майже пошепки, з устрахом. То ще не настав час? Який час? Що ви маєте їздити по краю чвіркою чорних коней? Я? Що ж я, магнат який? Що там магнат? Згірно мовив баран. Чвіркою чорних коней? Їздити по краю і збирати народ, і накладати свою печать на тих, хто увірить у вас. Він говорив ті слова звільно, з притиском, немов повторяв вивчене на пам'ять. Що це ви говорите? Дивувався Євгеній. Пани ліпше знають, що я говорю, мовив баран, не зводячи з нього очей. Та пощо би я мав те робити? Пани ліпше знають. Але за кого ж ви вважаєте мене, баране? За того, ким пан є направду. Хто ж я такий? Баран перехрестився і, видимо, збираючися з усею силою свого духу, сказав твердо. Антихрист. У Євгенія похололо в серці. Не від цього слова, а від того виразу божевільної певності, який було видно в барановім лиці. Але ж, баране, бійтесь Бога. Що вам приснилось? Мовив він лагідно. Я хрещений чоловік, такий, як і ви. Відки мені до Антихриста? І Антихрист має бути хрещений, тільки фальшивим хрестом. Але відки ж ви се знаєте, що це, власне, я? Знаю, відки знаю. Ні, не може бути, щоб ви се самі виссали з пальця. Певно, що ні. Значить, вам наговорив хтось? Наговорив чи не наговорив, а сказав такий, що мусить це знати. Ну, хто такий? Скажіть, не бійтеся. Я не скажу нікому. Не скажете? Ану, закляніться Божим ім'ям. Їй-богу, не скажу. Ну, так знайте. Отець Місіан мені сказав, прошептав баран із виразом великого страху на лиці. Євгенію досить було не до сміху, але, почувши свій баранів секрет, він не міг зупинити себе, щоб не зареготатися. Розділ 28.
Вечором того самого дня баран стояв близько дверей Вагманової спальні, держачи капелюх у руках. Вагман сидів на простім дерев'янім кріслі край старого бюрка, купленого десь на ліцитації і прооковуваного залізними штабами. Кожний сторож його камениць був обов'язаний щонайменше раз на тиждень здавати йому реляцію з усього, що діялось в домі, що чув і бачив. Це була його поліція. «То, кажете, з Буркотина, хлопи?» – допитував Вагман у барана. «Напевно, з Буркотина?» «Та напевно. Я говорив з ними, як вийшли від адвоката». «Ну, і що ж казали?» «Кляли нашого адвоката. Казали, видно, пан підкупив його, бо хоче запропастити їх справу. Казали, що відобрали свою справу від нього». «Ова, ова!» – смокнув Вагман. «Ну і що далі?» «А нині рано сам маршалок був». «Що?» «Сам маршалок. Чвіркою заїхав. До адвоката ходив нагору». «Ова!» – скрикнув Вагман, чудуючись. Балакали щось, але не дуже довго. «Ну-ну». Маршалок вийшов, а по якимсь часі адвокат вибіг щодуху і довго балакав щось у міськім саду з якоюсь панею. Я дивився крізь шпарку в паркані, але розмови не міг чути. Що то за пані? Якось не міг пізнати. Так щось на стальського жінку подібна. Стальського жінка? Плакала перед ним? Ні, не видно було. Говорили живо, далі вона встала, ніби загнівана, і пішла, не прощаючись з ним. Гм-гм. Ну, і він поїхав. Поїхав о 5:00 на термін до Гумниськ. У канцелярії казав, що буде ночувати у отця Зварича, а з поворотом буде в Буркотині. Ага, ну-ну, а що ще чувати? Та нічого. Не був ніхто у вас? Був пан Шварц. Хто? Пан? Пан Шварц, той, що з суду нагнали. А він чого хотів? Питав за вами. За мною? Так. Питав, чи буваєте часом у нашого адвоката. А ви що сказали? Я сказав, що ні. А по що йому треба це знати? Не знаю. А про адвоката не питав нічого? Не питав. Чи багато людей до нього приходять? Чи він ночує дома, чи пізно приходить уночі? Чи бувають у нього які дівчата і чи приймає гостей? Треба пильнуватись того панича. Як буде вас ще що розпитувати, на все кажіть, не знаю, не бачив, не чув. Він казав, що розвідує це все не для себе, а для пана старости. Що? Аж скрикнув Вагман, схопився з крісла і почав ходити по тіснім покою. Потім, зупиняючись перед бюрком, мовив, немов би сам до себе. То байки, найліпше не боятися їх. І, обертаючись до барана, він дав йому кільканадцять центів і мовив. Не бійтеся нічого. Він тільки страшить вас. Ані староста, ані Шварц не зробить вам нічого. Кажіть, не знаю, не моя річ, та й по всьому. З тим і вийшов баран від Вагмана. Він так привик говорити своєму господарі всю правду, що тепер почував правдиву гризоту сумління, затаївши перед ним найважнішу подію минулого тижня – свою сповідь у отця місіонаря і одержану від нього звістку, що адвокат, який живе під одним дахом із ним, це антихрист у власній особі, що він незабаром почне збирати народ і печатати всіх своєю печаткою, і всі попечатані пропадуть навіки. Ця звістка страшенно мучила його. Він майже щоночі в часи молитви діставав нападів епілепсії, а в полудне від 12 до 1 мусив відбути варту перед адвокатовими вікнами. В його хворій голові чимраз більше утверджувалась думка, що він мусить пильнувати цього ворога Христової віри, мусить впору остерегти перед ним людей. Але про все те говорити Вагманові він не важився, адже Вагман невірний жид, готовий сміяти, а може навіть нагнати його зі служби. Нинішнє поводження адвоката, коли він виявив йому своє підозріння, не розвіяло його певності, а сміх адвоката при згадці про отця Місіана видався баранові якимсь страшним, пекельним сміхом і пройняв його морозом. Так і є. Це несамовитий чоловік. Недаром мене при нім так щось за серце стискає, і запах якийсь від нього йде зовсім як сірка, і очі у нього. Треба пильнувати його. Баране, не дайся. І, чуючи в кишені кільканадцять центів, він зайшов до шинку, щоб випити на відвагу. Горілка прогонює погані думки. В шинку було кілька гостей, міщан і міщанок, що сиділи за столом, п'ючи пиво з гальб і голосно розмовляючи.
Баран підійшов до шинквасу і велів дати собі чарку горілки. Поки він пив її, з сусідньої кімнати виглянув Стальський. «А, баране!» – гукнув він. «Добрий вечір!» «Дай Боже здоров'я пану!» – відповів баран, обтираючи вуси від горілки. «Ходи ну сюди, щось маю тобі сказати». Що там казати? Найліпше, якби пан казали от шинкареві дати ще одну шнапатирку». «Ну, а ти що думаєш?» «Не скажу, ходи сюди». Баран увійшов до сусіднього тісного закамарка, де був тільки один стіл і два ліжка. Стальський сидів тут сам один, п'ючи пиво. «Сідай, що будеш пити? Пиво чи горілку?» Або то я пан, аби пив пиво. По чим мені пити пиво? Я простий чоловік, вип'ю горілки. Пане Елькуно, прошу дати квартирку, але доброї, чистої житньої, з анижем». Баран сидів, понуривши голову. «Чого зажурився?» – питав його Стальський. Пане, кожний має свого черв'яка, що його гризе». «Залий бестіального», – мовив Стальський, ставлячи перед ним горілку і наливаючи чарку. Баран випив. «Ось солений рожок, закуси». Баран розломив рожок і почав звільно хрупати його. «Ти гніваєшся на мене, баране?» «Я? На пана? А за що?» «Ну, то добре, що не гніваєшся. А що ваш пан адвокат?» «Виїхав сьогодні до Гумниськ на терміни». «Так? А то що таке? Досі не їздив, а тепер нараз?» І мене це здивувало. «Знають пан?» «Пан говорили, що знають його змалку. Як пан думають, самовитий він чоловік чи ні?» «А то як ти думаєш?» «Та я ходив до сповіді, до ксьондза єзуїта. А ксьондз єзуїт питають мене, де я служу. А я кажу, що у Вагмана за сторожа. А ксьондз далі. А хто там живе в тім домі? А я повідаю ті й ті. Отже, як ксьондз єзуїт не всяде на мене, то не досить, що служу у такого жида, що гірше від Юди Скаріотського, ще й услугою такому адвокатові, що є правдивий антихрист, що хоче перевернути весь порядок на світі. То я подумав собі, спитаю пана офіціала, може, пан знають? Що ж, небоже, баране, ксьондз єзуїт, певно, на тім ліпше знається, ніж я. Все так. Ще перед кількома днями я, може, був би сміявся з того, але тепер… Що, ви також переконалися? Спішно пошепки спитав баран. Переконався, не переконався, але хотів би переконатися і на це потребую твоєї помочі. Ну, що? Бачиш, запросив я його вчора вечора на свою біду до себе додому. І що ж ти скажеш? Прийшов і відразу збаламутив мені жінку. Як то збаламутив? Та так, що я й сам не розумію. І слова до неї не мовив, тільки подивився, і жінка здуріла. Всю ніч не спала, а все ходить по покою і говорить ніби сама до себе, ніби до нього. Тільки й чути. Слухай, Геню, та слухай, Геню. Що вже я уговарював, що війшла спати, де там? Ходить, як одуріла. Господи, з переляком крикнув баран, адже ж, очевидно, нечиста сила. Та боюся, чи не очарував він її так, як то, знаєш, буває, що жінка втікає від чоловіка, біжить за ним, забуває сором і все. Очарував, шептав баран, киваючи головою. Кажеш, очарував? Хіба ти знаєш щось? А вже ж знаю, адже сьогодні перед полуднем розмовляли обоє отут у саду. В саду? Прилюдно? Ну, в саду було майже пусто. Я дивився крізь шпаринку в паркані. Поговорили і розійшлися. А вона до нього до покою не ходила? Ні. Слухай, баране, ось тобі від мене маленький задаток. І Стальський втиснув йому в долоню срібного Ринського. Допоможи мені в цій справі. Як ще раз зійдуться, чи вдень, чи вночі, у себе чи де, дай мені знати. Я тобі віддячуся. Та добре, мовив баран, ховаючи гроші. Але нікому не кажи, що я просив тебе. Розумію. А якщо до чого, то скоч до мене до канцелярії. А як мене там нема, то додому. По дорозі заглянь сюди. Я конче бажав би їх захопити разом. О, захопити. Вже як він старший над чортами, то над жінками тим більшу має міць. Адже жінка чортівське насіння, то й сама липне до такого. О, будьте певні, я вам допоможу зазнати того смаку,
якого й сам зазнав. Ваше здоров'я, пане. Розділ 29. Ходить осінь по долині, існує своє сіті. Обснувала димами гори, заповнила мрякою яри, одяглася сірою курявою за течією рік і потоків, вішається по гілляках дерев, суне туманами по шляхах, облягає цілими таборами села, досягає бовдурами до неба. Під її дотиком тихнуть голоси, співи та викрики, жовкне листя, стулюються чашки немногих запізнених квіток, і серце корчиться з болю і жалю за минулим. Вона закриває перспективи, відбирає ясність, оживлює сумніви та знеохоту. Євгенію здається, що її головне джерело в його серці. Так добре відповідає весь цей сірий, мокрий, тісний та холодний кругозір настроєві його душі. Звільна котиться бричка по слизлій дорозі, мірно кивається рудий верко на козлі. Він не дуже допоганяє своїх коненят, бо вже недалеко до бабинців, а в бабинцях нічліг. Звільне похитується в бричці Євгеній, накинувши на себе дорожню бунду з капузою. Перед ним і довкола нього все застелено мрякою, тільки де-де просунуться повз нього придорожні верби, що у мряці і в вечірній сутені виглядають, як великі стоги сіна. Листя ще не попадало з них, але висить недвижно і мов обліплене густою мрякою. А далі, поза вербами, нічого не видно. Поле пусте, далекі ліси щезли. Думка не хоче летіти вдалечінь і вертається, наче втомлена пташка до гнізда. А в тім гнізді пусто, холодно. Вилетіла з нього золота пташка, вилетіла і не верне ніколи. Тільки тепер, серед безлюдного поля, серед цього сьомовитого краєвиду, Євгеній почуває, що повна свідомість і застанова вертається йому. Тільки тепер він пізнає, що все те, що він робив перед від'їздом, робив механічно, майже безтямно. Він ходив і обідав, розмовляв, писав, сміявся, мов сам не свій, половиною своєї душі, коли тим часом друга лежала, мов оглушена важким ударом. Тільки тепер вона починає прокидатися. І Євгеній починає розуміти, що він оце сьогодні перебув якийсь важний, рішучий момент, перейшов кризис важкої хвороби, в якій по довгих болях наступив пароксизм, потім глухе знесилення, а потім не знати, чи піде виздоровлення, чи смерть. Але Євгеній чує себе поки що досить далеким від смерті, і в міру, як надвечір небо насувається чимраз тяжчими хмарами, і вся країна чимраз більше затемнюється, в його душі робиться чимраз ясніше, думка чимраз свобідніше розвиває крила. Який широкий круг чуття перебув він сьогодні, і з якою шаленою скорістю. Адже ж тепер він чув себе так само далеким від тої хвилі, коли проливав сльози над долею Регіни, як і від тої, коли під впливом розмови з маршалком, зневірений у своє діло і свій народ, готов був кинути все, віддати все для неї. Тепер йому майже не хочеться вірити, що це все було правда, щоб досить було одного її слова, і він у всій хвилі був би, може, лагодився в далеку дорогу, кудись на край світу. Йому робиться страшно, як чоловікові, що в сні ходив по гзимі височенної вежі, а потім наяві з жахом глядить на той гзимс і при самім його виді з безпечного низу почуває заворот голови. Він у оцій хвилі почуває вдячність для Регіни, що не використалась у хвилі його слабості, як була б зробила всяка інша на її місці. Для чого вона це зробила? Які логічні чи чуттєві причини довели її до такого наглого, різкого розливу з ним? Всього він не береться вияснювати, це якось навіть не підпадає під його увагу. Перед ним тільки мелькає її бліде лице, її досить негарно отворені уста, з яких вилітають останні слова, її гордий рух, що не дуже то припадає до її зламаної постаті. І все те, хоч не перестає боліти Євгенію, але болить
Не тим острим болем, що в першій хвилі, а якось тихо, одностайно, як затулена рана, що починає гоїтися. Євгеній пильно вдивляється в придорожну березу, покриту жовтим, а декуди пурпурово-червоним листям, що обтяжене краплинами мряки, облітає звільна ненастанно. Коли ця береза почуває який біль при обпаданні цього листя, то це, мабуть, буде біль, подібний до того, який він почуває тепер. І в його душі в'яне щось, обпадає, відривається і гине. Щось таке, що було красою і пишнотою, і радощами, але тепер пережило свої дні. Це в'яне його молодість з її ілюзіями і поривами, і безумним коханням. Те, що прийде тепер, не буде вже ні таке блискуче, ні таке ніжне, ні таке радісне. Що воно буде, не знати, але в усякім разі буде щось інше. Перед його очима потяглися села, бідні, сірі, з головатими вербами при дорозі, з обломаними садками, болотяними вигонами, обскубаними сірими стріхами, пообмальованими тут і там плотами. Здавен-давна він привик, що його серце стискається при в'їзді в руське село навіть у пору, коли воно пишається в веснянім цвіті вишневих та яблуневих садків, або лежить тихо, вигріваючись у літньому сонці. Так, немов якась важка меланхолія сидить при воротах кожного села сірою жебрачкою і незримо чіпляється за його полу. А тепер, у осінній слідавий вечір, ця меланхолія ще важче налягає на його душу. Пусто і глухо по селах. Де-де із стодоли чути ритмічний клекіт ціпів, де-де скрипить надкерничний журавель, тягнеться, бродячи в густім болоті, космата худібка до водопою. Їде парубчак на маленьких кониках, охляп і ліниво поганяє худобу. З подвір'я чути запізніле троскотання терлиці. Навіть обороги високі, повні сіна і снопів, не розвеселяють душі. Ось посеред села мурована коршма з широкою й заїздовою брамою, отвореною нарозтіж, мов темна, вічно голодна пащака, готова проковтнути всі ці здобутки важкої цілорічної праці. З її вікна взирає бородате, здорове лице орендаря, і Євгенію пригадується завтрашній термін, де орендар стає за свідка проти одного з найчесніших селян, помовленого за крадіж. Один із тисячних епізодів вікової боротьби між оцею темною пащекою і селом. А ось і двір на горбі, окружений вінком високих ясенів, що ледве мріють, огорнені мрякою, мов велетні в сірих широких плащах. Але двір біліється крізь мряку, мов білі зуби якогось величезного звіра, все готові гризти, калічити і смоктати кров. А он під брамою купка селян, ще обпалених сонцем від літа, але вже скулених, обдертих, присілих порогом, виголоднілих. Стоять з шапками в руках, видно, ждуть пана жонци, що прийме завтра на роботу до молочення або до гуральні, хоч по 15 крейцерів денно. Коли Євгеній переїздив попри них, вони всі, мов на команду, низенько поклонились йому, хоч, певно, ніхто з них не знав його. Пан, а вони з віку правіку привикли низько кланятись всякому панові. Це одинока наука, одинока цивілізація, яку передав їм двір. Євгенію пригадався віршик Боровиковського «Цар природи», і в його голові, мов чміль, почали ненастанно бриніти його кінцеві строфи. Грицю мой, ти цар природи, де лиш оком глянеш, все, поле, паша, ліс, худоба, звір і риба, все твоє. Шапку зняв, мабуть, комісар, бідний скулений стоїть. Чоловік — краса всіх творів, цар землі, природи цвіт. Ах так, видно, що ця жебрачка меланхолія при в'їзді в ворота руського села чатує не лише на нього одного, чіпляється за поле і за серця багатьом людям, усякого, в кого є серце.
Вона не кричить, і не стогне, і не просить, а тільки помаленьку ріже душу важкими контрастами ненастанної праці й убожества, боротьби і безплодності, змагань до світла і темноти та безпорадності. Контрасти тим важчі, що видаються вічними, неминучими, незмінними, мов закони природи, а всяке змагання до їх зміни, злагодження їх різкості вважається чимсь диким, фантастичним, зустрічає насміх і недовірство, ворожнечу, і то не лише з боку тих, кому добре при тих контрастах, але нараз і з боку тих, що не діють у вічній тіні. Євгеній ніколи не зажмурював очей на ті непринадні боки сільського життя, ніколи не ідеалізував собі народу, а сьогодні, під впливом останніх подій, усього менше мав охоту і здібність чинити це. Навпаки, бачилось, що тепер його зір заострився, власне, на темні і непринадні боки сільського життя. Збільшився його скептицизм щодо селянського характеру. Але сам вид тих бідних сіл, через які вела його дорога, тих куп хворосту й соломи, тих подертих лахів, брудних полотнянок, сірих і бурих лиць, косматих корів, скрипучих журавлів, роззявлених коршом і гордих, ненажерливих дворів, будив у душі рівночасно якесь супротилежне чуття. Показувалося, проблискувало щось, мов зеренце щирого золота в купі сірого піску. І те щось помалу кристалізувалось і виявляло себе в однім коротенькім, недореченні, недозітханні. Ах, як багато праці потрібно. Це не була ніяка програма, не було нічого ясного і конкретного. Це був немов механічний відрух чуття, несвідома реакція характеру, привиклого до діяльності. В приложенні до того села і до того народу це була, коли хочете, пуста або майже пуста фраза. Євгеній у тій хвилі не знав і, певно, не був би зумів сказати докладно, якої саме праці треба, щоб усунути всі ті злигодні. Але його хора душа чіплялася цієї фрази, мов потопаючи стеблинки, а його енергічна уява почала з тої стеблинки будувати міцну кладку, а з кладки – тривкий міст. Як багато праці потрібно. Досить було всього одного загального поклику, щоб збудити в його душі цілі ряди думок, давно передуманих, планів, по 100 разів строєних і перестроюваних, і відкиданих, і знов підійманих з молодечим запалом, цілі рої мрій, бажань і поривань, звернених у один бік. Тут були й конкретні випадки правної та лікарської підмоги селянам, і плани організації читалень, каз та спілок, і фантастичні мрії про викуп панських дібр, про нове, національне і разом з тим практично просвітнє виховання молодих поколінь. Було величезне, необмежене поле діяльності не тільки для нього одного, але для тисячів, для всієї інтелігенції. Тут потрібні і правники, і лікарі, і вчителі, і газетярі, і писателі, і декламатори, і актори, і купці, і промисловці. Все тут потрібне, що належить до культурного життя і витворюється ним. І не треба чекати, аж хтось дасть почин, аж усе те буде готове, мов машина, яку аж в повній зброї можна пустити в рух. Кожна хвиля, кожне місце добре для почину. Кожний нехай починає сам від себе, в своїм крузі, в межах своєї здібності і компетенції. Коли б тільки думка була одна, бажання однолите, бажання служити народові, а цілість, певно, зложиться сама собою. І в тій хвилі Євгеній почув у душі глибокий сором. Йому пригадалася недавня розмова з Регіною і його безумний намір покинути все те вимріяне, випликане, підготовлене зусиллями його душі і бажаннями його серця, покинути і занехаяти задля жіночих очей, задля блідих, болящо стиснених уст. Боже, невже це був він? Невже в його душі на одну хвилю могла постати і випрямитись така постанова? Невже нерви могли здобути таку перевагу над розумом і над ліпшою, чистішою частиною його чуття? Так, він чув,
що та частина його чуття, що тягне його до праці для рідного народу, до тої важкої, ненастанної праці, повної прикростей, абнегації, розчарувань, терпінь, і хто знає, може десь там колись пізніх цвітів і плодів, що та частина його чуття краща, чистіша частина, адже це його перший, безпосередній святий обов'язок, вихований, вигодований хлібом, працею і потом всього народу, він повинен своєю працею, своєю інтелігенцією відплатитись йому. Це перший заповіт, такий, від якого ніщо і ніяким способом не може увільнити його. Все, що говориться про права індивідуальності, про права чуття, про право на вживання життя і його радощів, це софізми, брехня, облудна маска самолюбства і безхарактерності. Яке ти маєш право бути вільним, коли твій народ у неволі? Яке ти маєш право вдовольняти свої примхи і любовні бажання, коли мільйони твого народу не мають чим вдовольнити найконечніших потреб життя? А коли у тебе нема сили волі настільки, щоб зректися всіх своїх приємностей і розкошей, зробитися аскетом і слугою тих бідних та нещасних, коли ти на кожнім кроці робиш концесії своєму дорогому «я», то бодай не бреши і не декламуй про якісь віковічні права того «я». Будь щирий і скажи виразно: «Во грісіх роди мя мати моя, живу в свинстві і роблю щохвилі концесії підлості». Це буде щиро і правдиво. І коли те болото не затопило ще в тобі живої душі, то вона таки колись озоветься, стрепенеться, збунтується проти того всевладного свинства. А декламаціями про права свого «я», про бажання вижитися і нажитися, ти дійдеш тільки до санкціонування того свинства, як твого нормального стану, до затоплення і повного затрачення всього того, що могло би дати твоїй душі хоч крихітку людської подоби. В таких думках, що від аналізу власного чуття звільно перейшли до злобних нападів на якогось незримого противника, Євгеній смерком уже заїхав до бабинців, де у Зварича надіявся знайти нічліг. Розділ 30. Він здибав Зварича ще за селом. Священик, низенький, худенький чоловічок, літ коло 40, окружений купою селян і селянок, чалапав болотистим гостинцем, ідучи до села. Ряд свіжих могилок на кладовищі, що темним чотирикутником розстелились оподалік від села і манячило своїми дерев'яними хрестами та капличкою на середині, показував, що Зварич, власне, вертав від похорону. Порівнявшися з купою людей, Євгеній привітався, велів жидові їхати наперед і заїздити на попівство, а сам зліз із брички і пішов пішком разом з панотцем і селянами. «Що у вас похорон був?» – запитав він. «Отак, похорон», – якось, мов нерадо буркнув Зварич. «Та й не один?» – додав хтось із селян. «Мруть хіба в селі?» «Ну, та, померли». «Слабість яка? Пошесть?» «Ще гірше». «Як то?» «Пошесть цісарсько-королівська, патентована». «Що це ви, отче, загадками говорите?» «Ба ні, що правда. Адже оце вертаємо з такого похорону, якого ви ще, певно, не бачили. 7 дітей нараз». «Дифтерія?» – не без легкого страху промовив Євгеній. «Ні, здоровісінькі були». «Ну, через що ж померли?» «А, бачите, ведлуг пшепісу» за приписом з польського. Фізик приїхав віспу щепити і защепив усі діти з обсованою коров'янкою. Замість віспи прищепив гангрену. І оце сьогодні 7 ми їх поховали, а 5 ще мучаться. «Боже!» – скрикнув Євгеній. Селянки, що йшли позаду, всі голосно захлипали і піднесли фартухи до очей. Чоловіки йшли понурені, мовчки. «Слухайте, пане», – промовив згодом один селянин. «А чи я старий чоловік? Цей хлопчик був мій одинак. 3 роки мав.
Як чічка, пане, як золото, хлопчик. Перервав. Сльози душили його. Жінки позаду заридали на голос. Адже я не ручу за себе. Ану ж мені туск прийде до голови, і я ще цієї ночі візьму сокиру за пояс і піду до міста, і зайду до пана фізика, і вгорожу її по сам обух йому в голову. Як гадаєте, пане, ви адвокат? Як міркуєте? Що мені за це буде? Андрію, гей, Андрію, з притиском нервово обізвав священик. Що ви говорите? Гріх таке говорити. Моліться Богу, щоб відвернув від вас лихі думки. Єгомось, з болющим докором скрикнув селянин. А чи знаєте мене не віднині? Скажіть самі, чи я забіяка, лиходій, душегуб, чи я завинив що пану фізикові, чи я йому в погану годину дорогу перейшов? За що ж він мене всиротив? За що він мені душу скалічив? Хіба ж він того хотів? Хотів чи не хотів, а чому не подбав, щоби чисту матерію щепити, мішався Євгеній. Це ж очевидна його провина. Для хлопських дітей все добре, гірко говорили селяни. Труда замість матерії, ова, чи то їх шкода? Умре їх з 10, то й що з того? Більше місця буде для паничів та жидиків. Слухайте, люди, мовив Євгеній, коли це сталося? Якраз нині тиждень тому. І ви давали про це знати кому? Зразу не знали, що сталося, мовив Зварич. Діти бежать з болю, рани на рученьках почервоніли, почали гнити. Тільки тоді один чоловік кинувся до міста по лікаря. Лікар приїхав і тільки в долоні сплеснув. От цих 7 вже були при смерті. Там тим іншим щось там робив, записував, але й на них слаба надія. То вже він сказав, що донесе про все, де треба, додав один селянин. Ну, поки там він це зробить, ми зробимо від себе донесення до суду, мовив Євгеній. Адже це нечувана річ. Ой, пане, мовив знову один селянин, чи раз то вже таке трафлялося, що діти від щеплення вмирали. Адже наші баби бояться пана фізика гірше зарази. Звичайно, п'яний щепить, лаконічно додав Зварич. Ну, і так йому все уходить. Ніхто про це не знає? Знають, чому й ні? І в раді повітовій знають, і в старостві знають. Та що з того? Хто йому що зробить, додавали селяни. У нього плечі. Ну, люди добрі, то так не може бути, мовив Євгеній. Цього не повинні пустити плазом. Такий чоловік ані одного дня більше не повинен бути фізиком. Іншому би, певно, не дарували, мовив Зварич. Але пану Пшепюрському, жонатому з бувшою гувернанткою пана маршалка, ну, цьому нелегко можна що зробити. Попробуємо, мовив спокійно Євгеній, з тою рішучістю, що виявляла ціле обурення, яким тремтіла в тій хвилі його душа. І, обертаючися до людей, він додав: ходіть зараз на пробоство, зробимо донесення, а завтра я сам подам прокураторові. Селяни сумно хитали головами. Та робіть, що знаєте, але ми одно знаємо, йому за це нічого не буде. А втім, хоч би його й повісили, наших діточок це не оживить. Жінки, ридаючи, розходились по хатах, а чоловіки разом з Євгенієм і Зваричем пішли на пробоство. Розділ 31. По вечері Євгеній з Зваричем сидів іще якийсь час, розмовляючи про всякі справи. Правда, Зварич був не дуже веселий майстер у веденні розмови. В гімназії він був, звісно, як тупа голова, ледве перелізши через матуру, він записався на теологію і скінчив її якось так, що ніхто ніколи не чув його голосу. Він у політику ніяко ніколи не мішався, ні з чим наперед не виривався. В студіях був останній і перелазив з року в рік з тяжкою бідою, та все-таки якось переліз. У нього не було ні приятелів, ні ворогів, і він не стискався нікому в знайомість. Про його домашні сімейні відносини ніхто не знав нічого, понад те, що стояло в його націоналі, що він син убогого дрогобицького передміщанина,
Зрештою, від малої дитини сирота. Скінчивши теологію, він оженився, висвятився, дістав якесь сотрудництво в горах і зараз першого року повдовів. І знову потяглось одиноке життя. Його переносили з сотрудництва на сотрудництво, поки в кінці по 10 літях йому не дали маленької парафії в Бабинцях. Опинившися на селі як священник, зразу сотрудник, а потім парох, отець Зварич виявив деякі нові полки своєї вдачі. Повільний, тупий до книжки, тяжкий на думання. Він мав велику охоту до різних механічних праць, до токарства, стельмарства, до пасічництва і садівництва. І всім цим умів ставати в пригоді селянам. Вдовець, одинокий, змалку привиклий до простого життя, він не потребував дерти селян за ніякої треби. Жив майже на рівні з ними, читав немного більше, як освіченіші його парафіяни, переймався їх справами, помагав де і як міг. Сам, проте не знаючи і не думаючи, вичитуючи собі дорогу від заспокоєння одної селянської потреби до заспокоєння другої, він робив своїм тихим способом і в своїм невеликім крузі велике діло двигання народного життя на вищий ступінь. У крузі завзятих політиків та балакучих теоретиків-панаців отець Зварич не любив показуватись, а коли мусив там бути, приміром, на якимсь празнику або соборчику, то сидів, звичайно, пикаючи люльку, мовчав, як на турецькім казані, і від'їжджав, не раз не обмінявшися ні з ким, ані одним словом, крім звичайного повітання. Євгеній пізнав отця Зварича також при якійсь такій оказії і зразу не звернув на нього ніякої уваги. Поки йшли шумні диспути про етимологію і фонетику, про Куліша і Драгоманова, російську мобілізацію і шанси війни між Росією і Англією в Індії, отець Зварич мовчав, пикаючи люльку і немов дрімаючи в куті старої софи. Далі перейшла розмова на ближчі справи, на вибори до Сойму, на конечність якого порозуміння. Отець Зварич і тут мовчав так само, як мовчки прислухався Євгеній. Далі Євгеній закинув про найболючіше, про стан селянства по селах, про читальні, каси позичкові. Тут більша часть попередніх голосних бесідників значно притихли. Пробували викручувати загальними фразами про недозрілість народу до автономного життя, про глупоту і невдячність хлопа. І тут перший раз отець Зварич промовив. Вийнявши люльку з рота, він вижидав хвилину загальної тиші і пробовкнув, мов від нехотя. А по правді скажіть, за що нам той хлоп має бути вдячний? Що ми для нього зробили? Як то, як то? Загукали з усіх боків голоси і пішли вичислювати тисячні випадки та справи, де руська інтелігенція стояла за хлопом. Євгеній пробував знов затамувати цей потік і підніс думку взятись всім до економічної санації селянства в повіті. Він звернув увагу на те, що багато селян позатягало позички в рустикальнім банку, платять лихварські проценти або занедбують сплату і попадають на ліцитацію. Чи не можна би якось йому зарадити? Оратори позвішували голови. Що ми на це порадимо? Найпростіша рада була би вийняти з власної кишені гроші і поплатити хлопські долги. Але ми не каре зовсім. А в додатку непорадність, глупота і негосподарність наших хлопів швидко вичерпали би і Ротшильдову касу. Євгеній зачав доказувати можливість рятунку, радив подумати про конверсію селянських долгів на нижче опроцентовані, притягнути до акції громадські каси, повітову раду. Але все це були тоді такі нові та нечувані речі, що палкі політики попросту закричали його,
Це неможливо, де нам до того братися, хто позичив у банку, той мусить заплатити і так далі. Євгеній пробував звернути увагу бесідників на те, що при ближчому огляді деталей справа може показатись не такою неможливою. Ну, візьмім ваше село. Кілько у вас довжників банку. Показалося, що ніхто з завзятих політиків всього не знав. Ну, це вже сором, мовив Євгеній. Хлопик риється з тим, пробував викручуватись один, але всі чули в душі, що цей викрут нещасливий. Усім було ніяково. Євгеній пропонував усім присутнім порозвідувати кожний у своїм селі, хто, де і на кілько, і на які проценти задовжений. Будемо мати такий виказ, то попробуємо подумати про способи санації. Оратори раді були такому виходові, що переносив справу в будуще, шумно обіцяли зробити все і роз'їхались. Розуміється, що про виконання ніхто й не подумав. Тільки один отець Зварич по кількох тижнях зголосився до Євгенія з детальним виказом усіх довжників у своїм селі. Показалося, що там, у рустикальнім банку, задовжених було мало. Але найбільше сиділо по кишенях приватних лихварів-жидів, а то й своїх братів, багатших селян. Почали радитись оба над способами рятунку. Євгеній мав перевести переписку з банком Крилошанським у Львові. Чи сей не захотів би взяти на себе конверсії тих довгів. Отець Зварич мав шукати деяких місцевих способів. Через тиждень він знову явився в Євгенієвій канцелярії і сказав йому, що знайшов спосіб конверсії, і переписка з банком Крилошанським уже не потрібна. Євгеній був того дня дуже зайнятий і не мав часу розпитати його, який це спосіб. А отець Зварич, очевидячки, не мав охоти розводитись широко, що це за спосіб, і так вони розсталися. Це було досить швидко по оселенні Євгенія в місті. Аж пізніше, по розмові з Вагманом, Євгеній почав догадуватись, що це Вагман став йому тут у пригоді. І він бажав сьогодні розвідатись про це докладніше. «Слухайте, отче», – мовив він, закурюючи цигару. «Я, властиво, так і не довідався від вас, як ви зробили з тими вашими довжниками». «Так, як ви радили», – мовив отець Зварич, пикаючи свою невідступну люльку. «Як то?» «Конверсію». «Яким способом?» «На 5%. У яким банку?» «В жаднім». «Ну, а як же? Відки взяли грошей? Адже тих ваших довжиків було більше, як на 6 тисяч. 5,7 тисячі. Це ж великі гроші. Ми позичили 10 тисяч на 5%, і це не менш докучає, як ці 5,7 на лихварські проценти. Знаєте, там деякі платили по крейцеру від Ринського щотижня. Хто ж вам дав 10 тисяч? На яку гіпотеку? Отець Зварич бухав клубами синявого диму і всміхався. На яку гіпотеку? На мою бороду. Але ж у вас і бороди нема. А бачите, а проте гроші дістав, і без ніяких формальностей. Але від кого ж? Від доброчинця, який не хоче, щоб називали його прізвище. Ха-ха-ха, засміявся Євгеній. Від доброчинця? Значить, від Вахмана. Лице отця Зварича протяглось. Ви відки знаєте? Значить, угадав, сміявся далі Євгеній. Знаєте, він був раз у мене і зарекомендувався мені як добродій добродіїв. Ви сказали доброчинця, і мені зараз пригадались його слова. Він вам говорив про мою позичку? Ні, але згадував про вас. А чого він у вас хотів? Там інтерес. Зрештою, поговоримо й про це. Але скажіть мені, як це сталося, що він дав вам такі великі гроші?
Він просив мене не говорити про це нікому. А мене відіслав до вас, щоб ви дали мені поняття, що він за чоловік. То дивно. Та зрештою, певно, він боїться, щоб інші жиди лихварі не дізнались, що він помагає виривати хлопів із їх пазурів, а то би з'їли його. А я думаю, що вони знаються з собою, як лиси коні. Не бійтесь, жиди не зроблять йому нічого. А з тими грішми, то аж мені самому дивно було. Знаєте, я знав Вагмана ще здавна. То була хлопська п'явка, не дай Господи. Кілько людей той чоловік з торбами пустив. А від кількох літ якось щез. Хлопам не звичить. І від продаю обійся, закуплені на ліцитаціях. Назад хлопам. Кажуть, що тепер на панів кинувся. Що за причина такої зміни? А хто його знає? То страх мудра бестія. Може, занюхав там ліпший зиск? А на наших повітових панів він лихий за сина. Хіба він мав сина? Мав. Парубчак був так собі, гусяче повітря. Але староста за щось хотів допекти Вагманові і постарався, щоб його сина взяли до війська. Розщебався Вагман, платив на всі боки, мало до криміналу не дістався, їздив до Львова. Ніщо не помогло. Ще гірше розлютив наших матадорів, бо там десь повивелікав різні їх справки, шахрайства та підкупства. І пімстились на нім. Син як пішов до війська, то вже більше не вернув. Як то? Нездара була, слабовите, а там, знаєте, жид нездара, ще, може, мали на нього око, та й замучили. Не минуло 3 місяці, а Вагманового сина випустили з касарні, але на окописько. То відтоді Вагман зробився, як кажете, добродієм добродіїв. Це він сам так говорив вам? Ні, це я догадуюся. Але пощо ж би в такім разі він брався воювати з лихварями-жидами і помагати хлопам? Або я знаю, що йому за інтерес зичити гроші на непевне, от, наприклад, вам. Адже ж я певний, що у вас маєтку нема настільки, щоб міг на вас пошукати 10 тисяч. За мене цілого ніхто й 500 не дасть, мовив отець Зверач, махнувши рукою. То на яке ж він вам дав гроші? А на яке? Я йому розповів, яка справа. Добре, каже, рятуйтеся. Я вас, отче, знаю, ви чесний чоловік. Дайте мені скрипт, зобов'яжіться самі вести всю справу і сплачувати мені довг з процентами, то я вам гроші дам. А з хлопами я не хочу мати ніякого діла. І щоб ніхто не знав про це ані в селі, ані в сусідстві, прошу вас, нікому не кажіть. Та й по всій параді. Я зараз підписав скрипт і гроші в руку. І до тижня всі хлопські довги в цілім селі сплачені, викуплено 100 моргів, а я зробився громадським банкіром, і касієром, і екзекутором. І сплачують довжники. Точнісінько. Правда, треба лазити, пильнувати, радити, упоминати. Але у мене власного діла небагато, то й лажу по селі. А якби так, не дай Боже, вас не стало, що тоді? Я все говорив Вагманові, а він сміється. Що до вас обходить? Я ризикую, а не ви. Дивно, дивно. Стрілило щось до голови жидові. А нам чому не користати? Якби то наші кондеканальні хотіли трохи менше політикувати, а більше попрацювати, адже Вагман міг би зробити таку вигоду не мені одному. Знаєте, його числять на 500 000 оборотових грошей. Це мені інші жиди говорили. Адже тими грішми можна би при добрим порядку за 10 літ цілий наш повіт вирвати з лихварських рук. Довго ще вночі розмовляли Євгеній і отець Зварич, перебираючи сільські болячки та можливі-неможливі способи рятунку.
Правда, отець Зварич, зайнявшися справою викупна селян із Довгів, мало звертав уваги на інші справи. Про заснування читальні в селі не думав, а такі випадки, як затруєння дітей, прищеплені віспи, як вибори до Ради повітової і громадської, заставали його зовсім неприготованим. Він знав тільки своїх довжників у селі, але навіть не пробував витворити з них якусь свою партію і навіть стояв на тім, що всяка така партійна робота непотрібна і шкідлива. Євгеній надарма силкувався переконати його, що це помилка. Отець Зварич, як і всі чесні люди, з обмеженим кругозором і тісною головою, вперто стояв на своїм. І вони пішли спати, не договорившися до нічого путнього. Розділ 32. Термін у Гумниськах був назначений на 9 рано, тож Євгенію треба було виїхати з Бабинців дуже вчасно, щоб поспіти на сю годину. І справді, він виїхав, не бачившись рано з отцем Зваричем, і велів Беркові поганяти, не гаючись. Але насеред села мусив зупинитися. Коло криниці ждала на нього купка селян. Вони здалека поклонились йому і, держачи шапки в руках, наблизились до брички. Здорові були, привітав їх Євгеній. А що, панове? Та ми хотіли б з паном побалакати, мовив один із селян. Коли ж бо у мене часу мало, спішуся на термін до Гумниськ. Ще пан стануть на час, а ми би дуже просили. Євгеній велів Беркові зупинити коней. Селяни обступили бричку. Поперед усього прошу шапки на голови. Та вже най пан вибачають, мовили селяни, беручи шапки під пахи. Ми і так постоїмо. Ні, так я з вами й говорити не хочу. Вони нерадо понадівали шапки. Ну, що ж там у вас? Та ми би хотіли порадитись. Перепрошаю, ви, бачиться, були вчора у отця Зварича разом з тими, мовив Євгеній до одного з селян, пізнавши його. Інші всі були незвісні йому. А так, мовив той. Чому ж ви вчора не говорили те, про що хочете говорити тепер? Та при його мостеві ніяково. Його мось не люблять, гніваються, коли хто говорить недорічі. Ну, що ж таке недорічі, ви хочете сказати мені? Та ми би хотіли питати. Пан, певно, читають касети. Чи то правда, що на весну має бути велика війна? Війна? А відки ж мені це знати? Може буде, а може й ні. Ага, чуєте, куме? Моргали селяни один на одного. Може й буде. Чуєте, що пан кажуть? Але чим же це таке цікаве для вас? Як то для нас? Адже для нас цікавіше, ніж для кого? Коли війна, то кого женуть найбільше на війну? Хлопських дітей. Ну, то правда, мовив Євгеній. Але ж це ще не таке певне, чи буде війна. Певніше те, що не буде. Пан так тільки кажуть, аби нас не лякати, недовірливо мовив один селянин. Євгеній усміхнувся. Виджу, що вже без мене хтось порядно налякав вас. То пан кажуть, що в газетах іще нема певності про війну. Але ж то у газетах зовсім нічого ні про яку війну не говорять. А може, пан не читали тих найстарших газетів, тих цісарських, що від самого цісаря до всіх губернаторів і до всіх старостів ідуть, закинув один селянин. Євгеній чимраз ширше витріщував очі. Що вам, люди, про які це газети ви говорите? Таких газет зовсім нема. Від цісарів до старостів жадні газети не йдуть. Пан, жартують? Нам казали, що йдуть, і що в них написано виразно, що на весну буде велика війна між нашим цісарем і москалем. Але між нарід цієї відомості не пускають, щоби нарід не полошився. Не слухайте цього, люди. Хто це вам наговорив? Та вже хто наговорив, то наговорив. Ми тільки хотіли знати. Як же ж ви будете знати, коли не вірите? Мовив Євгеній з досадою в голосі. Ей, пане, гірко промовив селянин, вам то дурниці, а нам, нашим дітям, адже то війна, то не жарти. Але ж ні про яку війну нічого не відомо. Невідомо, кажете? А отже, бранка буде. Бранка?
Ну, певно, бранка буде, як кожного року. Та хіба це така страшна річ? Як кожного року? Ні, пане, то не така бранка. То перед війною бранка, така, що лише кривого та сліпого пустять. Та хто це наговорив вам? Люди, хрестіться! Та ми, власне, про це хотіли пана спитати. Про що? Та про ту бранку. Кажу вам, бранка буде така, як кожного року. А рекрутів зараз поженуть до огню? До якого огню? Ну, пане, видно, що ви тої річі не знаєте, мовив один селянин. А я виджу, що з вами нема що говорити, мовив Євгеній. Гоніть Берку. Але поки Берко рушить з місця, один селянин скочив у бричку. Вибачайте, пане, мовив він, їдьте, Берку, я потому за селом злізу. Бричка рушила, селянин сів у бік Євгенія. Ну, скажіть мені, будьте ласкаві, обернувся до нього Євгеній. Що це за дурниці натуркав вам хтось у голову? Та я би пану сказав, але бачите, і він моргнув на Берка, що обернений до них плечима, поганяв коні. Та говоріть, говоріть, бричка туркоче, то він не зрозуміє. Селянин, присунувшися до нього ближче, почав оповідати. Та отак, знають пана Шнадельського. З лиця не знаю, а так дещо чував. То правда, що то великий пан? Не знаю, чи великий на зріст. Ні, я не про зріст. Але так, учений пан, великий адвокат. Здається, що не дуже. Не дуже? Ой, дуже. Кажуть, що був у суді, а як пізнав там усі порядки, то поїхав до Відня до самого цісаря і сказав так. Найясніший монарху. В Галіції суди дуже несправедливі. Простому народові велика кривда діється. То найясніший монарх позволив йому виступити з суду і зробитися адвокатом, і боронити простий нарід. Хто вам це сказав? З зачудуванням спитав Євгеній. Та так скрізь по селах говорить. Бо я інакше чув, мовив Євгеній. Я чув, що пан Шнадельський був у суді, покрав там щось, і його нагнали. А адвокатом він не є і не має права бути. Селянин похитав головою при тій мові, очевидно, не вірив їй. То, може, пан не про сего Шнадельського чули, бо сей то дуже великий пан і вчений адвокат. Я чув тільки про одного Шнадельського, мовив Євгеній. Ну, але коли конче хочете, щоб то був не той, то нехай вам буде й не той. Ну і що ж він? Та був у нас у селі, в громадській канцелярії, і оголосив. Навесні буде велика війна, а в зимі незадовго буде велика бранка. Будуть брати всіх, хіба кривих та сліпих ні. А кого візьмуть, то зараз у мундир, до обрехтунку, а потім зараз до огню. А хто би хотів реклімуватися або й так увільнитись, то нехай удасться до нього. Він один може то зробити. Правда, що то буде трохи коштувати, але іншої ради нема. А питали ви його, кілько би то коштувало? Казав, що найменше 5 соток. Видно, на богачів полює. Ну і що ж, зголосились деякі до нього? Та в нашім селі нас 8. У мене син одинак, власне, має йти до 1-ї класи. А у кума Степана старший син жонатий на боці. Вийшов із клас, а молодший при батькові на господарстві. А у Демка 5 дітей дрібних. Тільки старший здатний до праці. І так у кожного. Коли несе, то те. То вже гадаємо собі, ліпше мені півгосподарства стратити, ніж свою дитину наявно загибель пускати. Адже господарство річ набутна, а своєї крові жаль. Ну, і подавали ви йому деякі завдатки? Та, певно, без того й говорити з нами не хотів. Нижче 10 і не дивився. Не думайте, говорив, що то легка річ. Я дав 15 ринських, а деякі по 20 подавали. І кажете, що в уряді громадським все голосив? А так. І багато людей все чуло. Та щось нас 5 чи 6. Війт чув? Ні, Війт вийшов. А нас він просив не розголошувати сього, бо, каже, наказ вийшов із Відня робити все в тихості, аби нарід не перепудився. І як гадаєте, чи то тільки в вашім селі він був у тій справі? Де, був і по інших. Декуди люди не хочуть признатись, а деякі говорять. Та він і інші адвокатські справи проводить. Береся ґрунти виходжувати, лівентарі виробляти. І за все каже собі так платити.
Ну, та певно, без того не можна. А по хвилевій мовчанці селянин запитав: ну, і що ж нам, пан, радять робити? Виходжувати то увільнення чи ні? Що ж я вам буду радити? Мовив Євгеній, у якого в серці бралася розпука при тім оповіданні. Знаєте, господарю, аби я вам і наліпше порадив, то знаю наперед, що мене не послухаєте і зробите так, як вам скаже той пройдисвіт. А в такім разі шкода моїх слів. Та най пан не гнівається, мовив селянин, трохи ображений Євгенієвими словами. Ми, пану, дурно не схочемо. Євгеній скипів. Стійте, Берку, скрикнув він. Бричка зупинилась. Прошу вас, пане господарю, злідайте і не доводіть мене до злості. Селянин зліз. Він, очевидно, не надіявся сього. Опинившись на землі, він ще раз обернувся до Євгенія. І нічого нам, пан, не порадять? Євгеній ужив усіх сил своєї душі, щоб перемогти свої зворушення і свій біль над темнотою та поганими привичками тих людей. Слухай, чоловіче, говорю вам по щирості і нічого від вас не хочу за цю раду. Не дайте себе обдурювати. Ніякої війни, ані великої бранки не буде. Ніякий пан, ані адвокат не має права увільнити ваших дітей від війська, окрім тих, що мають право до рекламації. Хто вам інакше говорить, той дурить і туманить вас, розумієте? Та розумію, якось нерадо мовив селянин. Ті гроші, що ви йому дали, то так, якби в болото викинули. Коли маєте свідків, то скажете його до суду за видурення. Розумієте? То його замкнуть до криміналу і побачите, що він за адвокат. А не маєте свідків, то плюньте в те місце, де були гроші. А більше йому не давайте і інших остерігайте. Зрозуміли? Та зрозумів. І вірите мені? Селянин почухався в потилицю. Ну, то йдіть і робіть, як знаєте. Гоніть, Берку. Розділ 33. Гумниська – мале, брудне жидівське містечко. Вулиці повні вибоїв, тільки в головнім осередку вимощені річними кругляками, по яких селянські вози деркочуть, мов кепський грач по клавішах розстроєного фортепіано. Передмістя мають характер села. Осередок виглядає, мов збірка мурованих коршун. Тільки коло так званого ринку стоїть кільканадцять одноповерхових кам'яниць. У одній із таких кам'яниць, розуміється, жидівський і міститься цісарсько-королівський повітовий суд. Містився в ту пору, в якій іде наше оповідання. Суд у тім містечку заведено недавно, то й дому власного для нього ще не було. Ринок, при яким містився суд, це була широка квадратова площа з калюжею на середині, з купами сміття тут і там, з теребовельськими тротуарами з двох боків, а з кругляковими хідниками в двох інших. З усіх боків до ринку виходили жидівські склепи. В сінях домів сиділи при своїх столах там булочниці, там крамарки з цяжками, іглами, шилами, каменями до острення кіз, ременями і шапками, там шевці з угнівськими чобітьми або оліярниці з олієм, що шириє на 100 кроків довкола душний, неприємний сопух. Бруд, занедбання – оце було головне, що кидалось у вічі, і у всі змисли в тім містечку і в тім ринку. Щось спирало груди, очі втомлялися, блукаючи по самих непринадних предметах. Думки робилися понурі. В торгові дні на тім ринку і на тісних вуличках та торговицях ішла пекельна гармонія. Квичали поросята, ревли воли, скрипіли намазані колеса, кричали, гейкали та сварились селяни, шваркотали жиди, викрикували свої товари перекупні, протикаючися поміж вози, а на возах то плакали, то проразливо свистали діти, взяті до міста на те тільки, аби було кого лишити при конях, поки старі поорудують на підсіннях, по склепах та по шиночках, що їм треба і не треба. Вереск і гармидер, п'яні співи і завзяті торги рвали слух. Щоб тут міг хтось весело, щиро сміятися, чути себе свобідним і вдоволеним, це видавалось чимось диким і невідповідним до цього місця, не до лиця його загальній фізіономії. І гумницький суд своїм виглядом достроювався до тої фізіономії.
Камениця не стара ще, але обдряпана, оббита дощами і сполоскана згори додолу протоками дощівки, що текла з дірявих ринув. Сіни широкі вели на вузьке, темне й брудне подвір'я, завалене якимись старими бочками та поломаними возами. З сіней направо й наліво йшли сходи на перший поверх, де знаходилися канцелярії і зала розправ. І сходи, і стіни, і коридор на першім поверсі, і зала – все було брудне, запорошене, заболочене, занедбане. Дерев'яна підлога на коридорі була попротирана ногами так, що в многих місцях крізь дошки видно було голу цеглу. Поруччя на сходах було слизьке від бруду, повітря всюди було сперте, затхле і нездорове, хоч у одинокім вікні, що з коридора визирало на якийсь поганий заулок, були вибиті 2 чи 3 шиби. Євгеній прибув до суду 8:45 і застав коридор повний селян, міщан, жидів, жінок і мужчин. Деякі сиділи на сходах, інші стояли на коридорі, держачи капелюхи в руках. Жиди шваркотали щось, жінки зітхали важко, хрестились та шептали молитви. Всіх очі від часу до часу позирали на двері зали розправ, і відки мав появитися пан секретар, щоб викликати справи, які сьогодні на деннім порядку. Євгеніїв клієнт, громадський радний із одного з поблизьких сіл, гарний чорновусий мужчина, яких 35 літ, побачивши свого адвоката, протовпився до нього, привітався з ним і, відводячи його трохи набік, шепнув: «Усе добре, прошу пана адвоката». «Що добре? Та з моєю справою». «А що, відступив жид від оскарження?» Ні. «Свідків маєте?» «Свідків? Яких свідків? Жид має свідків». «Але ж ви мали мати своїх». «Нащо?» «Ну, щоб посвідчити вашу невинність». «Мою невинність? Але ж я не потребую її посвідчувати. Я таки набив жида». «І признаєтеся? А певно?» «Ну, то що ж доброго вам трапилося?» Лише пан адвокат питають жидових свідків, за що я його набив. Ну, розуміється, що буду питати. Сам суддя буде питати? Ні, прошу пана, суддя не буде питати. А ви відки знаєте, що не буде? Побачить пан. Ну, не бійтеся, я своє зроблю. В тій хвилі двері від зали отворилися, в них появився возний, прочищуючи дорогу, а за ним молодий панич, протоколянт пана судді Страхоцького, з аркушем паперу у руках. Увесь народ лавою повалив до нього. Протоколянт серед загального гуркоту й шуму почав відчитувати лісту розправ. Абіхт Хаскель – нема. Анштелер Фроїм – нема. Бабій Митро – нема. Є, прошу пана, запищав малий чоловічок із юрби. Добре. Бабій Митро є. І, зачерпнувши олівцем назву присутнього, читав далі. Хто не відзивався в тій хвилі, не був моментально присутній, не дочув своєї назви серед шуму, того справа спадала з порядку денного. Але я тут, ось де я, Абіхт Хаскель, кричав пейсатий жид, вбігаючи задиханий із сходів. Пропало. Було обізватись тоді, коли вас читано. Дістанете другий термін. Це філізування тяглося з півгодини. Поминені зголошувались, просили, сперечалися. Деякі починали лаятись. Протоколянт грозив, що велить арештувати непокірних. Роззяви селяни, що не обізвалися в першій хвилі, чухалися в потилицю і зітхали важко. Але не відходили, мночи в руках форлядонки і ждучи таки ще якоїсь ласки Божої. Із 150 справ, покладених на порядку деннім, скинено таким робом цілих 80. Коли вибила 9, викликування скінчилося. Протоколянт вернув до зали, возний станув при дверях, і почалися так звані пискові розправи. Євгеній зараз при початку викликування війшов до зали, де вже сиділи суддя Страхоцький і заступник прокуратора, ще молодий урядник, що з дуже неособливим успіхом силкувався надати своєму дитяче-наївному і смішкуватому лицю вираз урядової поваги і строгості. Суддя Страхоцький то був маленький, худенький чоловік
з надзвичайно малою головою і ріденькою бородою. Хоча мав уже близько 60 літ, то проте виглядав щось, мов недозріле, неустатковане. Його голос був пискливий, вираз лиця заляканий, очі вогкі, мов ось-ось йому збирається на плач, рухи нерівні, нерішучі, немов він ніколи не знав, що робити. Судді його знали всі, як зовсім невжиточного суддю. Надзвичайно тупий у науках, і він переходив у гімназії з класу до класу, то просьбами, то протекціями, а одиноке, чого добре навчився під час університетських студій, це була гра в більярд. Зате коли прийшло до державних екзаменів, він був змушений перший раз у своїм житті напружити свій мозок. З тяжкою бідою він зробив судейський екзамен, але заплатив за нього дорого, бо по екзамені зійшов з ума. Його вилічили, але його духовні здібності від того часу зробились, коли можна, ще менші, ніж були. Проте він вступив до суду і відбув предписану практику, авансував, замикав і судив людей, не тямлячи ані законів, ані суджених справ, і маючи собі тільки одно дуже просте правило – робити відповідно до вказівок прокурора. Але раз трапилась йому неприємна пригода. Чи то прокуратор хотів зажартувати собі з нього, чи як запалений мисливець справді був розлючений на селянина, що ніччю застрілив у своїй бараболі дика і не віддав його пану, але сам і з'їв. Досить, коли прийшлося судити селянина за лісову крадіж, прокуратор приватно сказав Страхоцькому: «Я би такого злодія засудив на смерть, нехай би його повісили». І Страхоцький ні сіло, ні впало, засуджує хлописька на смерть і зараз пише до ката в Голомуці, щоб приїжджав вішати. Справа наробила скандалу, і Страхоцького взяли знов до шпиталю. Але там сконстатували у нього органічну хибу і випустили його по кількох тижнях. У нього були широкі сімейні зв'язки, і йому виєднано те, що його знов узяли до суду, навіть авансували на радника, але не давали йому ніякої справи вести самостійно. Він укупі ще з кількома подібними інвалідами належав до постійних меблів при всяких розправах. Це були так звані неперемінні вотанти. Страхоцький, звичайно, дрімав під час розправи або, обернувшися плечима до публіки, писав пальцем по склі, писав усе однісіньке слово «добре». А коли прийшлося голосувати, то завсіди віддавав голос у дусі внесків прокуратора. Це, по його думці, була найліпша міра для виміру справедливості. Так він прослужив довгі літа, і йому лишалось вже небагато до вислуження повної пенсії. Але в судівництві повіяло трохи іншим духом, і від совітників зажадали справжньої роботи, а не самого кивання головою на прокураторські внески. І хоча інструкція неперемінних вотантів не перевелась зовсім, та проте старших повисилено на пенсію, а Страхоцькому віддано управу повітового суду в Гомниськах. Бідний чоловік мало не плакав, одержавши такий несподіваний аванс. Але президент потішив його. «Дам пану совітникові наразі дуже інтелігентного практиканта, то він буде пану допомагати, а пан совітник будуть ласкаві держатися у всьому його вказівок. Цей практикант дуже здібний правник і не схоче робити собі жартів з пана совітника, то вже на нього можна спуститися». От так підготовлений пан суддя Страхоцький рушив до Гомниськ і взявся робити справедливість у повіті. Практикант справді показався дуже здібним, так що людність ані в тоні ведення розправ, ані в їх скорості, ані в самих вироках не бачила ніякої зміни. Суддя був острий, це так, але такий самий був і його попередник. І так, мабуть, і Бог приказав, щоб усі судді були острі, щоб лаяли обвинуваченого, веліли представляти жандармами, грозили тюрмою і шибеницею. Які були їх вироки, наскільки відповідали законові, про це селяни здавен-давна не знали і не думали. Вони знали одно, що судового вироку ніколи не можна зміркувати наперед, так, як тяжко вгадати номери, які вийдуть на лотерію. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.